Олесь Гончар. Тронка. Роман в новелах. Видавництво «Радянський письменник». Київ, 1963 рік. Читає Тетяна Дюпіна. Розділ 1. Ти літай. Ніщо мені так не пахне, як наш степ, каже молодий Горпищенко, льотчик реактивної авіації, приїжджаючи до батька Чабана у відпустку. І якось так випадає щоразу, що батька застає він не в хаті і не в кошарі, а в степу, просто серед пасовища, де старий стоїть коло отари з гирлигою, а в ботинках солдатських і в усіх своїх чабанських обладунках. Пояс, а на поясі джермало, що дісталось йому у спадок ще від діда Чабана, і ріг барянячий з нафталіном, рани вівцям присипати, і пляшка суміші креоліну з дьогтем, теж для гоєння ран, і, звичайно ж, ножиці, щоб простригати вівцям очі, бо, буває, так позаростають, що і шпичаків під ногами не бачать, проколюють очі об них. Чабан Горпищенко собою незавидний, але в степу він якось далеко видний. Низькорослий, осадкуватий, прогартований вітрами, шкіра на ньому пропечена, як шкураток, а очі вже сиві від старості чи вицвіли від сонця та від неба. І самі вони мають барву виленялого степового неба. У всеозброєнні постає перед сином старий Горпищенко. Про таких чабанів кажуть, що він природний чабан, і хоч ростом його природа і нещедро дарувала, але тим вразливіший він, коли йдеться про його батьківську честь. З суворою гідністю і навіть настороженістю жде він, поки син, вставши з газика, підійде до нього, зірко стежить, чи син не зробить якогось промаху, чи не образить його чимось, не порушить давнього звичаю. І хоч сином його в радгоспі пишаються, бо знають, що він льотчик неабиякий, сьогодні реактивний сокіл, а завтра, може, полетить на такі планети, де ні отар, ні степів не буде. Проте батька й це не виводить з рівноваги. Він стоїть із суворістю жде належної синової шани, а перед ним його гирлига з мідною, рясно розгравійованою брейцарою. А коли вже син поздоровкається і промаху ніякого в етикеті не зробить, тоді вицвіла текуча блакить батькових очей враз наливається ніжністю. Не забув, ставить він перед сином гирлигу, де на брейцері викарбувана з дитинства знайома синові кудлата чабанська вівчарка. З яких частин складається гирлига? Ану? Брак, барнак, брейцара і держак. Чітко відповідає син. І цим йому вже забезпечена симпатія старого на весь час відпустки. Хто незнайомий глянув би збоку на них, аж неймовірним йому здалося б, що цей щуплявий до чорноти просмалений сонцем чоловічок та дав життя цьому білявому, ставному юнакові, який, вистручившись, стоїть перед ним. Син усміхається, розглядаючи батькові обладунки. «Здорово, га?» – звертається він до сержанта-водія, що теж, злегка усміхаючись, виглядає з кабіни газика. Хто-хто, а син знає, що добра половина цих обладунків звичайний час зосталася б лежати вдома,
бо нічого зайвого чабан не візьме в таку спеку носити з собою по степу. А якщо вже він так спорядився, якщо вже оту мідну напівстерту брейцару начищену до блиску, то це ради зустрічі з сином, то це для того, щоб у таку врочисту мить батькові було чим погамувати його чабанське і старістю непритуплене чистолюбство. Стоять вони удвох коло отари в степу. Один той, що все життя пішки ходить по землі, другий, що півжиття проводить у небі. Один з гирлигою, жезлом пастуха, що засвідчує приналежність до найдавнішнього фаху людського, а другий з емблемою у вигляді крил на кашкеті. Хоча й напрудкіші крила вже не можуть зрівнятися з тими швидкостями, на яких він живе. Стоять, а біля них збилася жаркою купою отара. Збилася густо, щільник. Бруднувато білі, вже острижені мериноси надсадно дихають, ховають голови від спеки у власну тінь. А за ними степ і степ, і марево маревіє. Марево чи синява? Спустилася до землі, млисто розсіялась серед просторів. Навіть того, чиє життя минає в небі, цей степ вражає своїм безмежжям, блиском, сліпучістю. Сонце таке сліпуче тут світить, ніби ти опинився на якійсь уже іншій, ближчій до сонця планеті. І все тут пахне. І хоч пахне не стільки якимись там особливими пахощами степового різнотрав'я, бо траву тут майже геть стерловано, одначе син таки каже істинну правду, що ніщо йому так не пахне, як цей степ, навіть коли він пахне просто гарячим лоєм отари, батьковим чабанським духом та відкритою настіж сухою кошарою, яку зараз посилено дезінфікує сонце. Одна з овець забентежилась, почала мекати в бік кошари, і льотчик, глянувши туди, помітив, як між кущами курою стрибає щось схоже на зайченя. Стрибає невміло, натужно, стрибне і впаде, наче підстрилене, потім зводиться знов. «Отож, кажуть, Бог є», – загомонів батько. «А де ж він є? Хай ми прогрішили, а ягня? За що його він скалічив?» Жваво, майже бідбігцем, старий чабан кинувся до ягняти, взяв його на руки, приніс, поклав до вівці, і вона одразу заспокоїлась. Бач, як ноженята йому покрутило. Інші бігають, вибрикують, а цього щоразу треба підносити до матері, самого не встигає за сакманом. Це ж чого воно таке? Таке вродилось, та ще й не одне. 3 таких калічок в цьогорічному окоті. Старий враз насупився, похмарнів. А в Японії, я чув, дітей 30 000 калічками народилось. Це правда? Син промовчав, нічого не відповів. Помітивши, що водій жде розпорядження, льотчик відпустив його, сказав на прощання: «До завтра». Чабан насторожився. До завтра. Чому до завтра? Оце така відпустка? Старий ще більше насупився, але доскіпуватись не став. Той же чабанський гонор не дозволяв йому бути причепливим,
лізти не в своє. Син тим часом став розпитувати про життя, і батько, заохочений його цікавістю, незабаром гомонів уже про те, що найдошкульніше його пече. Про постриг вовни в цьому році та про випаси, що їх дедалі скорочують, принагідно вилаяв начальство, як, мовляв, не прислухається до чабанів. Худоби щорік більшає, розвели її стільки, що ферми тріщать. А прийде зима, годуй, чим хочеш. Хіба ж не було, що корів шлангами підв'язували до бантин? Підв'яжуть та ще пробують і доїти. Отак хазяйнуємо, розпалювався старий. Навесні, коли зовсім прикрутило, приїздить порадник з області. Камкою годуйте. Січіть, здобрюйте і годуйте. А то спите тут, не вишукаєте. Стільки морської трави пропадає по узбережжю, а в них худоба дохне. Та худоба ж камки не їсть, здивувався син. Вогонь і то її не бере. Бензином, бувало, обілляємо, бензин обгорить, а камка вся ціла. Отож такий новатор. Ну, я на глум не пішов, не став дурну їхню камку збирати. Зовсім хотів уже був кинути чабанування та перебратися жити на центральну. Заніс був і герлигу директорові в кабінет. Кому передати? Кажіть. Та тільки нікому й передати, бо не густо тепер вас, охочих до чабанування. Молоді? Вони не чабанують. Йому аби верхи на велосипеді отару завертати. На кожній руці в нього по годиннику. Один спішить, другий відстає. Так він поглядає на той, що спішить, по ньому пасе. А ми ж не вічні, нас не стане. Кому оцю? Батько аж сердито пристукнув об землю гирлигою. Кому її передати? То, може, мені? Посміхається син на батьківську мову. Старий пильно дивиться на нього, на його кашкет. Ні, ти літай. І після мовчанки знов. Тобі літати. Неквапом рушають вони до своєї чабанської оселі. Рівно, обопліч ступають по цій твердій забучавленій землі, де льотчик ще, здається, недавно бігав чабанчуком. Рідна сива земля чабанська. Дикі коні гасали по ній із правіку. Чумацькі мажари з кримською білою сіллю важко рухалися по ній. Мітлиця під ногами тече, тонконіг, типчак. Нема тут боліт, нема мерзлоти. Твердь цілинна, спресована віками. Така твердь, що могли б звідси і міжпланетні кораблі стартувати. Осторонь кошар. На белебні височить кущик тополь, білюють шабанські будиночки. Там уже біганина, метушаться жінки-чабанки, пір'я летить, аж у степ, і чути дзвінкий, дівочий, безтямно радісний скрик. «Ура! Петрусь приїхав!» І вже мчить звідти сестра Тоня. Летить, зблискуючи колінами, попереду всіх, а за нею, як хвіст за кометою, гурт малечі. Розрум'янена, ошаленіла. Тоня з розгону налітає на брата, кидається йому на шию, і вже брат, жарко обцілований, вихопившись як з полум'я, відзначає про себе, що сестра таки здорово підросла за час його відсутності. Стала зовсім уже піддівком. Налита,
туга, мов вишня, очі горять, стріляють блиском, а волосся вже накрутила на голові по-модному. Де ж таксі? А я цього разу не на таксі. Газиком? З полігона дали? Ну, а коли ти вже прилетиш до нас, Петрику, на своєму? На тому, що швидше звуку. Колись таки прилечу. У нас же є де сісти, глянь. І вона обвела рукою степ, де світлий океан марева розлився. Вся трепетно збуджена, Тоня вихоплює в брата з рук його дорожню валізу і мчить з нею вперед, раз у раз озираючись весело на брата. А русяве пухнате волосся вже розпустилось і метляється їй на плечах. «Клопіт з нею, та й годі», – каже батько з невдоволенням, більше вдаваним. «Ото, як накудляла. То кінським хвостом підніме, то розпустить, як утоплениця. Хіба їй екзамени в голові?» На подвір'ї повно малечі, чабанчуків та чабанят безштанних. Повно качат, курчат та кролят. Чабанські собаки лащаться, всюди пір'я біліє, а над пір'ям, над курчатами-качатами, над відкритою літньою кухнею кабичкою, що вся шкварчить і пашить, над усім цим ясніє добра, всеобіймаюча материна усмішка. Мати. Вона всміхається, а сонце вже іскриться в краплинах сліз на щоках. Повні, розчервонілі руки мати похапцем витирає об фартук. Губи їй дрижать хвилюванням і шепочуть уже щось найпестливіше, найніжніше, і, пірнувши в тепло її грудей, льотчик на мить перестає бути льотчиком, і нема за ним вздовж і впоперек облітаного неба, ні шалених надзвукових швидкостей, нема ні команд, ні тривог, ні небезпек, а є тільки затишок і насолода від найденного щасливого дитячого світу. Та це тільки миттєве, потім знову все стає на свої місця, і він перед нею вже приїжджий льотчик, майже гість. І мати, погамувавши кипіння своєї радості, терпляче жде, поки син здоровкається з чабанами та чабанками. Ось він розмовляє, жартує з Демидом та Демидихою, у яких дітей купа. Часом приїжджі думають, що це внуки Демидові, а це все його сини. Потім льотчик знову коло матері, і вона має змогу повести його по двору, показати копичку сіна, що батько накосив і приберіг спеціально ради нього, бо обоє вони знають, як любить син спати на сіні, потім цілою родиною оглядають топольки, що зеленіють такою густою соковитою зеленню, якої немає і близько в цьому голому, рано вигоряючому степу. «Як там з неба їх? Чи видно?» – питає батько. «Видно», – відповідає син, розглядаючи тополеве віття. «Славні топольки, гарно підросли». І наступного літа він оглядатиме їх, мірятиме оком. Тільки тоді тополеве гілля розів'ється ще більш. В той рік, як пішов син в авіаційне, посаджено ці молоді топольки. Лише степовик знає, як нелегко їх викохати тут, у степу на вітрах. Та викохав чабан Горпищенко, поливав, напував колодязною водою. Бо для того ж і посаджено, щоб росли, щоб син бачив їх з неба. Розрослись тополі, роззеленілись,
піднялись вище хати Чабанської, на весь степ стали видніти. І всі тутешні льотчики добре знають, як свій орієнтир, цю Чабанову тополину зірку. Впізнають її і льотчики сільськогосподарської авіації. А надвечір між тополями, де затінок тримається цілий день і степова трава хвилястими рунами лежить по землі, стоять столи на честь льотчика, а за столами сидять чабани. Вже випито першу чарку, і молодий, відварений по чабанському способу валашок, парує в мисках, в тих самих мисках, з якими старий Горпищенко ніяк примиритись не може. Бо по чабанському звичаю тузлук треба їсти, як він каже, тільки з дерев'яних ночовок. Він і сьогодні довго змагався з жінками з цього приводу, погрожував позмітати геть зі столу їхні тарілки та виделки. І тільки після того, як виявилось, що дідівські дерев'яні ночовки вже розсохлися, старий пішов на поступки цивілізації. Він і сам тепер, на рівні з іншими, їсть із тарілочки, що йому ніби для жарту підставила Тоня. А мати все пригощає сина. «Ось тобі, хрящик, ти ж любиш», – підкладає вона йому гарячої, найніжнішої баранини, підсовує юшку, де відварена цибуля плаває кільцями. І льотчик, ласуючи тузлуком, солонцюючи густою щербою, шанобливо слухає батькову мову. «Я давній», – гомонить старий Атагас, – «я звідси, де пішки ходили, де на волах їздили, на конях гасали, вітер, птах, то було найшвидше. А ти ось тепер в сталь загорнешся, і в небо, як снаряд. Зблиснеш, наче та ракета, і вже тебе нема». «А хіба ви, тату, бачили ракету?» – смішливо подає голосок Тоня. Чабан глянув на дочку суворо, виждав тишу. «Бачив. І хоч присутні тут вперше це від нього чують, але нема в них недовіри. Хто зна, може, й бачив». «Яка ж вона, тату, ракета?» «А така, як і його літак», – киває старий на сина. «Опецькувата, блискуча. Викопаний літак, тільки крила обрубані». Корній, чабан правої руки, сутулений, зморщений, як стручок, хоча літати і не старий, вважає, певне, що зараз саме час наскаржитись льотчикові на свого сусіда. Полігон. В Корнія це вже стало звичкою. На все на світі скаржитись. «Скажи ти їм, Петре, в тебе ж там повно дружків на полігоні. Хай не забороняють нашим отарам далі на їхні землі ходити», – каже він, кутуляючи. «Бо раніше таки давали трохи вольготностей, а це вже ось місяць межу переступати не смій. Уралову, начальнику полігона, скажи, він же тобі друг». «Що ж я йому скажу?» – посміхається льотчик. «Щоб дозволив вам з вівцями під бомби лізти?» «Послухай Корнія, він тобі наплачеться», – каже весело батько. «Звідусіль йому утиски, кривди, а як чарку вип'є, так сам перший у бійку лізе». «Дарма, що ото голова інеєм взялась», – додала Корніїха. «А на центральній недавно так розбушувався, що дружинники і такого хотіли остригти. Мені вже відбороняти довелось. Через те, Корнію, і на полігон тебе не пускають». «Що ти, забіяка?»
А там люди мирні, завершує Чабан Горпищенко, і всі сміються. Тоня тим часом, нахилившись до матері, шепоче їй в захваті. Гляньте, мамо, їй же їй, нашого Петруся, гагарінська усмішка. Це в них тепер, видно, мода така. Тобі вже й мода. Він і раніше так усміхався. Тихо відповідає мати, а сама не може відвести очей від сина, що, скинувши кітель, сидить у своїй зеленій льотчицькій сорочці, з таким же зеленим галстуком, що він його собі дозволив тільки трохи послабити, сидячи за столом. Усмішка усмішкою, а оті ранні залисинки, що з'явились на лобі, найбільше тривожать матір. Кажуть, що льотчики та підводники рано лисіють. Не від легкого, то певне життя. Як він живе? Яка його робота? Куди він літає? Що його радує і що смутить? Нічого про це матері не відомо. Як відгомін неспокійного синового життя, чує вона тільки щоденний гуркіт у високості, грізний, могутній, що ніби рве, проламує небо. Досі ніяк не може мати звикнути, що небо ясне, приморське, над нею весь час гуркоче, влітку і взимку, вдень і вночі. І людям всього радгоспу, всіх відділків, що вона їх по давній пам'яті ще зве хуторами, доводиться вічно жити під цим бентежливим гуркотом. І хоч інші уже, може, до цього й звикли, вважають це природним, адже поряд полігон, до якого здалеку летять чиїсь сини на свою грізну роботу. А вона, льотчицька мати, все ж ніяк не може звикнути до цих гуркотань, вибухів, струсів. Вона ж бо ще пам'ятає інше небо, те небо, що озивалося до людини тільки перекатами грому. Протягом літа тільки орли в ньому та шуліки кружляли тихо, беззвучно. Коли квочка занепокоїться і курчата грудочками покотяться по двору, так і пильной, то вже в небі орел чи шуліка завис. Супутники, ракети, а мені ще ж в помку, як ми побачили вперше яроплан, каже Демидова мати, стара костиста жінка, до якої тиснуться онуки з обох боків. На панськім току саме молотили, а він летить. І молотарку спинили, стоїмо та хрестимось, та все дивимось, як він поволі-поволі по небу пролітає. А тепер близь, гурк, і вже він там, де мороз сизий, хоч на землі в цей час жарота 40 градусів. Аж хвальковито виголошує за сина Горпищенко Чабан. Мені, Чабану, і то дух перехоплює, коли він ото вгору на небо дереться. Стоїш, дивишся, а він поліз і поліз кудись аж на 7 небо. Росте сила, ростуть швидкості, та тільки чим воно все це скінчиться, синку? А тим, тамує посмішку син, що літатимем ще швидше, і далі, і вище. Може, навіть зовсім без крил, а крила нам зостануться лише на спомин, як вам, брейцара, або як морякам зостались на спомин від минулих часів паруси. Чабан лівої руки Демид, контужений з війни і відтоді глуховатий, лупає очима, щось хоче спитати. А це правда, Петре,
що і кров із шкіри виступає, так тебе тисне на тих швидкостях? Нарешті запитує він. І що буває і не притомніє ваш брат? Зі мною не траплялося. Якби трапилось, то з вами тут чарку не пив би, сказав гість жартома, але після цього тінь якась промайнула по обличчю, ніби згадав щось зовсім нежартливе і для них далеке. Бувають, звичайно, перевантаги, а потім, коли льотчик уже влітався та добре відчуває літак, нічого йому не страшно. Був, правда, у нас один курсант. Намучилися з ним. Землі боявся. Не відчуває землю і все. Йому приземлятись, а він вхопиться за ручку і прямо сік з неї давить. Ну, що з ним? Спитала тривожливо Корнієва жінка. Відчислили. Може, й тебе, сину, відчислять? Не самохідь вихопилось у матері. Не ті вітри дмуть, щоб відчисляти, заперечив батько. Та й чого ради? Молодий, здоровий, тямущий. Я ось на що вже, хай то часом душа тенькне. Хоч би раз. Раз хоч би піднятись туди, де й птах ніякий не бував. І ти, стара, гордилася б краще сином. Подумай, щодня в небі. І щодня на волосинці. Хто не рискує, той шампанського не п'є, вкинув Корній. А молодиця його, що осторонь годувала грудьми малого, так глипнула при цьому на чоловіка, що він аж зіщулився, бо всі знали, рука в Корніїхи важка, і не раз вона витягала господаря за чуба з чайної на центральній. Тоня підсунулась ближче до брата. Сіробаба казав, що коли вперше без інструктора вилітаєш, то в повітрі співати хочеться. Кожен курсант каже, в першім польоті співає, це правда? Хто співає, сестричко, сміхнувся брат, а хто й плаче. І, погасивши усмішку, він став знову серйозним, зосередженим. Сидить, мовчки дивиться крізь тополі на чабанські гирлиги, що, мов алебарди. Висять рядком під хатою на білій, освітленій призахідним сонцем стіні. І їх злегка, коли-неколи, погойдує вітерець. Батько щось роздумує, потім каже присмучено. Діди й прадіди пішки ходили, хоч, мабуть, не один в душі сокола носив. Міг би він ще сказати, як синова крилатість скрашує і його буденне чабанське життя. Міг би розповісти, як уночі, коли зорі в польоті розтинають темряву над степом, аж не одразу розбереш, чи зірка то, чи літак. Він, ведучи отару, шукає в зорянім просторі і синову летючу зірку. Як і вранці, коли сріблясті реактивні, вихопившись десь із приморського аеродрому, стрімко йдуть у височинь і тягнуть угору білі стрічки. Він думає, чи то часом не син пролетів, та й розписався тасьмою в небі над рідним вранішнім степом. Міг би розповісти, як жде свого сокола у відпустку, і як святкує нарешті душа його, коли син отак, як зараз, сидить під тополями у чабанському товаристві, самою своєю з'явою змінивши одноманітність батькового життя. Крім тебе, Петре, всі ми тут зібрались такі, що ніколи в житті не літали, оглянув своїх побратимів Демид.
Той глухий, той кривий, той ребер не долічується. Куди нам до літання? Люди, що не літали. Це ж диво для тебе, Петре, га? Серед тих, що пішки ходять, теж люди різні є, і безкрилі, і крилаті. Це вірно, всі ми піхота, війни скуштували, підтвердив Демид не зовсім у лад і знову допитував. Розкажи хоч, якими є звідтіля, з висоти, чи хоч видно нас, чи як комахи, як кузьки які-небудь повзаємо по землі. Не кузьки ви і не комахи, хотів би відповісти їм льотчик. І з найбільшої висоти бачу я ваші руки загрубілі, і ваші обличчя, опалені вітрами. Бачу вас в куряві чорних бур і в моросяних холодних дощах. Змалечку знаю ваш труд, знаю, що праця чабанська зовсім не така, як дехто її собі уявляє. Бути чабаном – це не просто прогулюватись з гирлигою по степу та їсти кашу чабанську. Чабан – це той, хто все життя на ногах, кого спека продублює і осінні мряки пронизують до кісток. І коли інші ще сплять, ви вже з отарами виходите з кошар у мокрі поля на свої цілоденні вахти. Чабани, ви теж робітничий клас, каже він їм. Чуєте? Охоче підхоплює батько. Ми теж робітничий клас. А то ж хіба ні? І не тільки тому, що платимо внески профспілкові, а тому, що робочий день наш кінчається опівночі. А встаєш, ще й чорти навкулачки не б'ються. Кожне ягнятко через твої руки перейде, ожвавів Демид, в якого де й глухота поділась. Отару ведеш, не присядеш, все попереду та попереду, все норовиш, щоб вона в тебе як треба, з-під 5 траву брала. А коли стрижка настає, вигукнув Корній. Поту не менш пролєш, як інший біля домни. Та ще й спецодягом нас покривдили, скаржливо бубонить він до Петра. Видали чоботи на 2 сезони, а в кошарах гнояка, ти ж знаєш яка. Там чоботи хай залізні, за місяць згорять. Отож так ви свого домагаєтесь, викрикнула Демидиха, люто червоніючи. Директор троса до колодязя ніяк не випише. Посікся, порвався, днями як зачепило мого тетерю, мало з цебром в колодязь не потягло. Та й про пенсії пора подумати, буркнув Демид. Кому? Нам? З'яструбів господар. Нам до пенсії ще, як до москвирачки. Жінки регочуть і чабанята. І Тоня сміється, позираючи раз у раз на брата, як він на все це реагує. А у висоту далеко ж ви літаєте? Питає згодом Корній, розчервонівшись носом. Льотчик мружиться в веселій загадковості. Беріть відстань, що пройдете з отарою за добу, та поставте її сторч. Ото й буде наша висота. Уявивши таку височінь, мати аж гойкає. Ой Боже! Що ти бошкаєш? Коситься на неї чоловік. Не Бог тепер, а Гагарін. Він знову наливає келишки.
цілим товариством випивають за здоров'я льотчика. Лебединого тобі віку, а за літньою кухнею кабичкою, за кролятником сонце край степу сідає, росте, розбухає в червоногарячій туманності. Погляди чабанів якусь мить прикуті до нього. Буває вечірня зоря золота, буває рожева, а ця ось багрянисто-туманна, червона, густа. Завітрюжить, видно, завтра, каже Корній. А ось для нас ці прикмети вже не дійсні, зауважує льотчик трохи сумовито. Чому ж не дійсні? Дивується батько. Хіба вже не віриш? Не втім річ, лише до цього обрію, доки око вхопить. Ці прикмети мають силу, а в нас інші радіуси. Нам, що синоптик скаже. На деякий час за столом настає тиша. Чути, як найменший Корніїв посопує на руках у матері. Просто від отари підійшов з гирлигою ще один чабан – Микола Карнаух, високий худий чоловік без лівого ока, що витекло на фронті. Сяк-так, пригостившись, Карнаух підсів до старшого чабана, і чути було, як він стишеним голосом розповідає про якусь оту, що знов не пасеться, що заскучала чогось. Йшлося, видно, про хвору вівцематку. Карнаух незабаром знову пішов до отари, а Горпищенко після цього був уже не в тому настрої, як перше. Палив цигарку, мовчав. Тоня, пересівши до брата, схилилась до нього в таємничості, щось зашепотіло над вухом, хоч про її тайни тут вже всі чабанята знають. «Як добре, що ти приїхав», – чує брат її гарячий шепіт. «Допоможеш мені одну загадку розгадати? Разом з твоєю телеграмою листа ось одержала». Тоня при цьому показала йому з-під вирізу плаття кінчик зім'ятого листа і, показавши, знов заховала глибше на грудях. Чудосія, не лист, одні крапки та тире. Азбукою Морзе, догадався брат, це здорово. То з космосу листи нашій Тоні йдуть, жартує Демидиха, розвеселившись. Хто ж хоч він? Це, мабуть, той, що по радіо Тоню вітав. Приколисуючи дитину, сказала Корнієва молодиця, і потім звернулась до льотчика. Ціла ж тут історія в нас була, Петре. Сидимо так увечері, слухаємо радіо. Аж раптом звідти, з приймача, голос хлоп'ячий. Тоню, Тоню, ти чуєш мене? Яку тобі пластинку поставити? Кашлянув, засміявся і поставив верховину. Знаєш, шибеник, що саме Тоні найбільше подобається? Докинув Корній. Пустощі то все, сказав батько суворо. Краще про науку думала б. А мати теж докірливо кивнула на Тоню. Оце ж такі тепер учениці пішли. Екзамени заходять, а їй хоч би що. Дівування вже на умі. Хіба ж я просила мені писати? Вигукнула Тоня ображено. Такі листи, та ще зашифровані. Це теж наука, заступився за сестру брат. Кортить прочитати? Ой, кортить, спалахнула Тоня. Давай сюди, спробуємо розгадати
твою шифровку. Ні-ні-ні, схопилася Тоня і, притискаючи листа рукою до грудей, гмайнула від товариства. По якійсь хвилині вона вже розшаріла, стояла за тополею, визиркувалась в люстерко. Мати й там крізь листя побачила її. Бач, уже викуклюється. Гей, дівко! Що ти все гійкаєш на неї? Розсердився батько. А чого ж? Тільки й крутиться перед дзеркалом. Все вищіпується, брови їй не такі. Птахи півжиття те тільки й роблять, що вищіпуються, примирливо сказав Демид. Сидить собі десь на могилі і вищіпується, чистить перо, бо це і для краси їм треба, і для здоров'я. Недовго вже вищіпуватись, раз ото пише якийсь, сказала Корнієва жінка, а стара мовчазна чабанка, мати Демидова, підкинула. Не ганьте дівчину, може, то її вже судьба їй пише. Не счуєтесь, як після клави і цій весілля гуляти, сказав Корній ласо, мов би наперед смакуючи вже те прийдешнє весілля. Горпищенко при згадці про старшу дочку, в якої заміжжя склалось не зовсім вдало, спохмурнів. Рано потякати про весілля, ще від тієї зашпори не відійшли. Годі, підвелася мати, набалакались, спочивати Петрусеві пора. І вже прибирають столи, пустіє подвір'я, вже одна по одній зникають з-під хати чабанські алебарди. А степ сизіє, бусковіє, гасне. Вечірня зірка, далека, невідома красуня, алмазно світить з неба на чабанське подвір'я, де в задумі походжає льотчик. Не в хаті стелить синові мати постелю, стелить йому там, де він любить, на дворі, на сухому духмяному сіні. Копичку ж ту батько недарма приберіг. Роздягнувшись у хаті, син виходить на подвір'я в трусах у майці. Без мундира такий простий, такий свій. Тоня знову крутиться біля нього. Ну, давай уже, розшифруємо, каже брат. Світла ще досить, щоб можна було прочитати ту азбуку з крапок тире. І Петро її читає вільно, як звичайнісінький текст. Пише тобі той, хто в простори ефіру шепоче твоє ім'я. Щоб долетіло воно і до інших планет. Але не задавайся, будь догадливіша, твій навіки. Що ж, вітаю, весело каже брат, повертаючи їй листа. Тільки ж тепер сама опановуй морзянку. Хоча наступного листа він тобі, певне, напише вже знаками давніх інків. Але ж хто? Хто? Дівчина аж кулачки стинала, радісно не тямлячись. Ти знов за своє? Гримає на Тоню батько, підійшовши до них уже з гирлигою. Марш звідси, матері поможи он посуд прибирати. А сина веде до копички, до розстеленого сіна, жде, поки син вляжеться. І мати підходить запитати. Не мулько, не колиться? Ні. Ну, то й добраніч. І обоє тихо залишають його, віч-навіч із степом, із зоряним небом. Південні ночі майже без вечорів, тільки захід от палав, уже темніє раптово,
Небо вже тьма космосу з крупинками зірок де-не-де. Любить він такі ночі безвечірні, і цю тишу, і якусь таємничість, гармонію у всій природі. Їх, певне, любили споглядати мудреці, і халдеї, і еліни. Спочиває степ, набирається прохолоди після денної сліпучої спеки. Місяць зійшов, прадавнє козацьке сонце, на якому тепер наш вимпел лежить. Лежить та жде когось, зарившись в космічний, неторканій вітрами пилюці. Хто знайде його? Хто першим туди полетить? Тиша, тиша, мов на дні океану. Океан місячної ночі розливається навкруги, і глибину тиші не зменшує ні сюрчання коника десь у траві, ні шелест тополиного вершечка. Як він любить цей зоряний степ уночі, десь пісня тане далека, наче крізь сон. Повітря чисте, запашисте, а над тобою простір, всіяний зорями, світлою порошею курить шумацький шлях, шлях твоїх пращурів, що проходили тут шумаками в чорних дьогтярних сорочках. Проходили і не знали, що над ними скрутились в спіралі галактики, а тепер і до них, до загиблених в безвість галактик, сягає твій розум. Але чи справді сягає? Чи справді наш розум всесильний, всемогутній? Так, справді, справді. В найпотаємніші глибини оті космічні промінь думки твоєї проникне. Вітерець дмухнув, і забриніли стебельця сіна. Забриніла тирса тонко, навіть скошена, навіть ставши вже сіном сухим, вона продовжує співати по-степовому. Петрику, ти ще не спиш? Це Тоня. Не була б вона Тонею, якби і тут перед сном не навідала брата. Прокралась лисицею, присіла край постелі. Ти тільки не подумай погано про цього листа, Петрику. Нічого такого не подумай. Я вже й порвала його. Це хтось просто пожартував. Ну, а хто ж таки автор? Не знаю, їй. Трішки, правда, догадуюсь, та тільки я нуль уваги в той бік. Ось ти мені краще про себе розкажи. Про які-небудь випадки незвичайні, пригоди. Зачувши пісню десь далеко, брат запитав: де то співають? Мабуть, на 5-му відділку. З ферми дівчата йдуть. Гарно співають. Ти питала, чи правда, що ми співаємо в польоті? Був у нас випадок, Тоню. Один наш льотчик забув кисень перед польотом включити. Клацав у доміно до останнього, а тут команда. Схопився, побіг. Знаєш, як це буває? Набрав висоту, кисню нема. Став непритомніти. З землі посилають йому команди. Не відповідає. Нічого не чує. І співа. Це буває в такому стані. При зниженні знову прийшов до тями, посадив літака, навіть не пошкодив. Ну, звичайно, за кисень кому слід перепало. Льотчикові само собою. А ми після всього питаємо: скажи, що ти хоч ото мугикав? Де ти пісню таку видер? Зовсім якась незнайома. А це, каже,
мати колись мені в дитинстві співала. Я й сам уже цієї пісні не пам'ятав, а як став непритомніти, вона мимоволі виринула, пробилася десь із самих надр психіки. Так що, Тоню, льотчики не тільки від захвату співають. Ну, а в отакі ночі ви літаєте? Звичайно. Тихо, місячно, ніч саме для польотів. І над морем ти літав уночі, в зоряну тиху ніч літав. Гарне. Нам не подобається. Чому? Тому якраз, що зоряне. Над тобою небо й зірки, і під тобою таке ж небо і зірки. Не знаєш, які зірки справжні. Просто в фантастиці якійсь зоряній летиш. Досвідченому льотчикові, звісно, нічого. А якщо новачок – безвість. Зоряний хаос кругом, лінія горизонту втрачена, починає виправляти літак, хоч насправді він іде рівно, виправляє і завалює. Летіти в зоряну ніч над морем для нашого брата вважає не менш хлопітна справа, як і фронт грози пробивати. А хіба ви і в грозу літаєте? Взагалі-то не випускають. Слово синоптика – закон. Але ж і синоптик всього не передбачить. І, помовчавши, ніби вагаючись, чи розповідати Тоні, чи ні, брат став упівголоса згадувати якогось льотчика, певне, близького йому. І те, як льотчик той перед вильотом запитав свого старшого. А отож гроза? І вказав на тучу, могутню, синю, що над горами стоїть, бо аеродром їхній там, де ліси, де високі гори. Та гроза й тиждень стоятиме, заспокоїв його старший. Справді буває, що вона й тиждень стоїть там, у горах, а ми літаємо. Але на цей раз сталося інакше. І далі брат розповідає, як той льотчик попав у страшну грозу над горами, і такий фронт грози був могутній, що ніяк неможливо було його пробити. Стало темно в літаку, тільки спалахи блискавок, що крешуть ось-ось біля тебе. Всі прилади відмовили, вихід один – катапультуватись. І він катапультується, тобто вистрілює себе з літака разом із сидінням. Але довелось це робити при такій великій швидкості, що й шлемофон зірвало, роздягло і роззуло. Саме шмаття лишилось на льотчикові від його бриджів та від чобіт. А найгірше, що руку пошкодило. Цього він, правда, одразу не відчув. Виявив травму тільки коли потягся до парашута. Не слухається рука. Переломило. Друга, на щастя, послухалась. Шарпонув парашут, і душа замліла. Парашут розкрився, але драний весь, самі клапті над головою. Ні, не бійся, Тоню, то просто була система парашута така. Купол не суцільний, а смужками, стрічками. І ось, уяви собі, летить ця обшматована, обдерта людина у хмарах, і рука їй переламана. І життя її тримається, якщо не на волоску, то тільки на отих парашутних смужках. Дощ лє, темрява, електричні розряди б'ють зовсім близько. І все ж та людина почувала себе щасливою, бо вона перемагала й цю темряву, і грозу,
і всю силу стихій. Кінець першої доріжки, першої касети. Ну, а де ж приземлився той льотчик? Приземлився в якомусь міжгір'ї, в гірській ярузі. Першим знайшов його там чабан, у горах теж є чабани. Питає: «Ти наш?» І дивиться на тебе, мов на прибульце з інших світів. Затамувавши подих, слухає Тоня брата. Сидить, не щурухне, поклавши голову на підібгані коліна. А коли брат замовк, по якійсь хвилині запитала: «Ну, а тепер він знову літає?» В нас прислів'я: більше літаєш, більше живеш. Трохи відлежався, рука зрослася, і знову в політ. Правда, він тепер тимчасово на інших літаках, на важких машинах утюжить небо. І в його інтонації Тоня відчула щось схоже на смуток чи жаль за чимось. «Скажи, Петрусю, льотчик оцей, що катапультувався, це був ти?» Брат засміявся, злегка штовхнув її в плече. «Іди, відбій, спати пора». «Знаю, знаю, то був ти», – вигукнула Тоня, підхопившись і віддаляючись до хати. «А після такої катапульти в космос послати можуть?» «Можуть», – заспокоїв він її весело. І знову тиша. Без гоміння степу, тільки стебельце сіна рівно бренить, торкнути нічним вітерцем, заколисує. Солодко слухати йому цю одвічну музику степу, що її ні на яких інших планетах не буде. Влігся зручніше, в легеньку ковдру закутавсь, і тіло розтануло. А по степу поволі рухається отара, і незвичайний цієї ночі бреде коло неї чабан. Об'їжджик зустрів би, не впізнав. Не в шапці сьогодні старий чабан, не в картузі затяганому, а в бравому льотчицькому кашкеті, що крила на ньому є. В руках гирлига, на голові розкішний льотчицький кашкет при місяці поблискує. Догадався поб'їжджик. Приїхав, значить, Горпищенків син у відпустку. Спить син, спочиває на сіні. Одежа його лежить у хаті, акуратно складена на стільці. І тільки кашкет оцей з крилами цілу ніч ходитиме по степу при отарі. І аж у досвіта, коли вже перші реактивні загуркочуть у небі, повернеться кашкет знову до хати і тихо ляже зверху на доладно складений льотчицький мундир. Розділ 2. Азбука Морзе. Починаючи з досвідку і цілий ранок, над радгоспом гуркочуть в небі літаки. Літаки володіють піднебессям, а низько над радгоспними землями білокрила армія чайок наступає на Кузьку. З ранньої весни побачиш цих птахів у степу. Трактор оре, а вони в'ються за ним білою заметіллю, йдуть попаски за плугами, визбирують із ріллі хробаків. Та найбільше роботи їм зараз, коли хліба стоять у наливі, коли ненажерна Кузька пластмасово поблискує всюди на колосках,
випиваючи з них молоде молочко. З самого рання летять чайки в поля, у глиб суходолу, летять, мов на роботу, і трудяться, аж поки спека не вдарить. Працювали б і далі, якби було де напитись. А щоб їх згага не томила, розставили б ви їм там у степу кориця з водою. Порадив якось Горпищенко-Чабан голові робіткому Лукії Назарівні Рясній. Вони тоді вам цілий день трудитимуться без зарплати і без трудоднів, не те, що ми, грошолюби. В обов'язки Лукії Назарівни не входить брати шефство над пернатими. Однак вона не залишалась глухою до Чабанової думки. Вдома Лукія Назарівна поділилася цим із сином своїм, Віталієм. Тільки ж і кориця для водопою. Хто їх робитиме та з чого? А син і підказав. Наступного дня старшокласники в години виробничого навчання уже готували біля майстерень водопійні кориця для чайок. Брали для цього старі спрацьовані скати, розрізали їх навпіл по кругу. Із одного ската виходило по 2 круглі оригінальної форми посудини. А коли яка протікала, то її тут на ходу і вулканізували. Самим же старшокласникам випало і вести грузовиком свої вироби на 3-й відділок, розставляти кориця на його землях поміж хлібами. Повен хлопців і дівчат грузовик мчить у вранішній степ. Від високих хлібів ще тінь прохолодна лягає на шлях, бо сонце тільки підіймається. Воно ще червоніє, не сліпуче, не розплавилось від власного жару. Воно ще як квітка. І таке воно тобі гарне, як і цей степ та небо, вмите росою. Все тобі сміється навкруги, особливо коли ти сидиш у кузові, де повно веселощів жартів, де гаряче і тісно від твоїх друзів-однокласників, для яких ця експедиція в степ обернулась на найвеселішу прогулянку. Після школи, після класів, опинитися серед такого роздолля – це той степ, де людина з гирлигою ще недавно була як цар, де елеватор, що видніє на обрії, здається зовсім близько, хоч до нього пішки 2 дні ходьби. Це край рівнин неосяжних, де природа розмахнулася широко, щедро, з океанним розмахом. Зелені вали посадок, темні далекі скирти, що, мов голови китів, протягом дня виринатимуть з океану марева. Чабан з отарою на смузі неба, а далі на північ. Хліба й хліба, смагляві густі пшениці, що навіть юне 10-класницьке око радують своїм повноколоссям. Понад 20 000 гектарів землі в однім господарстві. 30 000 тонкорунних овець бродять отарами по степових відділках. Такі тут масштаби, такі простори. Буває, влітку дощ над одним відділком пройде, а над другим його в той день і не бачили. Тільки дітвора пострибає на шляху по пилюці, погаласує до неба. Дощику, накрапайчику, накрапай, накрапай. Колись би тут могло розміститися ціле князівство, а зараз це все одне трудове чабансько-хліборобське господарство. І керують ним такі, як Віталієва мати, депутатка і голова робіткому.
та вічно заклопотані керуючи відділками. Та гроза їхній – директор радгоспу Пахом Хрисантович. Сухарюватий, хворий на виразку шлунка чоловічок, що і вдень сидить у своєму кабінеті при світлі лампи, як Діоген у бочці, бо вікна йому з надвору затуляє зеленими лапами листатий веселий виноград. На стіні в директора карта радгоспних земель, що витягнулись чоботом на десятки кілометрів від моря в глибину материка. І коли Пахом Хрисантович показує приїжджому цей чобіт на карті, то не забуває додати: «Бачите, ми формою, як Італія». Італія не Італія, а простір такий, що співати хочеться, і пісня сама собою схоплюється над десятикласницьким грузовиком. Співають усі, за винятком Ліни Яцуби, дочки майора-відставника, яка в їхній школі не так давно і чи не знає ще всіх їхніх пісень, чи, може, в неї якась незлагода вдома, бо під очима у Ліни аж синьо, наче плакала вночі. Коли Ліна не в дусі, її краще не чіпати. Хай сидить собі ото відлюдком в самім кутку кузова та споглядає степ. Зате дзвінкоголоса Тоня Горпищенко від заливистого співу аж розблищалась своїми горіхово-карими, так і грає, пострілює ними, по хлопцях не помічає, здається, тільки сусіда свого, Віталика Рясного, хоч вони й сидять обоє на одному колесі. Відтиснувши хлопця, Тоня вільно вмостилася поряд із ним, а помічати не помічає. А Віталик цей вартий більшої уваги. Дарма, що то ніяково щулиться біля Тоні та ховає розгублену усмішечку в долоню. Вартий вже хоча б тому, що не раз витягував Тоню з-за вуха по фізиці та математиці. Навдивовижу тямковитий хлопець, і вчиться добре, і руки має просто золоті. Для домогосподарок свого кутка він в техніці авторитет найвищий. Полагодити – примус, керогаз, замінити розетку. Біжи, гукає Віталика Рясного. Треба комусь напнути антенну над хатою, заглянути в радіоприймач. Знову ж кличуть свого покладистого механіка. І він іде на цей промисел безвідмовно, працюватиме до ночі, поки не зробить що слід. Подобається йому копатися в усьому та вигадувати різні штуковини. А дома, там у нього, просто чудеса. Цієї весни він сконструював у себе якусь особливу телевізійну антену, таку, що ловила, що йому заманеться. З усього кутка стали бігати до Віталика, дивитися на те диво, на ті випадкові блукаючі зображення, що то одне, то друге раптом промайне по екрану. Невідомо звідки й взявшись. Той каже грецьке, той італійське, а той півжартома висловлює догадку, що це може з Марса. Так було, аж поки не дізнався про це товариш Яцуба, відставник. «Ти, мілейший, лови, та знай що?» – якось насварився він на Віталія. Хлопцеві промовчати, а він відгризнувся. «Ви мені не указ». «А хто ж тобі указ? Ти, чого доброго, станеш весь світ ловити?» «Якщо вдасться, ловитиму». «А дозвіл? Хто дав тобі на це право, мілейший?» «А хто дав вам право
чіплятись до мене? Не тобі питати мене, молокосос. Я по праву старшого з тобою говорю. І настійливо раджу, поверни антену куди слід. Віталій тримався вперто, але кінчилося тим, що майор кудись подзвонив, кудись написав і таки домігся того, що хлопець мусив переробити антену і направити її на свій обласний телецентр. «Оце наспівались, мілейший», – підморгує до Віталія Грицько Штереверя. Вкублившись між дівчатами, і всіх розсмішило це його мілейший, бо знають, в чий город камінець. Одна Ліна, ображена за батька, глянула на Штереверю гостро, серйозно. «Хочеш, щоб я встала? Зупиню машину і зійду». І сміх ту ж мить припинився. А Тоня, щоб загасити інцидент, вигукнула буйно: «Гляньте, відьма наша нас доганяє». Відьма в її устах – це ота пузата цистерна-молоковоз, що від самої центральної кушпелить услід грузовикові, далеко блищить з куряви написом «Молоко», хоч зараз вона везе звичайнісіньку воду. В повітрі вже багато чайок, що мчать мовби навперегінки з грузовиком. Великі, сліпучо білі, вони летять гінко, розмашисто, поспішають невідхильно у степ на роботу. «Ось вони, наші трудівниці», – каже Алла Ратушна, задерши в небо своє маленьке, властовинні личко. «Я читала, що в якомусь місті стоїть пам'ятник чайці». «Чайкам? Пам'ятник?» – недовірливо витріщається Штереверя. «За що така честь?» «За те, що врятували людям поля від нашестя сарани. Хіба за це не варто?» Дедалі більше чайок. Видовище вражаюче, мальовниче, безмежжя хлібів, а над ними безліч білих крил у польоті. Михтять, віражують, на льоту хапають, здзьобують кузьку з колосків. А грузовик їм, мабуть, здається суденцем. Так і шугають над ним крилатобілі чорноголові красуні. «Знаєте, як вони звуться?» – вихоплюється Марійка Ситник, жвава, кирпатенька. «Середземноморські». «Невже вони аж звідти?» Тоня, чи не вперше за дорогу, обертається до Віталика. Хлопець відповів глухо: «Вони і в нас на Смаленому гніздяться». При згадці про Смалений весь гурт хлопців і дівчат сміхом звертає погляди на Кузьму, свого атлетичного складу однокласника. Ось кому Смалений в помку. Ось хто до нових віників його пам'ятатиме. Острів Смалений, найближчий із цілого архіпелагу островів, що належить державному заповіднику, вони відвідали ще пуцвірінками-п'ятикласниками під час однієї з екскурсій, що їх любить організовувати незмінний їхній біолог Василь Карпович, який і зараз їде з ними, тільки сидить не в кузові, а поруч з водієм, у кабіні. А тоді він пішки походом повів їх на Смалений, який зветься так тому, що колись там баклани жили, влаштовували свої пташині ярмарки, і коли сідали, то стільки їх було, що острів ставав від них справді як Смалений. Під час їхньої екскурсії бакланів на Смаленому вже не було. Зате чайок та крячків не злічити,
Вони там гніздились величезними колоніями. Коли Баркас з юними екскурсантами причалив до острова, і вони висипали в його зарості, то ціла хмара, біла, криклива, знялась над головою, сонця не стало видно за птаством, що не переставало літати і кричати весь час, доки дітвора перебувала на острові. Крім чайок, були там качки-крохалі, і качка сіра, і велика красива пеганка, і морські голуби. Ідеш, а на землі ніде ногою ступити. Гнізда, яйця, голенькі пташата плутаються в траві, одні вже вбираються в пух, а ті лише вилуплюються, пробиваються дзьобиками з шкаралупки до цього світу, щоб знятись і полетіти над ним, подивитись, який він є. Екскурсія їхня тоді розбрелася по острову, а там лобода татарська вище тебе. Віталій, найменший в класі, почував себе в ній, як у лісі, продирався крізь щавель кінський, крізь бур'яни всякі. В небі сердита, криклива хмара птахів, а під ногами шурх та шурх гадюки. Оцей Кузьма, що зараз сидить та регоче, як дорослий дядько, тоді був ненароком наступив на гадюку, і вона вжалила його в ногу. Ох, як він галасував! Василь Карпович, прилігши, сам висмоктав з нього отруту, а за вчителем і Тоня припала. Висмоктувала та сплювувала вбік, і всіх вразило, що вона не боїться. І в школі про це потім в стінгазеті писали, а вона тільки знизувала плечем. Пхи, що тут такого? В мене батько чабан, він мене навчив. І хоч Кузьма після того таки перехворів, температуру йому нагнало, і нога була як колода. Але, бач, вижив, і тепер видно, що той укус на здоров'я пішов йому. Вигнався, плечима ширший за вчителя. «Красную Москву, Кузьмо, хоч би Тоні подарував», – жартує Марійка Ситник, «за невідкладну допомогу в будяках». «Від нього діждешся», – нахмурюється вдавано Тоня, хоч очі налиті сміхом, боїться навіть у кіно зводити. «Ай, поведу». «Та ще чи піду? Спершу вуса заведи, а то й пуху нема». «Ід шоса. Недаром кажуть, що в кожній жінці 3 каплі гадючої крові є». «А скільки в тобі зосталось?» «Ох, як ти тоді репетував, аж ніздрі зеленіли, аж пуп вилазив». На повороті їх силою інерції звалює вкупу, падають одне на одного, вищать, лящать, а Віталієві хочеться, щоб ще більше було таких виражів, щоб дорога їхня не кінчалася, щоб Тоня частіше отак падала на нього гарячим тугим своїм тілом. Та ось машина зупиняється серед хлібів, і всі учасники експедиції висипають з кузова, летять на землю порізані гумові скати, і Василь Карпович, сивовусий бадьорий, гукає весело. «Ану, розбирайте їх, оці ваші колеса фортуни». І Віталик хапає саме те, на якому вони сиділи разом з Тонею. Хапає і хомутом надіває на шию через плече. Колесо приємно пахне гарячою гумою та пилом тих невідомих доріг, по яких воно прокотилось, а пшениці, що стоять від обрію до обрію, теж пахнуть, аж п'янять і створюють якийсь урочистий настрій. Колосся зблизька величезне, воно саме наливається,
а по колосках блищать всюди темно-коричневі гудзики занімилих кузьок, що їх чайки, в'ючись, схоплюють просто з колоса. Василь Карпович розпоряджається, що робити, кому куди йти, а Віталія і Тоню, може тому, що вони стояли поруч в цю мить, він посилає разом. Несіть і несіть он туди межівником, там поставите. Тоня, підхопивши бідони з водою, подалася попереду. А Віталій із своїм скатом за нею. Він так і несе його, перекинувши через плече, мов рятівне коло. Але й коло це не рятує хлопця від того хвилювання, що збурило його, як тільки вони віддалилися від шляху і залишились удвох. Доки сидів з Тонею в кузові, почував себе так, ніби на одній парті з нею сидить. А зараз і слова не знаходить, а власна ніяковість сковує його, і гаряча кров раз у раз бурхає в обличчя. Тоні ж, як ніде нічого, подалася й подалася попереду. Тоня крутить головою, роззирається, русяве волосся блищить на сонці, воно зібране в жмуток. Піднялося кінським хвостом, що, непокірно вигнувшись на потилиці, робить Тоню зараз чимось схожою на римського воїна. Було їй уже за той модний передчасний хвіст, критикували на шкільних комсомольських зборах, але до неї якось і критика не липне. Вона й після того весела, безжурна, здається, тільки й жде атестата зрілості, щоб уже ні від кого не залежати і вільно крутити собі зачіски, які захоче. А межівникові їхньому й краю нема. Кудись він побіг аж за виднокрай, і тільки колосся хилиться звідти і звідси. Та польова вика синіє, березка плутається під ногами, та червоно росяно палає горошок. Нарешті вона зупиняється, ставить бідон і озирається навкруги. Висока могила-курган здіймається неподалік серед розриву хлібів, оборана, неторкана, в сивих полинах. Ніде нікого, тільки грузовик та цистерна визирають над пшенцями хто знайде, та віддалені голоси долинають, десь, наче аж за обрієм, перегукуються хлопці. Небо чисте, тільки на виднокрузі ледь помітно проступають непорушні білі хмари оболоки. Недовге їхнє життя. Як непомітно з'явились, так непомітно і зникнуть, розтануть до полудня. А зараз ще біліють, мов вітрила далеких фрегатів, обступають по видноколу цих двох, що на межівнику, чарують зір своїм вітрильним повногруддям. «Ну, клади ж», – першою схаменулася Тоня. «Скидай того хомута». Це вона про його колесо, з яким він так і стовбичить перед нею, ніби забув, для чого його сюди волік. Віталій стоїть похнюплений. Йому стає жарко, якось аж млосно під її поглядом, наче це перед ним не Тоня, а якась незнайома дівчина, що розглядає його майже критично. Мов би її очима він глянув цієї миті на себе і побачив постать свою незавидну. І як вуха горять, а це дурацьке колесо, він почуває, робить його ще меншим. Йому здається, що Тоня блискає з-під чорних брів на нього, аж наче з погордою. Її, зіркооку, мов би дивує, що це за хлоп'я перед нею залізло у колесо і стоїть ні в сих, ні в тих. Там, де мусив би стояти красень, полігонний лейтенант який-небудь, нахнюплено стоїть він,
майже пацан, з віхтиком солом'яної чуприни на голові, з очима буденно сірими, дрібненькими, з обличчям худим та в плямах веснянькуватих, ніби в солонцях. «Отут кладімо», виводячи хлопця з зацепенілості, вказує Тоня місце на межівнику. Віталій, однак, помічає, що й Тоня зараз якась не така, якась сторожка, строгіша. Не посміхається до Віталія так безтурботно, як бувало в школі під час перерви. «Та жвавіш повертайся, не снідав чи що?» Віталій, почуваючи себе недорікуватим і безсловесним, мовчки скидає з себе свою завулканізовану гуму, слухняно кладе колесо в пирій, де вказала Тоня. Потім, нахилившись, ще навіщось поправляє його, ніби це має якесь значення для чайок. Тоня діловито наливає з бідона води, заставляє трохи, щоб і собі напитись, і одразу ж припадає до бідона і п'є нахильці. І поки вона п'є, Віталій невідривно дивиться на неї, на її витягнуту до бідона тонку смагляву шию. П'ючи, Тоня аж залилася, аж за груди потекло, і вона, втративши свою оту сторожкість, щиро, дзвінко засміялась від холодного водяного лоскоту. «Хочеш?» – глянула вона й на Віталія, коли напилась. І, передаючи йому бідон, ненароком чи навмисне, торкнулась рукою його руки. Ледь-ледь торкнулася, а хлопець від того доторку весь спаленів і враз пройнявся якоюсь досі незнаною ніжністю до всього. Пити йому, власне, не хотілося, але він теж став дудлити цю теплу вже воду, набрану сьогодні на центральній з артезіана. А як напився, решту води вилив у гумове кружало. Оце розпластане серед пирію їхнє колесо фортуни. Тепер води в ньому було майже повно. Віднині в спеку з нього питимуть чайки. Обоє стояли над колесом притихлі, ждали, поки вода заспокоїлась, і поволі стало проступати з неї глибоке-глибоке небо. І їхні напівзатемнені, напівосвітлені сонцем нахилені над колесом обличчя. Чайка пролетіла в небі, і її теж було видно у воді. Тільки чи найдуть вони цей наш водопій, Віталику, га? Він прогув якимось ніби не своїм згубленим голосом. Найдуть. Після цього вони ще деякий час дивилися на це розстелене у них під ногами небо, і вже й самі не впізнавали себе в ньому. Були вони і вже ніби й не вони. Крейсер! Крейсер зайшов у затоку. Це хтось гукає з кургана. Там уже на самій вершині зібрався гурт хлопців і дівчат. Вони дивляться кудись у бік моря, а до них інші збігаються звідусіль. Навіть Василь Карпович у своїм білім картузі подерся по крутосхилу кургана до гурту. «Гайда!» – гукнула Тоня і першою шугнула в хліба. Незабаром обоє вони вже були там, серед однокласників. Коли збігти на цю могилу, на саму вершину цього покритого сивим травами глобуса, то звідси видно далеко. Видно, як степ маревіє на південь, а край нього на обрії ракетним сліпучим металом блищить смужка моря, морський лиман. Завжди блищать води лиману, пустинно, лише коли-неколи, найчастіше літніми ранками,
Буває, там з'явиться біле крило рибальського парусника, який потім довго-довго, цілу вічність пропливає по лінії небосхилу. А тепер, замість крила парусника, Тоня й Віталій бачать вдалині, просто посеред затоки, темну непорушну гору якусь. Крейсер? Звідки він взявся? Навіть не схожий був на корабель. Дикою темною скелею стояв серед сліпучості, нездвижно вкарбований в просторінь моря і неба. Ні Віталій, ні Тоня не пригадують, щоб у ці води заходили судна такого типу. Здається, не було цього й раніше. А він ось зайшов і став, як загадка, як сфінкс їхнього далекого миготливого моря. Прийшов ніби для того, щоб розбентежити їхню молоду уяву, привернути до себе спантеличені погляди і цих підлітків-старшокласників, що защурухли на могилі. І аж ген, тих трактористів, що край дороги теж позупинялися в подиві, і чабанів усього радгоспного узбережжя. «Завітав гість», – каже Василь Карпович. Давно такого не було. В 30-ті роки один заходив такий, і після того не було. І що найдивніше, цей зайшов, видно, надовго, став на якір, завмер. Це було просто сенсаційно, щоб військове судно таких розмірів зайшло в тихі неглибокі води їхньої затоки і кинуло якір на видноті в усього степу. Розглядаючи судно, Віталій і Тоня перезиркувалися між собою, обмінювались усмішками, в яких зараз було щось схоже на таємницю, зближуючу, нікому крім них, недоступну. Навіть і ця загадкова поява крейсера була для них ніби не зовсім випадковою. Той крейсер був теж ніби причетний якимось чином до цього їхнього душевного зближення, що так несподівано виникло на межівнику і по-новому освітило їх одне одному. Почуття близькості не минало. Співучий настрій душі мовби увінчувався тепер ще й цим прибуттям морського гостя, його величавим візитом, і їх би не здивувало, якби він зараз всіма своїми гарматами просалютував з тих розливів сонця їхньому настроєві, таємному квітуванню цього нового для них обох почуття. А друзів їхніх цікавило інше. Чи довго він тут стоятиме, Василю Карповичу? І що він робитиме, Василю Карповичу? А який на ньому екіпаж? Крейсер то чи есмінець? Василь Карпович знизував плечима. Про судно, про наміри того судна він знав не більше, ніж його учні. Стояли всі гуртиком, дорізі в очах вглядалися в те морське дивовисько, марно намагаючись розпізнати щонебудь з того, що було приховано від них відстанню. «Може, там і сигналіст стоїть?» – пускався в догадки Кузьма. «Та сигнали на берег передає азбукою Морзе? Але хіба ж його звідси розгледиш?» При згадці про азбуку Морзе вуха одного з хлопців почервоніли. І від однієї дівчини це не приховалось. Вона прикусила губу, щоб не розсміятись. «Ну, друзі, час додому, час», – нагадав Василь Карпович, і, ковзаючись по траві, по сріблястій нехворощі, першим став спускатись з кургана. «Тільки тут під ноги дивіться», – попереджав він своїх вихованців, – «бо тут все може бути. Акт про безпеку
наших полів ще й досі не підписано. Мінери були, різні комісії, а заактувати поки що ніхто не зважився. Тривожна засторога вчителя мимоволі торкнулася душі кожного. Всі одразу помітили, що могила підозріло порита якимись ровами. Рови вже позаростали травою. То, видно, були солдатські окопи та траншеї, бо тут, на цьому кургані, під час війни нібито стояла зенітна батарея. Земля в таких місцях і справді могла таїти в собі міни чи бомби, начинені смертоносною вибухівкою. Полинем поросла могила, вівсюгом та сивою нехворощу. Вітерець обдуває траву, і вона блищить, тече, як вода. І хоч, крім Василя Карповича, ніхто з них війни не зазнав, відома вона їм тільки з переказів та кінофільмів. Але тут раптом почали спадати на думку різні нещасні випадки з радгоспними дітьми, що їх багато калічилося після війни у полях. Згадалось, що один учитель їхньої школи, молодий фронтовик, в перші роки після війни загинув отак у степу, рятуючи школярів, відкидаючи міну від них. Сходячи з могили, ступали обережно. Після вчителевого попередження кожен почував себе так, мов би він справді ступає по іржавих, невибухлих мінах. І тільки опинившись внизу, враз загомоніли, з веселим лементом подалися до шляху. Повертаючись додому, Тоня й Віталій сиділи в кузові нарізно, в протилежних кутках, ніби трохи соромились одне одного, хоч нічого ж між ними наче й не сталося. Товариство не докучало їм, бо знову в кузові стояв регіт, бурхали веселощі, і коли на віражах їх звалювало вкупу, то з тієї купи чулися завзяті хлоп'ячі вигуки. «Тощо! Тощо!» Досить таки безглузді вигуки, як на слух когось стороннього, а для них це улюблене їхньою вчителькою «тощо» було мов пароль, мов заклик до веселощів, бо разом із тим словечком вони мов би чують і виразно розмірений голос своєї Марії Олексіївни, що диктує їм контрольно, чують з її суворих уст і свій жартівливий, самими ж колективно вигаданий текст диктанту. Він її обіймав, пригортав, брав за талію, тощо, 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 скандують вони вже разом, і в кузові знову вибухає регіт. Іншим разом Віталій теж тільки сміявся, а зараз, при грубуватих цих пустощах, йому було ніби аж трохи ніяково. Може, тому, що хлопець ще був повен все тієї ж особливої ніжності, що заполонила його на межівнику. Тоня, оця вертуха, оця смаглявка, це вона була причинницею всього. Вона виповнила його новим, ні з чим не зрівняним почуттям. Дивно було, що разом провчилися стільки років, і Тоня була для нього, як усі, тільки й того, що її доводилося частіше виручати, бо вчилася вона так собі і завжди клянчила, щоб їй підказували. Крім усього іншого, їй ще й просто подобалось одержувати потай записки під час контрольних, чи бути в центрі уваги всього класу, що силкується вирятувати її. Викликана до дошки, Тоня розважала всіх своєю боротьбою з труднощами, героїчним викручуванням, бо хоч їй всі дружно і підказували на мигах, але вона й мигів тих не могла второпати
і тільки витріщалась за спиною вчителя, на люту хапаючи догадки невпопад, аж поки й саму її розбирав сміх. Однолітка з дівчатами класу, вона, проте раніше за них, розквітла, красовито вирівнялась дівочим станом, налилася тугенькими груденятами. І хлопці з класу казали, що вона вже й підгулює, що й вояки, приїжджаючи з полігона, вже нібито накидають на неї оком. Заморочений своїми антенами, сусідськими примусами та технічними журналами, Віталій досі мало такі речі й помічав, а ось тепер враз помітив. Тоня стала для нього понад усе. Як тепер між ними складеться? Чи захоче Тоня із ним дружити? Чи тільки так поманить, полегковажить, та й майне далі? Адже їй одне задоволення – крутити голови хлопцям. Про неї навіть самі дівчата кажуть. Оце ще наш вихор, не знає, на кому й спинитись. Грузовик наближається до центральної. Дощувальні пристрої, що працюють в городній бригаді, женуть в небо височенні водограї. Водяним прохолодним пилом так і війнуло звідти на всіх. Дівчата заухкали, та одразу ж після цього сліпучого дощу довелось висипати з кузова. Приїхали. Тоня зіскочила з машини коло подвір'я старшої сестри, в якої вона квартирує під час занять. А Віталик схопився біля радіовузла, і не міг же він минути його і не зайти до свого найщирішого друга Сашка Литвиненка. В конторі порожньо, саме обідня перерва. Двері в радіорубку відчинені навстіж. Але Сашка нема, тільки навушники його лежать на столі та інструментів, кинутих купа. Знак того, що й господар десь поблизу. Голос Сашка чистий, контральтовий, чути десь аж із кімнати бухгалтерії. Видно, він там жартує з дівчатами. А тут тільки й ластів'ята цівкають у гнізді, приліпленому в кутку під самою стелею. Це ж додуматись треба приліпити його отам до жмутка проводів, серед мальованого виноградного листя обоїв. Не боячись ні апаратури, ні людини, ластівки так і змигують білогрудо через вікно, влітають та вилітають, джик-джик. Сівшись на Сашковому місці, Віталик з нічев'я вивчає будову гнізда. Ластівки завжди дивують його своїм інженерним умінням. Тож треба зуміти так зробити, щоб гніздо не відліпилось від жмуття проводів, не впало. Над засохлим мулом, що його нібито ластівки своєю слиною цементують, ще й кінську волосінь, як антену, наплутано. Тією волосінню ластівка малят своїх прив'язує, щоб не повипадали з гнізда. Така розумна мати! Від ластів'ячого гнізда Віталіїв погляд перехоплюється, в який уже раз, на грамоти та дипломи, порозвішувані на стінах. Ці дипломи в різний час присуджено Сашкові за перемоги та змагання, радіолюбителів-короткохвильовиків. Одержати їх було тріумфом не лише до господаря, а й для Віталія теж, бо відтоді, як Сашко Литвиненко, закінчивши школу, став працювати ось тут радистом на радгоспному радіовузлі, ця радіорубка стала для Віталія його другою домівкою. І все, зв'язане з нею, він бере до серця як своє.
Скільки вечорів вони тут протовклися удвох із Сашком, лагодячи приймачі та студіюючи статті в технічних журналах. Скільки разів, посхилявшись лобами, до пізньої ночі розбирали за цим столом різні схеми та вишукували рішення завдань, що їх одержує Сашко як заочник. Серед дипломів увагу привертають кілька незвичних, одержаних Сашком із країн народної демократії. Земна куля, оповита стрічкою з написом «Авіо», грамота у вигляді напівскрученого папірусу з червоною сургочевою печаткою. Ця надійшла з Варшави. Сашко й туди досяг. Одне лихо. На милицях стрибає Сашко. Міною його покалічило ще хлопчаком, тоді, коли той фронтовик-учитель загинув. Ногу порвало. Зостався на все життя скаліченим. Але ж характер. Інший в такому стані зіскнів би, став би нудьгарем, песимістом чорним. А Сашко ніскільки не піддався. З усіх своїх друзів Віталій не знає людини більш життєрадісної, людини такої чистої і світлої душі. До милиць своїх Сашко ставиться насмішкувато, з якимось веселим презирством. Ось і зараз, влетівши в радіорубку, він з порога шпурляє обидві милиці аж у куток, наче хоче закинути їх на край світу. Вхопившись однією рукою за спинку стільця, він другою радісно б'є Віталика по плечі. «Здоров!» «Здоров!» «Майоре, зборов?» «Трошки не доборов!» І при цьому для випробу сили міцний потиск рук. Від Сашкового потиску у Віталія аж пальці злипаються, бо, літаючи на своїх милицях, Сашко так натренував м'язи рук, що вони в нього, як у спортсмена. Віталик, правда, теж не якийсь там білоручка. І у відповідь він теж щосили здавлює Сашкову п'ятірню, градиста аж подив бере. «О, ти сьогодні моцний!» Сідаючись, Сашко за звичкою стріпує пасмом м'якого хвилястого чуба. Якось він вміє отак красиво, артистично стріпувати цим чубом. Відкидає свою хвилю назад легким хвацьким помахом голови. Обличчя тонковиде, очі сині, веселі, гарячі, так і зблискують. За час їхнього товаришування Віталій, наче вперше, сьогодні помічає в другові оцю його вроду. Вперше майнула думка, що хлопець такої синьоокості мусить подобатися дівчатам. «Чув новину?» «Ти про крейсер?» Сашко одягає навушники. «Ще б не чути. Всіх тут сколотила його поява. Я пробував навіть зв'язатися з ним. Не відповідає». В навушниках Сашко стає одразу серйозним, офіційним, зосередженим. Вже він тепер увесь там, в ефірі. «Ні, нема», – каже він через деякий час. І Віталій догадується, що це він знову пробував ловити радіорубку крейсера. Після цього Сашко одразу ж кидається стрімголов у свою стихію. Викладає другові все, що він думає про ідею космічного ретранслятора. Чиюсь статтю про це він щойно вичитав у журналі. Запальність Сашкова росте і росте. Він уже замість Віталія, наче бачить перед собою автора статті, жарко полемізує, ловить його на чомусь, висміює. А Віталій тим часом думає: «На що ти мені все це говориш?
Нащо мені твій ретранслятор, і та стаття, і вся ця музика, коли є на світі Тоня? І ми сьогодні з нею стояли в степу серед колосків над гумовим колесом і бачили себе в ньому, бачили разом себе в глибокому небі. «Ти не слухаєш мене?» – здивувався Сашко. «Тобі це не цікаво? Ну, марш звідси. Не можу терпіти людей, що з ідіотською усмішкою пасуть ластів'ят, в той час, коли йдеться про такі речі». «Невже я посміхався?» – дивується Віталик. «Вибач». І посміхається знов. Після того, як домовлено йти разом увечері в кіно, після того, як добутий Сашком із шухляди свіжий номер журналу «Радіо» уже в руках у Віталія, і помахом олівця обкреслено статтю, яку неодмінно треба прочитати. Після цього бувайте здорові, громадянине. Я вам не громадянин. А хто? Я нач Загод Скотт. І під цим нач Загод Скотт знову ж таки треба розуміти не справжнього заготовача, а відставника Яцубу, що в баталії з Віталиковою антеною вийшов поки що переможцем. Крокує додому Віталик. Іде, щаслива усмішка блукає на хлоп'ячих устах. В ліричній своїй задумі хлопець торкає рукою пухнате віття туйки, гладить ніздрюватий гарячий камінь за горош, поки рука черкнула і кам'яну скіфську бабу, що стоїть біля двору старої Дорошенчихи, припасована замість стовпчика для хвіртки. Наткнувшись на неї, Віталій аж сахнувся, дивився на камінну бабу так, наче не бачив її 1000 разів раніше. Сивий, з'їдений часом камінь, груба робота, сліди стертої віковими вітрами посмішки. Століттями десь на кургані в степу стояла, ідолом скіфським чи половецьким, а тепер ледь збереглись сліди якогось мережева на кам'яному вбранні. Звичайним стовпчиком стоїть, для хвіртки припасована. Хтось придумав, закопав біля двору, і тепер навіть вночі, якщо п'яний, йдучи з чайної, наткнеться на цей прикметний стовпчик, то одразу визначить свої координати. «Віталику!» В глибині двору, на східцях веранди, сидить і сама чабаниха Дорошенчиха. Вона теж ніби з каменю тесана. Цілі години сидить так, плечима до степу, очима до моря, виглядає сина, що десь у далекому плаванні. Мовчить скіфська, загадково усміхнена, у своїй кам'яній мережаній одежі. Мовчить цілими днями й ця, в суворому смуткові, в старечій непорушності вічного свого виглядання. А як він не прибуде, то, здається, вона й окаменіє, і буде тоді в парі з ківською німувати біля цих воріт, сина й тоді ждучи. Охайна, прибрана, в білій чистій хустинці, сидить, жде. І підійди лишень, сину, сюди. А коли хлопець підходить до неї, стара запитує, чи бачив він те судно, що в лимані стоїть, та що чув про нього, і, дізнавшись, що хлопець на власні очі бачив його, стала з незвичайною жвавістю допитувати, яке ж з собою те судно, чи біле воно, та чи з високими щоглами, чи таке, тобто, як те океанське, фотографія якого висить у неї в хаті і яке водить її син. Для неї
не було б, здається, несподіванкою, якби це саме він, син її, капітан Дорошенко, прибув із далеких плавань додому, прибув би аж сюди та кинув якір на видноті у рідного степу і поблизу материної домівки. Хлопець, однак, змушений розчарувати стару. Не біле воно і не з високими щоглами. Сива залізна гора меревіє серед моря, бойове судно, на якому в біноклі, певне, можна було б помітити і жерла гармат. Увечері Сашко і Віталій поспішають у кіно. Сашко навіть не підозріває, як друг його ждав цього вечора, бо не мав же сумніву Віталій, що Тоня неодмінно прибіжить на картину, адже вона бігає на всі фільми підряд, гарний він чи поганий. По дорозі до них приєднуються ще кілька хлопців, і вони йдуть до клубу цілою ватагою. Сашко розмашисто скакає між ними на своїх милицях, весело критикує назву фільму. Ще подивимось одну любов. Любов у вересні. Любов у березні. Це вже було. Вже я бачив не менше, як 1001 любов. Всі сміються, і сам він теж. Глянеш збоку, йому ніби аж розвага скакати на отих милицях. Так звично, розгонисто кидає він себе вперед, метляючи своїм буйним чубом. Були вони вже біля клубу, коли Віталик, враз на подив хлопців, круто змінив курс, рвонув убік. «Ти куди? Ідіть без мене. Громадянине, ідіть!» І, спаленівши, кинувся від них у парк в гущавінь. Хлопці не встигли й спитати, який його гець укусив. А гець той був тут, поблизу. Хлопці, здається, не помітили. А Віталій вмить узрів серед натовпу саме ту особу, яку узріти хотів. Аж упекло Віталика, аж памороки йому забило від того, що він бачив. Тонька стояла біля клубу, стояла в колі сержантів з полігона і хихи та реготи з ними справляла. І гадки не мала про якогось там Віталика. Вихизовувалась безтурботно перед сержантами, а вони перед нею козирились на фабрині, як до параду. Браві такі, що куди там Віталієві з ними тягатись. Він одразу відчув своє жалюгіддя, готовий був крізь землю провалитись, побачивши, що він зайвий. В парку безлюдно, увесь парк ще нагрітий після спековитого дня. Млостиво, гаряче духмяно дихає тамариск. Туя дурманить своїм запахом, аж голова чуманіє. Тунелями протяглися Туєва алея, Ялівцева алея, що зосталися ще від давнього планування. Високий пірамідальний дуб, а внизу навколо нього поясом знову туя, покручена, м'язиста, в її тропічно-густих кущах дітвора любить бавитись вечорами. І Віталик ще недавно тут гасав, грали у ховачка або залізуть було в кущі і ревуть тарзанами, намагаючись перекричати гучномовець, що день і ніч реве біля чайної. А за ними ганявся директор. Він дуже пильнує цей парк. Ось сафора, диковинне південне дерево, що квітує у липні білим та запахущим квітом. Зовні сафора трохи схожа на акацію, тільки молодою гілки її навмисне покрутять та пов'яжуть, і вона росте тоді, як плакуча. А плоди сафори, ягідки соковиті, ними можна чистити взуття, блищить після них, мов наведене лаком. Ось чого ще, певне, тільки не знають ті форсисті сержанти з полігона,
що забирають з робкоопу весь гуталін. Як зацькований, блукав Віталій по закутках парку, місця собі не знаходив. Котрий же з тих сержантів його суперник? Котрому з них вона злодійкувато щасливо потискатиме руку в темряві кінозалу? Той не той, і той ніби не той. Мабуть, отой циганькуватий, що газиком до робкоопу щотижня підскакує, якраз за гуталіном. Весь гуталін перебрав. Навіть біля клубу він стоїть, а тоді шасть за кущ, витягне сукнину з задньої кишені і вже наярює свої хромові. А тоді, озирнувшись, ще й присадить халявку, щоб гармошкою була. Але ж тонька зрадниця, вітровійка, як вона могла так легко змінити паруси? Якби знав, сьогодні б кроку за нею не ступив по тому межівнику. А то сама присіла на колесі біля нього, бісики очима пускала, а він уже й розтанув. Вдома Віталика ніхто не зустрів. Матері ще не було з роботи. Позаглядав у кастрюлі, перехопив всього того і присів до приймача, поринув у звуковий хаос ефіру. Музика, позивні, лемент мов, джази, меси, церковні відправи. Живе планета своїм життям, веселиться, молиться, і немає ніякого діла до того, що діється у якогось там Віталія на душі. Що людству до Віталикових переживань, що йому до цієї маленької мікроскопічної драми, що розігрується десь у вівчарському степовому радгоспі. Тоня зараз у клубі, сидить у темряві між своїми сержантами. Віталій до болю виразно уявляє Тоню, як пашить її обличчя, як збуджено блищать у пітьмі її очі, як дихає вона розбентежено. Якось ще в 7 класі були вони разом на дитячому сеансі в кіно. І тоді Віталієві випало сидіти поруч із Тонею. Коли загасили світло, вона сиділа незвично притихла і, здається, не дихала. А тоді вже, коли фільм ішов, нахилилась до Віталика і в темряві раптом хап його за руку. Жаром його так і обсипало, і фільму вже не бачив, і не чув нічого. І після того ніколи більше не сідали поряд у кіно і ні разу не згадували того схожого на сновидіння випадку, хоч десь ніби в підсвідомості ця їхня тайна між ними жила, залишалась. Ніби забули про неї, відійшли від того дитячого, але все ж тайна існувала. І, може, якраз відтоді щось і жевріло в душі, щоб аж сьогодні так блискавично спалахнути під час поїздки в степ на тому розрізаному колесі фортуни. Уявляючи Тоню в клубній тисняві, Тоню, що аж росте від щастя, вбираючи обома вухами гарячі нашіптування сержантів, Віталій і не підозрював, що зараз сидять у клубі сержанти з досить таки кислими мінами, бо те місце, де мусила б сидіти між ними Тоня, безнадійно гуляє. А Тоня в цей час уже була вдома, і погляд дівчини був звернений через Чабанишине подвір'я на вікна якраз Віталикової хати. Потім уже і світло у вікнах погасло, а Тоня сидить, мов ота Чабаниха, Дорошенкова мати, що й досі маячить на порозі ганку, тьмаво освітлена щербатим місяцем. Пізно вже, а Чабаниха сидить, чатує. Завжди їй отак не спиться, коли наближається час приїзду сина у відпустку. До пізньої ночі не зайде баба в хату, бо в хаті їй увесь час щось цокає,
наче ходики відбивають час, хоч ходиків у хаті й нема. Цокає й цокає десь, а не найду де, інколи скаржиться вона Тоні. Яку ж любов треба мати до сина, щоб отак сидіти день при дні, ночами зорі лічити та все виглядати? Мабуть, уже 100 літ цій чабанисі, така вона стара, і про неї, про живу, вже склались в радгоспі легенди. Десь вона з того неймовірно далекого для Тоні світу, де степи були ще в суціль дикими, і чабани жили в землянках, що в них замість вікон шибки були з овечого міхура. А посеред степів стояв палац білоколонний, навколо парк, а в парку басейн для панського купання. Коли влітку приїздили з міста у степ паничі, тоді вони, розгулявшись, наливали ці басейни не водою, а справжнісіньким вином, начавленим з винограду, і вночі отак при місяці зганяли дівчат-покоївок купатися в тих басейнах. Голі, мов русалки, дівчата з п'яним вереском купалися у вині, а паничі вудили їх вудками, для принади ж чіпляли царські троячки та червінці. Було таке правило, що дівчина мусить зняти з залізного крючка гроші губами. Тоді той червінець чи троячка уже належить їй, і дівчата, захмелівши, відчайдушно йшли на принади. П'яний гамір та зойкіт бурхав у парку цілісіньку ніч, не давав спати сторожам, було весело п'яним слиногубим вудкарям під червіньковими таврійськими зорями. Але степові нещасні русалки вибирали з тієї купелі заюшені кров'ю, з порваними закривавленими губами. Була нібито серед них і домаха молода, оця чабаниха. Досі, як придивитися вдень, можна помітити рубчик у баби на губі. Ще суворішого вигляду надає він її вилицюватому, смаглявому, уже ж чорному обличчю. Ото звідти вона, де людей вудками вудили, де на залізні гачки хапали закривавлену дівочу вроду та молодість. Пішли мої літа, як вітри круг світу, часом зітхне стара, при нагоді розповівши Тоні щось із тієї давньої давнини. А як підуть мої літа, думає Тоня, вперше в житті сповнена такого душевного сум'яття, розмучена, внутрішньо розпалена всім тим, що сьогодні сталося. Як житиму я? Чи буду щаслива? Тоня думає про старшу свою сестру, в якої вона тут живе. Клава вийшла за демобілізованого шофера, з яким тепер то б'ються, то миряться по тричі на день, нерідко втягуючи й Тоню в свої родинні бучі. Невже і їй попадеться такий грубіян бруднолайко, хоч поки не п'є, симпатяга чоловік, душа на розхрист? Спадає на думку Тоні трохи таємнича, туманна історія взаємин голови робіткому Лукії та капітана Дорошенка. Про них ходять чутки, що в молодості щось між ними було, але чи війна, чи інше щось стало на перепоні. Так і не зійшлися, так і носять свою любов поокремо. Раз злетіла в піднебесся життєва їхня пісня, та й зосталась там бреніти на все життя. Ну а де ж він, її Віталик? Чому він не прийшов у кіно? Знову віддав перевагу своїм приймачам, гвинтикам та шурупам, над якими він вічно сидить. А вона ж його так ждала, жартувала, сміялася до сержантів, хоч всередині все горіло, ждала тільки його. Не до фільму було їй,
Все стало немилим, коли він не з'явився, і досі не знає, що з ним таке. Невже те, що без слів між ними промовлялося в степу і в дорозі, і що так багато сказало серцю, невже це тільки вигадала її власна гаряча уява? Зовсім зненацька захопило сьогодні Тоню нове оце почуття. Гаряче сколихнуло душу. Ні, це не назвеш грою в кохання, ще одним хвилинним захопленням, легковажною дівчачою вимрійкою. Це справді для неї щось нове, досі незвідане, таке, що може весь світ враз тобі сяйвом осяяти, або ж болем шматувати, палити душу, як зараз. І якщо їй хочеться, щоб швидше настав новий день, то це тільки для того, щоб зустріти, побачити Віталика, його солом'яний чубчик, за який його так і кортить смикнути. А наступний день починається для них знову працею. Тільки цього разу їхній клас працює на шкільному винограднику. Підв'язують виноградні кущі. Листатий чауш, або волове око, як його в них звуть, буйно розрісся цієї весни. Зав'язь на ньому багата, віщує добрі кетяги, великі грона, а зараз від них ще тільки бубки дрібні, зелені. Це ще тільки буде, що їхні виногради туго налються соком, посивіють пилком, туманом візьмуться, і гнутимуть налиті грона весь кущ донесу, і з-под між листя вилізуть, лиснітимуть тьмаво на сонці. А зараз поки що пуп'яночки і весь майбутній кетяг, ніжна гілочка, і на розгалуженнях від неї зелені кульки, як схема формули складної молекули. Треба торкатися цієї зав'язі обережно, щоб не обламати. Старшокласники, хлопці і дівчата, розбрелись, позникали в зелених виноградних хащах. І, звісно, це ж була чистісінька випадковість, що Тоня з Віталиком женуть один рядок. Дівчина сама якось опинилася в цьому рядку в останню мить. Після вчорашнього вони ніби сердились одне на одного і працювали мовчки. Хлопець підіймав кущ з усім його листям, з усіма тими зеленими бубками, що налються згодом соком і стануть повними гронами. А Тоня підв'язувала той кущ зверху шпагатиною. Руки в неї повні, смагляві, тугі. І грона груденят крізь листя виноградне так уже по-дівочому прудко до нього випинаються. Смаглі губи і в нього, і в неї. Жарко. І враз дівчина усміхнулась йому якось особливо, незвичайно. «Чого тебе вчора в кіно не було?» «А я був коло кіно. Чому ж я тебе не бачила?» «А я тебе бачив, як із сержантами викаблучувалась». «Я в кіно не пішла». «Чого?» «А так, перехотілось. В останню мить передумала». Це багато чого йому сказало. І вона бачила, яку радість цим словом принесла йому, як він ожив, посвітлішав одразу. Тоня вже й кущ підв'язала до бетонного стовпчика, а не рухалась далі з місця. Зорила крізь кущ на Віталія так, ніби шкодувала, що вони розділені кущем. «Признайся, Віталику, то ти мені писав листа?» «Якого листа?» «Азбукою Морзе». «Я тобі ще й ієрогліфами напишу». Вона засміялась, і рука її, ніби ненароком, як учора біля бідона,
торкнулась його пальців між листям куща. Руки їхні зблизились між листям, злилися в нервово гарячому потискові і стискалися все міцніше. Жарко, паморочливо йому стало, а очі її, напливаючи, сяяли вже близько, ошаліло, волого. І хоч хлопець перед нею і стовбичив незавидний, худий, вихруватий, і обличчя мав обвітрене, худе й в плямах, схожих на солонці, і хоч губи його теж були сухі і шорсткі, проте вона враз вхопила його, притиснула до себе і припала до тих губів. Потім сама і відштовхнула його, зшаленіло озирнулася по винограднику. Чи ніхто ж нас не бачив? І, залита шарким рум'янцем, перемайнула до іншого куща, вхопила той кущ і не знала, що з ним робити, крутила, вертіла в руках. І Віталій аж на силу догадався, що його треба підв'язувати. І вони мовчки, невміло щасливо, взялися знов працювати, брали в обійми, підв'язували той кущ, чаушу винограду, що, розбуявшись, ласкаво шелестів до них листям та вився пагінням. Розділ 3. Червона торпеда. Неподалік Горпищенкової кошари, на сув'язі звивистих степових доріг, стоїть чабанський колодязь. Здалеку червоніє на ньому цебро дивної конічної форми. Яскраво червона цятка, жарина якась серед безбарвності, серед величавої одноманітності степових просторів. Після кожної війни цей колодязь чистять. Збираються чабани, обв'язуються вірьовками, стаючи схожими на затягнутих в лямки парашутистів, і по черзі спускаються у вогку колодязну глибінь, щоб вибирати звідти різну нечисть, мул, залізяча. Цілу купу, чорну, смердючу, навикидають, налють осторонь від колодязя. Після Першої війни витягували з колодязя одне залізяче, після Другої – інше, а після Третьої – та хай вона щезне, думає Горпищенко-Чабан, працюючи біля колодязя. Хай краще ніхто її не побачить, бо після неї, мабуть, і чистити було б нічого, всі колодязі в світі повигоряли б. З самого рання трудяться вони удвох з Корнієм, замінюють трос, що його вдалося нарешті видобути в директора. Примуцьовують до нього оте своє незвичайне, червоне як жар, цебро, зроблене з оболонки морської торпеди. Далеко видніє воно в степ, квіткою жевріє, мимоволі зупиняючи на собі око подорожнього. І коли на центральній розказують якомусь новому чоловікові, як знайти степову кошару знатного чабана Горпищенка, то кажуть: отам, де колодязь з червоною торпедою. Ціле літо лється з цієї торпеди вода у ринву, і чабани п'ють із цієї торпеди, ще й проїжджий який-небудь, чи то буде механік з автолітучки, чи агроном, чи зоотехнік, що роз'їжджає по степу своєю бідаркою. Буває, спеціально заверне сюди, зробить гак, щоб напитись. Бо вода тут справді смачна, солодка, не відгонить, як в інших степових колодязях, тухлими яйцями, у спеку її просто не відіп'єшся. Протягом дня смаглі вуста, чоловічі й жіночі, припадають до цієї торпеди. Важке цебро на сталевому тросі раз у раз опускається в тіняву, прохолодну глибину колодязя, черпає й черпає з нього свіжу джерельну воду.
І чим більше її вичерпують, тим вона, здається, ще чистішою і холоднішою стає, аж зуби від неї ломить. А Чабан Горпищенко тільки радіє в душі, дивлячись, як люди смакують його водою, бо її ніскільки не меншає від того, що її все літо беруть і беруть. Після останньої війни він таки попогрів тут шуба, чистячи колодязь, дошукуючись замуленого джерельця, аж поки дошукався, дав йому волю. Тільки від воєнного бруду вичистив, як пішли чорні бурі. Довелось ще чистити і після них, бо вони йдуть такі тут, що тисячі тонн пилюки в повітрі висить, ставки замулює, посадки замітає до самих вершечків, а з хат, буває, дахи зриває, летять, як аероплани. Намете, нагорне і в колодязь, не один день потім мине, доки цебро за цебром витягаєш, вибереш весь той намул, і знову піде вода, як сльоза. Ніхто достеменно не знає, хто цей колодязь копав. У спадок від батьків, від дідів дістався він теперішнім чабанам. Тільки з переказів глухий гомін доходить, що копали цей колодязь колись чумаки, чиї дороги пролягали в цих сивих степах. І коли молодий Горпищенко-льотчик запитує батька, хто цей, тату, колодязь копав, то старий, не вагаючись, відповідає: чумаки, сину, чумаки, пращури твої. Льотчикові аж дивно чути, що пращури його були чумаками, хоч він знає про це ще змалку. Ті вусаті, кругло стрижені люди в полотняній, виквацюваній дьогтем проти чуми сорочці, що рік у рік ходили крізь ці сліпучі степи з своїми круторогими, були для льотчика десь у глибинах минувшини, губились для нього в такій часовій та історичній далечі. Ну, як античні які-небудь Гомери та Демокріти. Але ще важче, мабуть, було б уявити самим чумакам, що котрийсь із їхніх нащадків стане крилатим, літатиме в повітрі, стрибатиме вночі з парашутом, з таких висот, де лютує мороз, в той час, як земля дихає теплом повного літа, і коники в траві сюрчать. Хіба ж уявити було прадідам, що він порухом руки пускатиме в дію сили фантастичні, ламатиме небо пекельним гуркотом двигунів, і що і власний свій організм він піддаватиме нечуваним випробам, зазнаючи таких перевантаг, коли на якусь мить навіть не притомнієш у польоті, приладів не бачиш, а тоді прийдеш до тями. Глядь, є швидкість, є потрібна швидкість. Якщо ж є швидкість, є життя. В льотчиків це так. Відстань, що її проходили чумаки протягом цілого літа, він долає за один рейс. Буває, хлопці не встигнуть зіграти й партію в шахи. І все ж в душі він глибоко пишається своїми предками, мужніми людьми, що крізь чуму, крізь безводдя, крізь степові швидкойдучі пожежі прокладали дорогу на Кримські озера, копали по путі колодязі, несли сюди життя. І коли до нього приїздять товариші з полігона і після спеки розкошують тут свіжою водою з колодязя, то забуває молодий Горпищенко весело згадати добрим словом того свого невідомого пращура, який цей колодязь викопав у степу, а батько, якщо він тут присутній, ще й додасть:
Добре діло за людиною ніколи не пропадає. Яка краща спадщина, яке більше багатство може бути для чабана, ніж цей колодязь, круглий, просторий, з вінцем жовтого ніздрюватого каменю, щільно вкладеного, злеглого так, ніби від природи. І чабан береже його. Уважно стежить старий Горпищенко, щоб все тут було в порядку, і в колодязі, і біля колодязя. Кінчивши клопотатись із тросом та цебром, вони беруться з Корнієм лагодити ринву корито, в яку деколи трапляється, аж вівці заскакують. Так вона осіла, грузла в землю від власної ваги, бо зроблена з важкої двотаврової балки, яку свого часу тягли сюди з садиби центральної трактором. Користуючись домкратом, чабани підважили спершу один її край, підклали цегли, потім підважили другий таким самим чином, вирівняли, і тоді Горпищенко випростався, змокрілий, повеселілий на виду. Бачиш, Корнію, не так силою, як умом підняли таку вагу. Стоятиме і при внуках. Ще, може, коли-небудь і нас хто згадає. Таких, як ми, не згадують, пробубонів Корній, тримаючись рукою за зуби, що знову йому розболілись. Ми, трава. Дурниці мелеш, заперечив Горпищенко. Чому трава? А що без нас було б тут? Чи пив би хто воду з цього колодязя? Давно б його замулило, занесло. А так весь степ п'є. Пити п'ють, а ми? Хіба так людині жити? Змолочаю чайно, та звідти знову молочай, знов до гирлиги. А що, як гирлига? Скипів Горпищенко. В наш час гирлига і ракета поруч стоять. Це він має на увазі сріблясті ті літаки, що ними вилискує степ полігонний, та тих командирів, що часом звідтіля заїжджають до нього і шанобливо здоровкаються старим за руку. І не тільки тому, що він знатний чабан і нагороджений, ще до війни, за свою працю орденом та вміє, як ніхто, варити кашу в кожусі. Найбільше ж за розум вони поважають старого, за вдачу його та ще, звісно, за сина. Нікого з чабанів так далеко не пускають з отарами на територію полігона, як Горпищенка. Лише йому, якщо тільки тихо там, дозволяють заходити з вівцями туди, куди іншим зась. Так, принаймні, Корнієві здається. І його трохи аж ревнощі беруть на свого бригадира та на його дружбу з військовими. Чого ж тоді, по-вашому, звертається він до Горпищенка, так мало охочих іти до нас, щоб вік з гирлигою калатати? А давай ось Мишка спитаємо, посміхається Горпищенко і підгукує Демидового козарлюгу, що неподалік воює з гусаком. Втриноса, Михайле, і відповідай, чи хотів би ти бути ось як я, чабаном? Хлоп'я мовчить, сопе носом. Видно, запитання застало його зненацька. А Горпищенко думає тим часом про свої вічні чабанські незлагоди з дирекцією, про чоботи, що їх цілу зиму палить гнояка в кошарах, та про ту лихоманку, що настає для чабанів, коли починається стрижіння овець, з яким вони оце тільки недавно впорались. В трудовому чабанському сезоні стрижіння
Це робота найвищої напруги. Весь радгосп тоді, як у штурмі, стригалями йдуть і комбайнери, і шофери, і чабанські жінки, бо чабанів для цієї роботи не вистачає. Тисячі ж овець. Каторга, пекло, найважчий це труд, навіть при механізації. Цілоденне мекання, духота, запах сірки, жиропоту, крові, карболки. Стригалі, мотористи, точильники – всі чадіють від спертого повітря, від овечої сірки, піт заливає очі, тричі на день люди мусять бігти до оцього колодязя, обливатись водою, як прокатники на заводі. Комбінезони їхні – це шмат мазути. Ніхто й прати не береться. Темп роботи такий, що нема коли тобі й слова вимовити, ніколи жартом перекинутись. Жодного зайвого слова, жодного зайвого руху. Ніж гукаєш, і це означає «давай ніж». Руно, і це означає «забирай руно». Якщо ти фахівець або який, то тільки електромашинка загуде, овечка в тебе рветься, б'ється під руками, мусиш її в'язати. А найвищий клас – це коли стрижеш і не в'яжеш. До таких належить він, Горпищенко. Замордований такою роботою, вийдеш з кошари і аж водить тебе, чабанський вальс, мимоволі танцюєш. Зате ж навесні, коли степ тюльпанами цвіте, а ти виведеш отару на простір, стоїш біля овечат, а вітер струмує, купає тебе, співає у травах. Хіба ця робота не може зробити людину щасливою? Гирлига? Ну що? Колодязь оцей – моя світлиця. То моє життя на цій планеті. Хай інший живе інакше, а я так його проживу. Ну, то як, Михайле, будеш чабаном? Хлоп'я заткує від Горпищенка. Я льотчиком буду, як Петро ваш. Ага, хихикає Корній. Під стіл пішки ходить, а вже й воно розібралося. Де вершки, а де відвійки? На що ж тобі льотчиком? Допитується Горпищенко. Куди ти летіти хочеш? На місяць. О, ти щось там забув? Чи чого? Не знаю. А дуже хочеш? Дуже. І хлоп'я, вважаючи цю обтяжливу бесіду вичерпаною, дременуло знов до свого гусака. Літати. Всім літати, розмірковує вголос Горпищенко. Само ж не зна, що йому треба на тому місяці, а вже заміряється. Вже щось його тягне туди, кудись воно поривається. Менше б поривалися, легше б на світі жилось, бубонить Корній. Для школярів та студентів всі оті поривання, поки лиха ковшем хапнуть та порозумнішають. Спокій, тиша, достаток – ось що для людини треба. Скільки ж живу, то те, то інше людей баламутить. Хочу знати, що вночі ніхто не постукає і не загадає збиратись. Самих лише виконавців скільки за життя перебувало під моїми вікнами. Перед скількома начальниками цей Корній на витяжку стояв. Той тебе вчить, той наказує, той повістку вручає. А ви мені спокою дайте. Нічого не прошу. Ви прийшли на світ, щоб пожити, і я прийшов пожити. Тож не чіпайте мене. Роботу роблю, профспілкові плачу. А що я думаю? Яке кому діло? Може,
моя чабанська радість – це просто отака тополя. А під тополею стіл, а на столі пляшка, де я в затінку після роботи сиджу. Мало цього людині, мало Корнію, каже Горпищенко. Ось вони, сини наші. Їх 100-грамовим щастям не вдовольниш. Уже для міжпланетних польотів гартуються. Одного спрага палить, він напився та й втерся. А є ще інша спрага. Йому хочеться землю свою в ореолі побачити. Спитай його, на що йому той ореол? На що ті планети? Ти щастя шукай, правди в усьому дошукуйся, а не нових світів. Та тільки якраз в тому шуканні, може, і щастя його найбільше. Така вже, видно, природа людська. Відімкнув 9 замків, хочеться відімкнути 10. На що ось я, в якому вже віці, а й то стою іноді в степу, задивлюся в небо, і аж признатися соромно, самому політати кортить. Хоч би один однісінький раз отам, де вони бувають, і собі побувати. Ну, хай би там парубком був, то й не диво. А то ось скільки живу, стільки й бентега в душі, і кудись тебе тягне, чогось прагне душа. Живеш тут, а надить тебе не тутешнє, краї далекі, і як люди далекі живуть. А опинишся там, все обернеться на виворіт. Це вірно. Під час війни, коли в Будапешті я у Відні снаряди возив, ох, як звідти сюди поривався, до цих наших Корнію степів. Кляті солончаки, а й за ними скучав. Ну, а ці простори, це небо, хіба забудеш? Старий випростовується, погляд його розбентежений, він помітно навіть схвильований. Чабан здавна чулий до неї, до цієї одвічної краси степу. Крутить, ой, крутить же стерво! Корній знов скрушно мотає головою, то зуб йому крутить. Хоча б оце краплю спіртоміцину на корінь, може, занімів би. Та, видно, забули про нас. Це він про те, що їх снідати довго не кличуть. Ради льотчиків, що приїдуть снідати, там, здається, буде сьогодні каша чабанська. Хоч, звичайно, баби навряд чи приготують її так, як це зробив би сам Горпищенко. Власноручно варити кашу вожак чабанський береться лише в особливих випадках. Але коли вже він почне, то чаклуватиме біля неї, нікого не підпускаючи, приготує, присьорбне, а відставивши з вогню, ще й в кожух закутає, щоб допрівала. Приготувавши, ще ж і прихвалити зуміє, гордий своєю роботою. Такої каші ні в якому ресторані не покуштуєш, вона в кожусі варена. А поки що в Корнія кишки грають, і настрій у нього явно підупадає. Відставивши лопату, він починає звично скаржитись на сонце, що з самого рання вже пече, на клімат, що помітно змінюється на гірше. Догралися з природою. Літо зійде, дощ не покрапає, взимку снігу не побачиш. Буйні зими, які були раніше, де вони тепер? Всіх перевиховали, кажуть, і сонце активнішим стало. Жартує Горпищенко і підохочує напарника. Давай уже, доб'ємо. І вони знову беруться за лопати, засипають багнюку довкола ринви сухою землею, вирівнюють, бо вівці аж яму вибили на тій місцині,
де був колись горбик. Хоч які маленькі ратички, а пилинку за пилинкою рознесли від колодязя землю по степу. І доводиться знов підсипати, зарівнювати. Зате, як прийде отара, то й не впізнають вівці свого водопою. Де вчора місили багно, сьогодні стало сухо та чепурно, а скособочену сталеву їхню ринву хтось підважив, підняв, аж вітерець тепер попід нею провіває. Та нарешті можна й пошабашити. Господиня, дружина Горпищенкова, йде з відрами до колодязя набрати води, а заодно загадує чабанам збиратися до сніданку. Бо Петрусь щось забарився, може, знову аж увечері повернеться, невесело каже вона, повільно опускаючи торпеду в глибину. Витягла, налила свіжака з тієї торпеди у відра, взяла їх на коромисло, понесла, весь час на ходу, мов би шукаючи когось поглядом у степу. Відколи син приїхав, ще й не надивилась вона на нього, бо й дома син не живе. За ці 3 дні більше був на полігоні, ніж тут. Відпустка й на відпустку не схожа, хоча правда, і сам він каже, що опинився тут у справах служби, тільки заїздом. Та, можеш, ще відпустять його, і, звільнившись від клопотів, зможе він відпочити як слід. Прийде на кілька тижнів, цілими днями читатиме або гратиме під тополями в шахи із своїм другом Сіробабою, льотчиком сільськогосподарської авіації, що при нагоді прилітає з центральної провідати друга, і сідає своїм полотняним аеропланом біля самої Чабанової хати. Колись вони разом були в училищі і ще там товаришували, а потім, як була сесія та був закон про 1 200 000, то Сіробаба попав у той 1 мільйон під скорочення, перекваліфікувався і тепер возить пошту в радгосп, підживлює посіви та опилює виноградники. Веселий такий цей Сіробаба, з усіма жартує, і вона рада, що Петро із ним дружить. Сидять собі, грають у шахи чи просто бесідують, а вона щось робить поблизу і краєм вуха слухає їхню розмову. І тоді їй син розкривається більше, ніж будь-коли, в якихось тайнощах своїх, чомусь малозрозумілому матері. Вона чує про якісь перевантаги, коли навіть очей не закриєш, і м'язи обличчя перекошуються, і кров стає важкою у жилах. Або навпаки, чує від них про красу польотів, про те, як буває їм гарно, коли вранці рано повний штиль, ковбаса зебра над аеродромом опускається. Ранок погожий, і ти летиш, як у маслі. Та не завжди вони там купаються, як у маслі. До батька вона вже звикла, що цей без кінця дирекцію критикує та керуючого відділком батожить на всі заставки. Думала, що хоч у сина там злагода в усьому, а виходить, і в них буває по-різному. Чимось оті намордники їхні Сіробабі не подобаються. Не та, каже, система, хоч і новіша. Сіробаба дозі плюється, згадавши, як одного разу він взяв старий кисневий прилад, бо він ніби зручніший. Так начальник побачив, з рук вихопив, подер. І не тому, що начальник поганий, а тому, що апарат той не для найвищих висот. З таким, мовлям, не можна. Катапультуватись. А син в тому наморднику, важкому, незручному, часом літаєш по кільканадцять годин, не вилазячи з літака, на залізі сидить, закутий в залізо. Та ти іншого застав у ресторані за столом висидіти безперервно 20 годин, та й то навряд чи витримає, а тут ще й працюй. Таке його життя. Не дивно,
що трохи й лисіє вже, зовсім молодий, а чубчик став, як шовк. Але ж сам вибрав собі таке життя, згоден день у день крізь апарат дихати, аби лише бути на тих височезних висотах. Кажуть, соколи. Куди там соколам до них? Бо коли навіть ось тут, у степах, чорна буря йде, валує, і все небо від неї чорне, і, здається, кінця нема у височінь цій куряві, то вони, льотчики, виявляється, і над нею, над бурею ходять. Невже ж тобі, сину, не страшно там, коли під тобою вся земля бурею окутана? 10 тисяч метрів, мамо, висота цим курявним бурям, а вище над Бушовищем там небо чисте, сонце світить, ми там по приладах ідемо. Такий він у неї. За здоров'я вона його найбільше непокоїться. Хай би без апаратів отут повніше надихався чистого степового повітря. Поки тут він, поки й спокій на душі, а як десь у польотах, все їй тривогою повитий світ, і годинами не сходить з думки та жінка з Рибальського, що в неї теж був син-льотчик, і позаторік розбився. Як вона тоді кричала на все село, коли приїхали за нею синові товариші, льотчики з частини. Розповідала потім, що бачила тільки цинковий ящик домовину, а в ньому наглухо запечатано те, що зосталося від її сина на 93-му його виліті. 92 було щасливих, а з 93-го цинковий ящик запечатаний. Батько не хоче й думати про таке, бо це ж не війна, бо нещасливі випадки – це тільки випадки. Всюди вони можуть бути, а скільки їх, соколів, ціле літо шугає під самим небом. І навіть взимку чуєш їхній гуркіт десь за хмарами, там, де вічно світить сонце. Сьогодні за сином ще до схід сонця заїжджали льотчики з полігона. Всі в офіцерських чинах, один командир, навіть сивувати уже, з майорськими зірками в погонах. А проте всі між собою як рівні, як брати, жартують, сміються. Той для них просто Павлик, цей Петрусь, той Корольок. Вона, мати, сказала їм: «Не вгадаєш, хто між вами і старший?» «В небі, мамашо, всі ми рівні», – всміхнувся їхній командир. «Хоч скільки в літаку нас є, а крила одні на всіх». Вони поспішали, випили на швидкуруч, по склянці молока, сказали: «На снідання будуть». Погляд материн раз у раз звертається туди, в бік полігона, який давно вже став часткою чабанського життя. Владно війшов у нього своїм гуркотом, загадковістю, суворим розпорядком. Син усе жартує, каже, що приїхав з товаришами із своєї частини викликати тутешніх полігонних на соцзмагання. Шуткує він, чи, може, й справді по такому ділу прибув. Матір це мало обходить. А ось коли його той полігон відпустить. Тільки поставили відра коло хати, як гульк, котить із степу машина, відкритий газик військовий, і в ньому повно начальник полігона Уралов, і Петро, і товариші його, а між офіцерськими кашкетами і Тоня волоссям розвіває. Льотчики всі веселі, один Уралов між ними трохи присмучений. Може тому, що вже не літає, хоч віком ще молодий. Росту невисокого, щуплявий,
і весь час якийсь ніби напружений. Обличчя біле, гостре, худорляве, майже хлоп'яче, і щоразу, коли мати бачить Уралова, їй чомусь стає жаль його, мов рідного сина. «Як там ваша дівка?» – питає вона Уралова про його маленьку донечку. І він одразу щасливо ніяковіє. Росте, вже сміється. Старий Горпищенко не встиг і перевдягтися, так і постав перед льотчиками в своєму робочому. Ситцева, сіра від пилюки сорочка та латані штани, сандалі на босу ногу, і ніяких на ньому сьогодні чабанських обладунків, ніщо не обтяжує його буденну, осадкувату постать. Тоня, скочивши з машини, одразу підбігла до батька, защебетала, ще й під руку демонстративно взяла, щоб показати перед льотчиками, що вона не соромиться батька, хоч він і в такому вигляді. Хай він і в цій незавидній робочій одежі, а я пишаюся ним, мов би каже дівчина, чепившись за батька. В Тоні з батьком дружба своєрідна, без ніжностей зайвих, з ременем ще й досі напоготові. Та знає дівчина, що хоч батько в неї і суворий, але сам і захистить, коли слід. Якось ще в 8-му дівчата в класі образили її. Задавака довгими своїми віями хвастає, думає, як вії довгі, так уже й на екран. Була в цих нападках частка правди. І, може, тому дівчина пережила їх особливо тяжко. Прибігла з школи, як з полум'я, і мерщій до ножиць. З-під руку батька вхопила його чабанські ножиці і вже замахнулась ними обстригати, вкорочувати свої вії. «Скажена!» Він відняв ножиці, дав за потиличника. Дочка огризнулася. «А чого ж вони дражняться?» І розплакалась без стриму. Кинувши роботу, батько одразу пішов тоді в школу. Подався аж на центральну наводити правду і лад. Та часом любов до дочки набирає в нього і зовсім іншого вияву. Торік, уже велику, майже дівку, батогом отчесав при людях біля кошари. Він на гарбі стоїть, сило скидає, озирнувся. А старшокласниця його внизу, мов на гойдальці, на волячих рогах колишиться. Заробила тоді від нього батогом по жишках. Одначе й це їхньої дружби не похитнуло. Такі сліди на жишках не зостаються. І зараз Тоня щиросердно, батькові першому, зливає із кухля. «Митися, тату, щоб ще красивіші були». Корні тим часом до чабанок піддобрюються. «Чи будеш там, хазяюшки, крапелина ліків на зуб?» Проте, коли вже сіли за стіл і з'явилася пляшка з білою голівкою, і старий Горпищенко спробував був наливати льотчикам чарки, вони дружно один за одним відмовились. «Я пас, і я пас». «Кого це ви пасете?» – пожартував старий. Льотчик з сивими скронями, подякувавши, пояснив: «Сьогодні ми не петущі». Чабан здивовано глянув на сина, і той підтвердив: «Правда, тату». «Чого ж це? Ми, тату, летимо». Було це як грім серед ясного неба. Проте батько і виду не показав, тільки втерся мовчки. А в матері і ложка випала з рук. «Оце такий відпочинок? Тільки на поріг і назад. Як же це воно? Відкликають вас, чи що?» «Так треба, мамо», – сказав син, не відриваючись від кулеші. А старий Горпищенко глипнув на дружину суворо заспокійливо. «Не лізь, мовляв, не в своє. Так треба,
Ясно тобі? Не став і сам доскіпуватись, бо це не личило, бо все своє чабанське життя він прожив і живе під знаком цього «так треба». Старий солдат, він добре знає, як багато часом ховається за цим усталеним висловом, і скільки важить для людини її обов'язок, цей невидимий командир твого життя. Думкою, досвідом, душею старого солдата, чиї коні не раз вскакували під артилерійським обстрілом на вогнову і, скаженіючи від жаху, перелітали палаючі мости Європи. Цим тяжким солдатським досвідом він одразу осягнув оте синове скупе пояснення, і хоч душа його теж скипалась від болю і досади, зовні він залишався спокійним, похмуро байдужим, тільки насупився більше, ще й прикрикнув на Тоню, коли та бовкнула щось недоречне про братову ракетну відпустку. Із солідарності з льотчиками господар не налив чарки й собі. Мусив Корній лікувати свій зуб одинцем, а випивши шкалик, приклав долоню до щоки, довго мотав головою. «Ще дужче крутить», – винувато загомонів він серед тиші, під нищівним поглядом своєї молодиці. І, тримаючись за щоку, став скаржитись льотчикам. «Отак нас лікують. Приїхала аж із області санітарною літучкою якась швигалка. Товариші чабани, може, пеньки в кого? Підходьте». Оце, думаю, увага до чабана. Всіх чабанів по кошарах об'їжджає, на місці зуби рве, без відриву від виробництва. А в мене якраз пеньок кутньо озивається. «Починайте з мене», кажу. Запрошує вона мене в свою літучку, велить хапатися за якусь перекладину. «Тримайся, чабане, міцніше». А сама тим часом запалила спиртовку, щепці туди раз, два, все чин-чином, і хоч сама тонкорука, а як вхопила за корінь, то так скрутила, мов добрий дядько, аж затріщав, всю щелепу, здавалось, вивертає. А болить, криком кричав би. Відпльовую кров та лаюсь. Чого, мовляв, не заморозили, чи, може, думаєте, як чабан, то йому й не болить? А вона, пробачте, забула захопити те, чим заморожують. Зараз поїду, миттю привезу. Та як чкурнула, то й досі везе. Ну що про таку сказати, га? Бо їй хлопці в голові, а не ваші чабанські зуби, каже Демидиха сердито. Не один же ти в неї, Корнію, заступається за лікарку Демид. Скільки тих хворих тепер? Фронти, окопи, голодовки. Все вилазить боком. Приїхала, попрактикувалась і далі. «Не має вона права на мені практикуватись», – обурено вигукнув Корній, вже кутуляючи. «Вимагатиму тепер, хай замість пенька цілу щелепу мені вставить. Тільки ж як її знайти? Тоню, ти там не бачила на центральній тієї швигалки?» «Не до неї мені було», – блиснула Тоня до всіх своїми горіхово-карими. «В мене екзамен був». «Ну як?» – поцікавився батько. «Можете привітати, хоч і жарко було, а здала». «Що ж ти здавала?» «Твір», – засміялася Тоня і додала багатозначно, на вільну тему. «І писала його, мабуть, азбукою Морзе», – весело зауважив брат. Тоня зайшлася рум'янцем. «Ти вгадав». Матері не подобалось, що вони розмовляють якимись натяками та загадками. І, осікши дочку поглядом, вона звернулась до сина. «Ти ж, сину, хоч пиши частіше,
та більше описуй про себе. А то он і в госпіталі лежав, і рука була в гіпсі, а ми про те аж коли дізнались. Розказав би хоч тепер, що в тебе з рукою було. Льотчик мовчки переглянувся з сивуватим своїм командиром і почав неквапом нарізати на сковороді яєчню. Нічого страшного, мамо. Рука нормальна, зрослася як слід. Бачите, пальці всі працюють. Повеселілий він ворухнув у повітрі пальцями, демонструючи руку матері. Рука як рука, така, як і до того була, не довша й не коротша. І хабарів не бере, підкинув один з льотчиків. Всі засміялися за столом, а найбільше ці останні слова батькові припали до душі. Він аж плечі розправив від гордощів за сина, за його руки, що можуть ламатися, а не безчестять батька, як буває в інших. Коли в кого нероби та хапуги часом виростають, ресторанні лобуряки в сорочках розцяцькованих, то його син знає, для чого живе, він недаром їсть хліб народний. А своєму командуванню передайте, насурмлено каже батько, що ми тут теж не трава, не затулили нам світ овечі хвости, бачимо, що й до чого, і трудимось теж на совість, бо краще вже згоріти на роботі, ніж заіржавіти від неробства. Демид тим часом, підсунувшись до свого сусіда-льотчика, мовчазного, білобрового, якого товариші називають просто Павликом, починає настирно допитуватись, чи не знає він чого про теперішню долю якогось генерала Іванищева, з яким він разом воював в 41-му в оточенні. Мало не з кожним приїжджим заводить Демид мову про того свого генерала і дивується, що ніхто про нього не чув і не знає, хоч генерал був справжній, не покинув солдатів у біді. Не чув про нього і Павлик. Слухаючи Демида, він не зводить погляду із Демидового мишка, який, мов би, зачманівши, стоїть перед ним, вп'явшись оченятами в одну точку. А тією точкою є значок у Павлика на грудях. Значок у формі маленької бомби, що наче крапля ось-ось капне додолу. «Чого ти дивишся?» – нарешті не витримує Павлик. «Скажіть, а бомба важка?» «Нелегка. Це в нас мудрець», – зауважує Демидиха з ласкою в голосі. «Вчора підійшов до мене, в одній руці пташеня, а в другій – іржавий патрон. Ще й куля стирчить у ньому. Скажіть, мамо, що важче – куля чи голуб?» «Це дійсно запитання», – ледь усміхнувся Уралов своїми блідими губами. «Не одразу й відповіси?» Ще не встали вони за столу, як задеренчав у повітрі пропелер над самою хатою. Крила гойднулися, вітаючи товариство льотчицьким привітом. Сіробаба прилетів, вже видно з кабіни голову його в шоломофоні, і чорні вуса, і білозубу посмішку. Можайський прилетів, посхоплювавшись із-за столу, загомоніли льотчики. Батя вітчизняної авіації. І загукали в повітря, вказуючи сіробабі просто на стіл. «Сідай! Сідай!» Для Тоні це було, мов кіно дивитись, як сіробаба, посадивши неподалік свого кукурузника, вилазить з кабіни, сплигує на землю, здирає з голови шоломофон і вже розвалькувато йде товариству назустріч, широко усміхаючись, і в обох руках у нього блищать, як гранати, пляшки шампанського. Красень, не льотчик, щоки налиті здоров'ям,
цвітуть, як рожа, а вуса такі пишні, пухнасті, якісь, сказати б, шляхетні. Такі вуса справді в кіно тільки можна побачити за 20 копійок. Я ж кажу, що хто не рискує, той шампанського не п'є, збадьорився Корній, мов би заворожений сіробабиними пляшками. Втім, то й річ, що цей якраз і не рискує, засміявся вузькоокий льотчик, що його звали Корольок. А старший командир додав з добродушною зверхністю: цей тільки при сонці літає, коли чуден Дніпр при тихій погоді. А коли чорні бурі, тоді сидить і не щурухне. Ткнувши котрійсь із жінок пляшки, Сіробаба пішов по льотчиках з обіймами, бо це все, виявляється, були його знайомі та приятелі по дотеперішній службі. «Курчат возиш?» – запитав Сіробабу Корольок, коли знову присіли за стіл. «Не тільки», – заперечив Сіробаба, безцеремонно нагортаючи собі в тарілку яєчні з салом. «Різний буває вантаж. І курчат з інкубатора, і сперму в термосах із лабораторії, а то ще бабу яку-небудь із заворотом кишок до хірурга, на носилки її і в касету під крило. Хай там полеметує, а найчастіше, братці, з гербіцидами маю справу. Ви ж тут усі невігласи, певне, і не знаєте, що таке гербіцид. А гербіцид – це такий препарат, що ним колишній військовий льотчик Сіробаба веде хімічне прополювання ленів. Біда тільки, що тих гербіцидів поки що більше нема, ніж є». «Ви ж і пошту возите?» – підказала Тоня. «Що пошту? Я навіть і горох опилюю, і по виноградниках хімікатами війнути. Це теж моє амплуа. Ви ж не забувайте, що перед вами людина найширшого трудового профілю, льотчик-універсал», – говорив він далі, володіючи бесідою. Вистреливши з пляшки корком, поналивав усім шумовиння з такою певністю, що навіть льотчики не зважились відмовитись. «Ну, будьмо, літаймо. За тебе, Уралов, за здоров'я твоєї дочки», – підняв склянку Сіробаба. «В нього ж там така степовичка росте». Уралов знову розцвів при згадці про доньку, а Сіробаба став смачно закушувати, припрошуючи і льотчиків теж. «Це вам на оті спецконсерви, що 100 років на складі лежали, а їх потім бортовикові дають». «Отже, бачу, ти цілком тут акліматизувався», – промовив старший з льотчиків. «А чого ж не акліматизуватись?» – глянув на нього Сіробаба великими, чистими, як у вола, очима. «Чим у нас тут погано? Тут, коли спека, так уже спека, коли вітер, так уже вітер, роздолля, простір, де хочеш, там і сідай. І люди в степах, де ще стрінеш людей такої широкої вдачі? Де красуні такі, як наші? Ба, яка мулатка!» – окинув він поглядом Тоню. Аж дівчина спалахнула враз. «Вуса, бачу, тобі мої подобаються», – провів Сіробаба рукою по своїх пухнастих вусах. «До вподоби, еге ж?» «Еге ж. Тільки мала ти ще виросла до цих вусів», – змінивши тон, суворо кинув він дівчині, і вона зашарілась ще більш. А Сіробаба вже гомонів до льотчиків. «Спершу, коли відчислили, ох, як кисло було вашому Сіробабі. Ну, як це гордий, реактивний льотчик-винищувач та стане винищувачем комарів? Приїхав додому,
місця не знаходжу. Мама, правда, радіє, щаслива, на 7-му небі старушка. Та як же ж не радіти їй? Тихо зауважила Петрова мати. А мені, почуваю, без крил життя нема, вів Сіробаба далі. Іду на аеродром, на найближчий аеродромчик, де загін сегеавіації базується. Тихо, всі в розгоні, лише де-не-де літаки, як цикади, дрімають по степу, та під кущами дрімають пасажири на клунках. Наш пасажир, знаєте, терплячий, бере з собою клунок з харчами. Туман, нельотно. Він і похилив до автобуса. Спершу ганяли мене по наземних роботах. Глянеш, як літак пурхне в повітря, аж отут тобі смокче. Потім курси по переучуванню таких гавриків, як я. Були там серед нас і майори, і капітани. Всі переучувались на цивільний кшталт. Уявляєте? Реактивникові, швидкісникові, на полотняному Ан-2 опинитись. Повне з мого боку презирство. А проте потім, як роздивився, та він же трудяга, та на ньому ж політати вранці над полем – одна насолода. Курчат возити? Ну і що? Хай живе курча, кача і індича. Ось мій девіз. Що не кажи, а важко в тобі впізнати колишнього військового льотчика, зауважив підтягнутий, підібраний Корольок. Ну, ти не думай, що Сіробаба тут став якимсь баптистом, швидко відреагував Сіробаба. Він цінує і твоє діло, але і в свою кашу наплювати не дасть. Коли хочеш знати, тут льотчик теж мусить бути класу нетюхтійського. Тут у тебе ні штурмана, ні радиста, сам за всіх, і швець, і жнець. Зате ж натреновуєш око в орієнтації, налягаєш на техніку пілотування, на дядька не надійся, тільки на себе. Це тобі не просто злітав, відбомбився, влучив, не влучив і вертай назад. Ми теж бомбимо, але не по порожньому місці, не по макетах, а по живих ворогах, по осотах, свиріпі, по гусені, по плодожерці. Після цього, друзі, глянув старший на своїх льотчиків, нам нічого не лишається, як тільки подавати командуванню рапорти та переходити на переучку до Сіробаби. Візьмеш? Ще буде час. Всі ви перейдете на мирні крила. Ще разом доставлятимемо курчат на Марс. На отаких таратайках? Сміхнувся Павлик. Сіробаба любовно глянув у бік свого зеленаво-сірого літака, біля якого вже крутилася чабанська дітвора. Якщо, по суті, розібратись, так оце в мене якраз і є справжній літак. Бо він тобі не болванка яка-небудь, він з крилами, створіння дійсно крилате. І хоч з мого польоту земля не кругла і не в голубому ореолі, але із такої висоти, запевняю вас, вона чудова. Летиш і милуєшся всім, і сріблястою нехворощу, і лісосмугами, і ворохами золотими на токах, і білою дівочою косинкою, що майне десь в куряві. Ну і, звичайно ж, він підморгнув до чабана, оцими вашими тополями, що п'ятикутно в небо ростуть. Сіробабо, да ти ж поет, вигукує Корольок, а Павлик спокійно зауважує. Це він тут поетом став, а в нас йому, пригадуєте, скільки разів шию милили за грубощі в повітрі? І все ж ваші літаки красивіші, каже Тоня до брата,
мов би втішаючи його. Правда, що ви могли б через океан, туди й назад, без заправки? Тобі це треба? Покусився на дочку чабан Горпищенко і, відсунувши склянку з недопитим шампанським, важко поклав на стіл свої вузлуваті руки. А Демид палив цигарку за цигаркою та сумовито розмірковував. Марнотратство, яке на світі, ох, марнотратство! На самі тільки бомби скільки тих грошей дурно йде. Один ось він за путнє діло взявся, кивнув Корній на Сіробабу. Льотчик з посрібленими скронями, видно, був ображений цим, прикипів до Корнія гострим, пронизливим поглядом. Ви були на фронті? Був. Теж скриготали зубами по окопах, що авіація вас не прикриває? Отож, хотілося би і нам, як Сіробабі, штурмувати плодожерку та бур'яни, а доводиться замість того важкі бомбардувальники піднімати в небо. І піднімаємо, бо треба, бо ми з тих льотчиків, голос його задзвенів твердо, що на фанері літали, в 41-му шматка броні на нас не було. Зуби кришились від люті. А що ми могли? Скільки нас, окутаних полум'ям, на очах військ в повітрі вибухало, на деревах зависало? Біліє десь на узліссі тільки грудка оплавленого дюралю після нас. Різко закінчив він і аж побагровів від внутрішнього збурення. Та я що? Прокутуляв беззубо Корній. Треба, так треба. Дітей жалко, зітхнула Демидиха. Після цього всі сиділи замислені, примовклі. Старший льотчик щокою сперся на стиснутий кулак, затуманився в своїй невеселій задумі, мов би казав, знову політ. Але ж і не може бути інакше, бо десь там такі, як і ми, льотчики, готові з першої команди підняти в повітря ядерний вантаж. Чи дума його була про фронтових льотчиків? Скільки їх знав за війну? Полетять отак у день або в місячну ніч. І немає, не вертаються. Мертвими він їх не бачив, і тому часом ночами здається, що десь і досі літають вони, молоді, вічні, у місячнім зорянім небі. Секунди йдуть, командир глянув на годинника, інші глянули теж, і, обмінявшись поглядами, льотчики разом підвелись, стали дякувати хазяйці. Знову бортова валізка в Петра у руці. «Ти ж там межу не перелітаєш?» – напутно глянув батько на сина. «В нас, тату, без порушень. То-тож». І вже, як у нелегкому, сліпучому сні, ідуть батько, мати і Тоня з льотчиками до колодязя, бо треба ж Петрові напитися з нього на прощання, щоб не забував дороги додому. В земну глибінь, де видно клаптик неба степового, поволі-поволі опускається торпеда Цебро і так само поволі підіймається звідти, важко перехоплюючись. Вже ось вона стоїть зверху на бетонному крузі, і свіжу воду, добуту з глибин, пронизує сонце. Аж очі ріже Цебро своєю яскраво-червоною оболонкою, мокро вилискуючи на сонці. Мовчки п'ють усі. П'є Петрусь, п'ють друзі його льотчики. П'є й Сіробаба, обійнявши руками Цебро, аж крапельки зостаються на його чорних пухнастих вусах. Потім Сіробаба запускає свій біплан. Всі дивляться, як курява здіймається від його гвинта.
Ціла хмара куряви ховає в собі сіробабу разом з його літаком. І потім, уже в повітрі, з цього курявного хаосу раптом виринає крилате. Помахавши крилом усім, що стоять біля колодязя, він бере курс на столицю радгоспу, центральну. А льотчики, попрощавшись, сідають у свій відкритий новенький армійський автомобіль, і голос матері клекоче хвилюванням, коли вона каже: «Час добрий», і вже їм шляхами розгінними стелиться степ. Помчали в напрямі полігона, і, доки їдуть, віддаляються в глибінь степову. Молодий Горпищенко, озираючись, все бачить біля колодязя в полудневій сліпучості матір, і Тоню коло неї, і розкошланого без картуза батька. Він стоїть на узвищі коло цямрини, а над ним, на сталевому тросі, яскраво жаріє, палає на весь степ червона, як серце, торпеда. Розділ 4. Лукія, голова робіткому. Океан степів застиг в полудневій сліпучості. Все живе поховалось в тінь, тільки на північній межі радгоспних земель, там, де пролягає траса майбутнього каналу, стоїть залізний гуркіт бульдозерів. Могутні, підвладні людині механізми раз у раз з'являються на валу з натужним гуркотом. І грізно, зблиснувши ножами до сонця, що стоїть у зеніті, знову провалюються, глухо зникають у розвированому земляному хаосі своїх циклопічних робіт. Мине час, і вже буде тут русло, блискотітиме аж за обрій світла дніпровська вода, тихо линучи в степ, напуваючи довколишні поля. А зараз тут поки що тільки свіже, як після величезного вибуху, руйновище порушило одвічну дрімоту землі. Нелегко навіть вгадати майбутні береги каналу, між якими ще тільки ходять бульдозери та розрихлювачі, вибираючи ґрунт з того місця, де буде русло, розтинаючи його впоперек глибочезними траншеями-штреками. Бульдозер за бульдозером так і шугають стрімголов у глибокі пази траншей, а залишені між ними вали рихлої, необваленої землі дедалі вищають, ростуть. Здається, таку стіну тільки торкни, так і обвалиться, але спробуй, там тонни ґрунту. Були, правда, випадки, що й привалювало людей. Якось привалило 2 робітників, що сіли в холодку поснідати. Так і відкопали їх з розірваною навпіл хлібиною, з надгризаною ковбасою в руках. Задуха тут. Зверху на валах хоч обвіває тебе, а в котловані, на дні бульдозерних траншей, спеки налито повінця, вітерець не дмухне, незвичний там просто зварився б, а ти ще ж і в кабіні бульдозера, в пилюці, в гуркоті, у випарах пального, тобі ще й важелями працювати весь час. І ти працюєш, перевертаєш степ, бо норми за тебе ніхто не дасть. Одні працюють, а інші, зважаючи на обідню годину, повиганяли своїх роботів з каналу, вишикували їх в ряд понад валом, і ножі їхні тепер зблискують, як один ніж. Самі ж бульдозеристи тим часом збились у затінку під польовим вагончиком, що править їм тут за все, і за гуртожиток, і за буфет, і за клуб. Тінь від вагончика така куца, що не може прихистити всіх. Сидять хто в тіні, хто в осонні, хто хліб жує з краківською ковбасою, а хто смокче з пляшки пиво жигулівське. Той розкинувся,
спить, похропує вже, а той, приліпивши на губи сигарету, просто лежить, розморено спочиває, виставивши себе немилосердному сонцю, ніби воно йому ще мало осточортіло там, серед задухи й безвітря каналу. А над радгоспним степом тим часом звихрюється клубочком курява. Мчить звідти вилиняла директорська «Побєда», підкочує, зупиняється перед таборищем каналобудівників. Тільки з машини виходить не директор, а голова робіткому Лукія Назарівна Рісна, висока, повнолиця жінка пригаслої вроди. Заплетені коси, що вкладені на голові тугими витками, роблять її ще вищою. Підходить до робітників, здоровкається. В рухах, у мові є якась природна гідність, розгонистість. Вона не всміхається до робітників запобігливо, як це часом буває з іншим начальством. Їй не треба до них так усміхатись. Власне, вона їм і не начальство, бо в них є своє БМУ – будівельно-монтажне управління, що отаборилося десь аж на березі Синього моря, в курортному містечку, де менше куряви. Звідти керувати буцімто видніше. Пряме їхнє начальство не дуже балує їх своїми відвідинами, а вона ось приїхала, тому що вони обирали її, голосували за неї. Вона їхня депутатка. Ставна, з густими бровами, степовичка, обличчя, як і в більшості жінок тут, припалене вітром. Щоки горять вишневою смагою. Тільки кинула оком на їхній підобідок, одразу все зрозуміла. В сухом'ятку. Язики, розморені сонцем та пивом, повертаються знехотя. Та ще ж канал не готовий, воду не підвели. Самі винуваті, стрілочник завжди винуватий. Вона мимохідь зазирнула всередину їхнього вагончика, на їхні кубла холостяцькі, видно, полічила ліжка і прикинула в умі, що далеко не на всіх вистачає навіть цих спартанських ліжок. «Де спите?» – гурт відповідає ліниво, з прихованою глумотою. «У будці». На будці під будкою. Декому подобається сидьма, декому на кулаці. Проте вагончиків ще підкинути обіцяють. Один обіцяв та вмер, тепер другий обіцяє. І регіт, важкий, неквапний. Сміються зуби білі, і очі іскряться сміхом з-під закіптюжених брів. Сміються їхні майки засмальцьовані і руки пропечені в мазуті. А за їхніми спинами німотно регочуть їхні бульдозери, сяючим блиском ножів. Вони, як і господарі, теж спочивають. Жарти їхні Лукія вислуховує без посмішки. Щось парторга вашого не бачу. В нього відгул. Вчора 2 зміни ішачив. А там що? Киває Лукія на вал і повагом рушує туди. Ноги її политки провалюються в грузькому розрихленому ґрунті. Все їхнє товариство, з якого ніхто і не поворухнувся, спостерігає від вагончика, як Лукія Назарівна зупинила на валу одного з їхніх бульдозеристів, що саме вигорнув землю, про щось перекинулись з ним словом, після чого дверцята відчинились, і вже Лукія Назарівна сідає з бульдозеристом поруч під тент, і бульдозер одразу ж із скреготом зникає з очей в куряві. В бушовищі розритої траси.
Без звички в тій ямі можна зомліти. Але голова робіткому не зомліла, бо, зробивши кілька ходок, вона знов з'являється на валу і йде, глибоко провалюючись в сипучому ґрунті. Зате не з чиїхось слів знатиме тепер, який у бульдозериста хліб, яка його праця і як це потрібно, щоб тіло його після зміни відпочило по-людському, на ліжку, а не на власному кулаці. Мова заходить знову про вагончики для ночівлі, та про кухню, якої зовсім нема, та про те, що після зміни навіть вмитися ніде. Вона слухає уважно, нотує в пам'яті їхні скарги і почуває, як потроху коротшає відстань між нею і ними, як ніби м'якшають, відходять душею ці люди, що їм уже здається і скаржитись набридло. «Спробую щось зробити», – каже вона майже похмуро, бо знає, що виконати обіцяне буде нелегко. Зустрінуться їй лоби міцніші залізобетону, бездушні душі, що їх нічим не дошкулиш. Хіба мало цього залізобетону по кабінетах, де їй доводиться бувати у своїх депутатських справах? Чи їй не знати ще тих холодних очей, де крижаніє байдужість, чи тих пустих казенних усмішок, що з'являються автоматично, разом з обіцянками, що їх дають тобі, хоча й не збираються їх ніколи виконувати? Розвелася ціла порода пустомолотів, закутих в панцир інструкцій, служак, яких голими руками не візьмеш, з якими треба вміти воювати, а Лукія воює. Коли вона виступає на партконференції, то не одного з присутніх кидає в жар, не один із відповідальних втягує голову межі плечі, бо знає, що Лукія, піднявшись на трибуну, озиратись не буде, видасть по заслузі хоч кому. Від комсомольських часів ще збереглися в ній бурхлива запальність і гостре, безкомпромісне ставлення до людей. Збереглася чиста віра її молодості, віра в те, що життя, яке вона будує, яке зі всією пристрастю утверджує, це життя може і повинно бути досконалим, давати людині повноту радості і щастя. І яку ж викликає досаду, як лютить її всяка безладь, що так часто ще зустрічається. Хоча б оцей канал, оце стойбище, куди людей з чудовою найсучаснішою технікою виведено, кинуто і забуто. В роки війни вона сама була трактористкою, знає, що таке висидіти зміну за кермом. І ось нема де вмитись, відпочити, сьорбнути якогось приварку. Розмовляючи з робітниками, Лукія зовні спокійна, на обіцянки не щедра, але всередині їй все клекоче. Така будова, найбільший в Європі канал, в газетах про нього кричимо, і така неувага до цих справді героїчних людей. Вона вже прикидає собі, куди їй треба вдатись, з ким говорити, щоб була тут кухня, житлові вагончики, газети, радіо. Вже зріють у ній ті гарячі слова, які вона вигорне там, де слід. А поки, каже будівникам, поправлятимем, тільки ви теж вухами не хляпайте, разом з вами будемо поправляти. Бувайте. Спасибі, що провідали, чує вона навздогін, вже нітрохи не насмішкувати. Ох, орли, каже водій Федя, коли побєда їхня знову мчить радгоспними землями. Механізмів нагнали, а вмивальник за 3 копійки прихопити забули. Ну, це схоже на нас. Федя цей
відзначається тим, що часто-густо обирає напрям руху цілком самостійно і, незважаючи на це, привозить начальство саме куди треба. А чудо своєї інтуїції Федя пояснює дуже просто. Де непорядок, туди й везу. Хліб залежується на токах, директора туди. Де силосують, туди обов'язково. Якщо ж ми вчора, скажімо, були з директором на третій фермі, і Пахом Хрисантович давав там комусь нагінку, то треба ж його вести туди і сьогодні. Хай перевірить, чи виконано його розпорядження. Ось тільки в Лукії Назарівни бувають іноді такі завихрення настрою, що й сам Федя не вгадає. Доярок десь загледить, давай до них. Побачить чабана, що стовбичить у полі, не мине і його, бо не завернути, мовляв, до чабана – це образити його, адже людина однісінька в степу цілий день, живе, слово хоче почути. Зараз Лукія каже їхати просто на центральну. Дорогою вона розпитує Федю про його сина, бо Федя – один з наймолодших батьків у радгоспі. Син його починає саме лепетати. Вже каже баба і мама. А батька називає поки що не татом, а просто єсть. В ознаку того, що батько зараз забіг на хвилинку додому, і справді єсть, а не гасає в своїх вічних розгонах. Коли Феді доводиться возити Лукію Назарівну, він робить це з особливим задоволенням. Йому подобається її манера розмовляти з людьми, з якими вона тримається аж ніби суворо, без лестощів. Їй не треба підбирати якихось там ключів до людських душ, шукати довіри, бо всі і так знають, що вона справедлива, не дасть людину скривдити, заступиться за чесного роботягу перед ким завгодно. Чого-чого, а клопотів їй вистачає. Якщо чоловік розпиячився, то жінка біжить із скаргою найперше до неї, до депутатки. Якщо тобі треба путівку на лікування, то теж, окрім лікаря, ще підеш і до неї, до голови робіткому, і вона вислухає тебе не менш уважно, ніж найкращий лікар. На що вже гризеться з директором, ніколи, здається, між ними миру нема. А якби не вона, то Пахом Хрисантович аж зашумів би торік навесні, коли худоба почала гинути через нестачу кормів. Лукія Назарівна тоді, дарма що на зборах мочалила його, але перше заступилась за нього в області. Якщо знімати, то разом усіх нас знімайте, бо не один він винуват. Директор у них трудяга, тільки хвороба його замучила, в нього задавнена виразка шлунка, і все нема йому часу поїхати полікуватись. Як тільки почне йому Лукія Назарівна про курорт, то він аж підскакує, руками відмахується від її слів, ніби перед ним зароїлися оси. Після силосування, після збиральної, після обмолоту. І цих після у нього з'являється безліч. Ох, і дає вона йому та язва, розповідає зараз Федя про директора. Буває, в степу впаде на землю і качається біля машини. Пробачте, аж виє, аж корчить його, просто доходить. А чим я допоможу? Пошліть ви його нарешті. Ти ж знаєш, скільки вже разів путівку йому виділяли. Не хоче й край, уперта, нестерпна людина. Ні з ким у неї немає стільки сутичок, як з директором. Ні з ким у житті вона не сварилася стільки, як свариться з ним. Але й поважає вона Пахома Хрисантовича, як небагато кого. З тих він, що жили рвуть на роботі, з тих, що, не доживаючи до пенсії, падають на ходу. Вся душа його в господарстві,
про що б не йшла мова, а на думці в нього силос, механізми, скати, корма. Зараз оце саме та пора, коли від безлічі клопотів він чманіє, глухне, він просто не чує тебе, якщо тільки твої слова не про силос, не про вовну. Він сказати б лицар силосу і жертва його. Директор радгоспу гіганта, а в костюмчику ходить потертому, ніколи не поїсть вчасно, не відпочине по-людськи. А дочки, які, здається, мусили б найперше про нього подбати, ніби й не помічають, що батько валиться з ніг, хоч після приступу недуги. Коли очі западуть і жовтаву блідність щік укриє чорна щетина, на нього просто глянути страшно, ніби з Освєнциму. Ціле літо у дворі в нього лунає радіола, гомін та сміх. Одні зяті виїжджають, а другі приїжджають. Бо тут добре, тут курорт, тут в усьому достаток. Закоханий у внуків, Пахом Хрисантович ні в чому дочкам не відмовляє. Дійшло було до того, що дочки самі в бухгалтерію стали приходити, одержувати за батька платню. Правда, потім перестали. Після того, як Лукія присоромила їх. Дочки й зятів Пахома Хрисантовича цілком сучасні, модерні, читають молодих поетів, знаються на музиці і малярстві і цілком резонно вимагають поваги й чуйності до себе та своїх смаків. Ось тільки їм самим якось не випадає ніколи поцікавитись батьковим самопочуттям. Та чи він обідав, та який у нього настрій. Ніхто й не подумає про це, коли весь їхній гурт весело, наче в ресторані, сідає за щедрий батьківський стіл в той час, як сам батько, закіптюжений, на себе не схожий, десь під посадкою похапцем ковтає торішні консерви з бляшанки, яку-небудь салаку або тріскову печінку. І після цього знову мерщій у роботу, в розгін. А найбільші радощі його в онуках, яких він безпам'ятно любить, та ще й, може, в тому, що на 5-му відділку кукурудза стоїть, як ліс, аж ворониться. Бо буває ж інакше. Поверталась вона якось з сесії ранньою весною, над півднем саме йшла чорна буря. Або, як кажуть, по-степовому, наш чорний степовий дощ. Курить, мете, замітає посадки, край дороги стоїть по колеса заметений газик, а трохи далі, в посівах, що їх буря знищує, сутулився якийсь чоловічок. Підійшла Пахом Хрисантович. Курява б'є, січе по ньому порохом, а він, зігнувшись, стоїть, і чорні, як грязюка, сльози течуть по щоках. Ніколи не забуде Лукія тих його чорних сліз. Бо й самій часом аж горло перехоплює від люті, коли завіють, підуть валами із безкраю оті курявні бурі, оті азіатські самуми. Коли вже їх наука приборкає? Бували чорні бурі і раніше. Змалечку їх пам'ятає Лукія, що виросла в цих степах. Але зараз стихійні лиха почастішали. Бурі йдуть нечуваної сили. Звідки вони йдуть? Чи не відгомін то вже атомних ураганів, загадкових тайфунів, що беруть зачаття десь там, над Тихим океаном, в тих атмосферних ямах, де від бомб повигоряло повітря? Машина мчить краєм степу, звідки на всю широчінь видно морську затоку і скелю крейсера, що видніє в сліпучій далечі. Чула вона, що радгоспні зайдисвіти ходять на те списане судно рубати свинець для грузил та добувати всяку всячину. Чула, що і Віталик її вже встиг там з трактористами побувати.
хоч про свої походи матері ні слова. Зовсім випадково дізналась вона про це. Останнім часом син взагалі мов би, віддаляється від неї. І Лукія помічає, як поступово вона втрачає свою материнську владу над ним. Для неї стає невловимим те, чим син живе, що думає, що замишляє. Все це раз у раз мов би, висковзає з-під її контролю. Мабуть, справді їй уже не сила далі його втримати. Потрібен чоловічий би досвід, чоловіча батьківська рука. Багато чим Віталик тривожить її, тривожить тим гостріше, що немає для неї на світі нікого дорожчого, ніж він, її ніжний, тихий, душевний Віталик. Коли одержала сповіщення про загибель чоловіка, сама собі поклялася: для сина житиму, для нього. Сама виховаю, сама виплекаю, хоч би як важко довелося. Не стільки для себе жила всі ці роки, скільки для нього. Він був оточений її ласкою, любов'ю. Він ріс в атмосфері цієї любові. Так швидко виріс. Ще ніби вчора робив моделі суден іграшкових. Детекторний приймач збирав. А тепер ось він уже 10 клас кінчає, і антени такі для телевізора ставить, що тільки халепа через них. Майор Яцуба навіть в район наскаржився. А Лукія з досади, може, аж надто круто з сином обійшлася. Наклала заборону на телевізор до кінця навчання. Невпокійливий хлопець. Позаторік, ще зовсім підлітком, підвозив влітку воду трактористам. А щоб веселіше було, на бочці написав мазутом Ту-104. І вже після того, де тільки побачить Лукія ту бочку, так і всміхнеться. Спогади, спогади. Одні веселять Лукію, інші присмучують, наливають груди теплим хвилюванням. Ось Віталій ще зовсім малий. Іде вона вулицею з ним, а звідкись гусак. Сичить, лізе вкусити. Люто наступає гусак, а воно, мале хлоп'я, стиснувши кулачки, іде на того гусака. І хоч само зблідло, боїться, та тільки любові до матері більше, ніж страху. Білоголове, настовбурчене, кулачки зціпило, а в кулачкові, що там у нього? Цвях, з цвяхом на гусака. Ось так був малий-малий, а тепер в один рік підскочив, витягся, вирівнявся з хлопцями-однолітками. Скільки радощів материнському серцю від того, що він добре вчиться, що вчителі його хвалять, кажуть, що в нього є математичні здібності, а те, що в нього є нахил до всякої механіки, до радіотехніки, це вона й сама знає. Як їде на сесію, від сина їй щоразу безліч доручень. Зайди, мама, в радіомагазин, купи те та купи оте, і як навезе йому тих шурупів та гвинтиків, то оце йому найкращі гостинці. Цілими днями товчуться в нього на подвір'ї його шкільні товариші, яким він допомагає, особливо з фізики та математики. Він робить це завжди якось ніби жартома, з усмішечкою, погладжуючи рукою підборіддя, і ніколи не образить товариша, навіть якщо той і тупуватий. І тільки коли розв'язує задачу якусь нелегку, тоді враз стає серйозним, нахмуреним. І Лукія в той момент мов би бачить його зовсім дорослим, в його майбутньому, в його завтрашньому самостійному житті. Ким він буде? Ким стане? Чи визначним математиком? Чи звичайним бухгалтером? Чи минатиме його життя тут, у радгоспі? Чи буде він у далеких, може навіть космічних мандрах? І вона виглядатиме його додому
як ото виглядає Дорошенчига, свого сина Івана, з далеких плавань. Саму Лукію дитинство ласками не балувало. Батьків втратила ще в першу голодовку. Зазнала всього, живучи по куркулях і в комуні, і за роки, що в агротехнікумі вчилася. Зате ж хочеться, щоб синова молодість не знала ніякого лиха. Лукія такої думки, що розумну дитину достаток не зіпсує. Навіть мотоцикл синові купила. Хай катається, аби тільки вчився добре. Це ж він і зараз лежить, мабуть, десь там, на спорищі, серед товаришів, серед розкиданих підручників, помелює ногами, замислившись над якоюсь задачею. А коли вже надто втомиться, тоді підведе голову. Ну, антракт. Може, трохи порегочемо? І котрийсь із хлопців у відповідь уже каже «Ха!», а другий його підтримує «Ха-ха!». І незабаром вони аж по траві качаються від своїх пустощів, від щирого молодого сміху. Нареготавшись, схаменуться. Ну годі, а то вже кишки болять. І знову візьмуться за роботу. Заполонена своїми материнськими думами і клопотами, Лукія забула про сусіда, що занімів над кермом, аж поки Федя сам нагадав їй про себе. «Чули, Лукія Назарівно?» Водій усміхнувся, видно, уявивши щось потішне. «На території нашого радгоспу радіо Цвіркун з'явився». «Що? Що? Який Цвіркун?» «Знаєте, як ото десь у хаті заведеться, цвірчить і цвірчить. Ви до нього, а його нема. Отак і він. Радіо Цвіркун». Федя знов посміхається. І такі коники виливає по своїй програмі, що будь здоров. Вчора, скажімо, передає: «Громадяни бджоли, будьте пильні, на вулиці Пузатих окопався трутень». Я й не знала, що в нас вулиця є така. А як же? Ота, що шлагбаумом перекрита, де Пахом Хрисантович живе. Оце знайшли Пузатого, живіт до спини присох, ходить, як з Христа знятий. Та не про нього ж. Завпоштою Пузатий – Пузатий, Головбух – Пузанець – Пузанець, теж на вітамінах черевце відпустив, а Яцуба – відставник наш. За хвіст бугая вже вдержить, це ж про нього на цілий світ сказано. Ох і лютиться ж він, щоб якийсь, каже, шмаркач, та мене в ефірі трутнем взивав. Я ж його і під землею знайду, і вже шука. Мчить авто, обіч машини з'являються будиночки переселенців. Стандартні котеджики, що ними розростається в степ садиба. Центральна. Голові робіткому багато доводиться займатися переселенцями. Немало зусиль доклала Лукія, щоб оці чепурні будиночки нарешті виросли тут. Скоро їх заселятимуть, а поки що більшість переселенців із своїми сім'ями тулиться в старожилів радгоспу в тісноті. Лукії тільки встигай між сусідами конфлікти залагоджувати. Ткачучки обидві, стара й молода, вже чатують біля двору, ждуть, поки Лукія підійде, щоб залементувати перед нею про якісь нові кривди. Молода, здорова носата дівка, що працює на свинофермі, і вже зажила там шани, а мати, хоч теж не стара, але змушена сидіти вдома, бо є кого нянчити, внук на руках. Його вони теж привезли з Західної. Нема тільки батька в малого, батько десь ховається від аліментів. Лукія зупиняється
біля набурмосених переселенок, виходить до них, намагаючись розгадати, чим вони на цей раз розлючені, на кого скарги висиплють їй. Вже вона раз мирила ткачуків з їхніми сусідами-кухтіями, що завзялися швидше випхати переселенців з двору, іначе ж після того було вжито надійних запобіжних заходів. Курей, щоб не плутати, вони були причиною сварки. Старанно пофарбовано, так і бігають по двору ці білі легорни, як військо, що змішалось на полі битви. В одних крильця помічені чимось червоним, а в других шийки обведені школярським фіолетовим чорнилом. Так що ж іще? Недаром нині курка піла. Курка піє завше на клопіт, каже стара ткачучка. Що сталося? Знов сусіди? Не на сусідів сьогодні кривдимось. Лукія заходить з жінками до хати. Тут брудно, повітря сперте, постеля збита кублом, тільки й веселять око рушнички яскраві на стінах. Гарненьке дитинча спить у колисці. Так чого ж курка піла? А піла? Яцуба з обшуком приходив. Оце ядзі віддяка за те, що свинарника днями й ночами не вилазить. Лукія здивована. Обшук? З якої речі? І по якому праву? Звідки в нього повноваження такі? Жінки, аж захлинаючи словами, навперебій виливають їй своє обурення. А тож обшукував, зайшов, під піч заглядав і в кошик зазирав, а в лежанку радіо якесь шукав. Стасик, у них ще є Стасик, одноліток Віталіїв, в одному класі вчаться і навіть товаришують. Обурений свавіллям відставника, щось сказав наперекір йому, і вже вони як завелися тут, хоч людей клич. Той на того Берійовець, а той на того Бандера. Мабуть, якби попалося, що хлопцеві під руку, то й гріха не минути, все міг би зробити за таку тяжку образу. Одного разу Кухтій теж обізвав був Стасика цим лайливим словом. То хлопець цілу ніч здригався в риданнях, бо як йому чути на себе таке, коли якраз ці бандити-бандери батька його замордували. А Яцуба ще й рану ятрить. Всі ви, каже, такі, нікому з вас не вір. Нато розійшовся наш відставник, досадливо думає Лукія. Треба ставити на бюро та пояснити йому, що часи сваволі минулись. Вона ще деякий час розмовляє з переселенками, вислуховує односкладні відповіді молодої про батька її дитини, який знову кудись переїхав, ховаючись від аліментів. Хоч його, зненавидженого, вона не хоче й розшукувати. Уперта, горда, видно, ця ядзя. А стара тим часом лопотить про своє, про те, що їй тут не смакує, бо криниці глибокі, і вітри люті, і через те вона хорує тут завше. «Хочі би вже в хату нову», – закінчує вона приспівом. А Лукія, розсерджена неохайністю в хаті, зауважує. «Тільки ж не забудьте віника туди прихопити, щоб сміття не заводилось». І переселенки розуміють її натяк. Проводжають її до машини, побуряковілій від сорому. Сподівалась Лукія застати сина вдома, а загледіла його ще здалеку на металевій вишці, яку він споруджує з хлопцями на подвір'ї баби Чабанихи для телевізійної антени. Сидить аж наверху, біліє чубчиком і щось клепає. Відпустивши машину, Лукія зайшла в двір. «Гей, верхолазе, оце ти так до екзаменів готуєшся?» «Мамо, труд
облагороджує. Кузьма Осадчий та Грицько Штереверя, що вовтузяться внизу біля лебідки, починають вигороджувати Віталика. Весело розповідають, що він цього разу винайшов антену вже зовсім особливу, таку, що аж нічогісінько не ловить. Стасик-переселенець теж тут, сидить осторонь, мовчки сверлить свердлом метал і лише зрідка позиркує на Лукію. Позиркує якось зацьковано, очі в нього сумні, а голова втягнута в плечі. Вона в нього завжди так трохи втягнута і ніби жде звідкись удару. А сам він хлопець славний, сумирний, з нахилом до музики. В напливі довіри колись признався, що дуже любить скрипку і дуду, і що після переселення сюди, в степи, йому ще довго ночами вчувалось трембітання трембіти в горах. Лукія зацікавлено оглядає вишку. Дійсно споруда. Цілу весну хлопці будують її, та ніяк не добудують. Останнім часом робота була і зовсім припинилась через нестачу матеріалів, бо все, що тільки можна було використати з брухту, який валяється біля майстерень, вже використано цілими секціями. Віталієва бригада тягла звідти належно зварені автогеном іржаві оці труби та угольники старих культиваторів. Вишка височезна. Коли розгулявся дуже вітер, її стало аж розхитувати, а була загроза, що впаде й хату бабі розвалить. Збіглися тоді цікаві люди подивитись, що буде з вишкою. А хлопці і під той вітер клепали, рятуючи свою споруду, брали болтами, зв'язували міцніше. Тепер, щоб було надійніше, вони натягли троси, напнули їх для відтяжки, і вишка стоїть ось уже розіпнута на них, мов щогла корабельна. Всередині вишки проходить труба, довжелезна, і аж там угорі, на кінці труби, візерунком застигла сама антена. Віталик, спустившись з вишки, показує матері все, що, на його думку, повинно вразити її і приголомшити. Оце, дивись, мамо, лебідка і трос. Треба вище антену? Будь ласка. Треба нижче? Даємо нижче. Хочеш повернути антену? Повертаєш трубу і разом з нею ось так повертаєш антену. Повертай та на Яцубу оглядайся, жартує Осадчий. Він підкаже, що можна ловити, що ні. А це ось стержнева труба, ніби не чуючи поясняє далі Віталик. Сталеву добули в боровиків, бо просту водопровідну вітер згинає. А сама антена, знаєш, мамо, з чого вона? З чого? З старого генератора. Мідь, вигукує він. І почувається, що все це для нього не байдуже. Робота їхня і справді Лукію зацікавлює. Майстри та й годі. Вона й не уявляла собі, що тут такий розмах. Ще син пояснює їй, чому їхня вежа висока. Низька тут не прийме, хоч і степ. Буря? Тепер і бурі не страшно, бо вся споруда надійно напнута. В них в оцих тросах вся сила, вся міць проти вітрів. Чому так багато антен? Її запитання смішить Віталія. Антена, мамо, одна, а то прийомні рамки. Чим більше їх, тим вона чистіше приймає. Лукія почуває, що Віталій просто щасливий своєї роботи, своєї вежі. «Буде як Ейфелева», – каже він. Рада Лукія за сина та його друзів. Приємно їй знати, що ця змонтована з різного брухту їхня Ейфелева вежа
розширить світ для старої чабанихи, бо ж для того і будується, щоб могла баба вечорами бачити на маленькому екрані ті далекі моря, де плаває її син, капітан далекого плавання. Віталик з капітаном у давній дружбі, і ця вежа споруджується, Лукія знає це, не тільки з пошани до капітанової матері, але мов би на його, капітанову, честь. А де ж баба? Ага, он за хатою вона. Пасічнику є. За хатою в Дорошенчихи кілька вуликів стоять серед кущів винограду. І зараз стара вештається там, поміж вуликами, у сітці металевій, що, як паранжа, закриває їй все обличчя і надає бабі якогось аж зловісного вигляду. «Салют, космонавту!» – каже Віталик, коли баба вибродить з виноградника в своєму скафандрі і прямує до них. Підійшла до Лукії, скинула сітку, стала без неї добра, усміхнена. Все кипкує з баби Віталик, вже й баба йому за космонавта. Ну, а ти, Лукія, не лай його, що він все оце тут та тут, бо хто ж без нього налагодить? Цілий вечір сиджу, а воно в тому віконечку тільки хвилі та хвилі біжать. Лукії відома ця бабина пристрасть, щовечора чатувати перед екраном телевізора. Вона цілий вечір може незрушно дивитися на сліпі хвилі світла, що течуть, біжать, михтять без кінця. Хай біжать, а стара сидить та жде чогось, жде. Певне, що ось-ось між тими хвилями з'явиться рідне обличчя її сина, капітана Дорошенка. З таємничою міною стара відкликає Лукію вбік. «Приїжджаєш, я оце йому і метку хочу зібрати». Лукія почуває, як буйна гаряча хвиля обдає її. Ні з сього, ні з того вона навіть шаріється перед бабою, почуває на щоках цей пал розшарілості і від цього зовсім ніяковіє, мов дівчина. Коли ж він приїжджає? Про день ще не написав. «Що ж, будемо вітати», – каже Лукія, і, гукнувши Віталика обідати, швидко виходить з двору. Химерними візерунками лягли на шлях тіні акацій. Лукія квапливо ступає по тих візерунках, чує, як внутрішній вогонь палить їй щоки. Збоку, з гущавини садка, її зупиняє сторожкий, стримано владний голос. «Лукія!» Спершись ліктями на зубчатий паркан, стоїть Яцуба. Обличчя аскета витягнуте, закостеніле, голодна довга шия з випнутим кадиком, голова їжачиться сталево-сірою сивиною, погляд глибоко впалих темних очей важкий, свердлючий. Скільки знає Лукія Яцубу, є в тих очах щось важке, тривожно напружене, наче ця людина весь час жде якогось лиха. Перечекавши, поки Віталик віддалився, Яцуба в суворій довірливості нахиляється до рясної. «Пильнуй сина, Лукіє!» І очі його ще мов би глибшають, загоряються якимось важким блиском. І Лукії зринає в пам'яті, що в молодості, коли Яцуба ще руйнував церкви у цих краях, його називали фанатом. Вже він був майже забутий людьми, аж поки, вийшовши у відставку, знову з'явився в радгоспі з наміром назавжди осісти тут. Лукія пригадує, як прийшов їхній фанат у дирекцію вимагати для себе роботи, відповідальної роботи, як підкреслив він. «Що ж ти вмієш робити?»
запитала вона його тоді. Він аж образився. Я вмію держати людей у руках. І хоч дали йому тоді корисне діло, пожежню, він проте вважає, що цього йому недостатньо. Особливо його, бач, тривожать проблеми виховання. Насторогу викликає радгоспна молодь, зокрема Лукіїн Віталик. Чимось мій син провинився. По-дружньому тобі раджу, Лукіє, пильнуй, школяр, а вже мотоциклом дівку по степу розкатує. А я тобі, Григорію, раджу, не свавільничай. Від беззаконня пора відвикати. Це ти про що? Никати по хатах, обшуки робити в людей? Хто тобі дав право на це? Хто тебе уповноважував? Але ніхто і не казав нам забути про пильність. Відпильнував ти своє. Он як? Виходить, не потрібен. Втираж, Яцубу. Ой, не спішіть. Ще покличете, бо так порозперізуються, що й ради не дасте. Боком ще вилізе вам ця демократія. Грізний баритонистий голос його набрав сили. Тоді ще й про таких, як ми, згадаєте, що життя клали, що вміють навести лад. Прибігши, мабуть, на цей гучний Яцубин голос, поряд з ним з'явився сірий породистий пес. Вистромив голову над парканом, лапи поклав на паркан і вже стояв, як людина. Лукія пішла, не дослухавши Яцубу. «Покличете? Ось чого він жде. Тільки, видно, тим і живе», – роздратовано думала вона, наближаючись додому. Вдома в неї тиша. Бархатистий метелик припав на дверях, в кімнатах сонячно і майже порожньо. Меблів путніх тут спробуй купити. В найбільшій кімнаті стіл та канапа. І, як завжди, розгардіяж. Всюди журнали радіо, книжки та віталикові шурупи. На кухні, правда, чистенько, а обід не дуже розкішний. Вранці тільки і встигла наготувати борщ. Доварювати його мусив уже Віталик. «Борщ доварено», – доповідає син. «А на друге в нас буде салат?» І він біжить на город за салатом. «Попробуємо, що тут у тебе вийшло?» Сама собі посміхається Лукія, насипаючи борщу в тарілки. Обідають вони на веранді. І хоч борщ Віталиків зовсім розварився, та ще й пересолений, але вони обоє присьорбують страву охоче. Мати навіть підхвалює, так що Віталій, збадьорившись, заявляє рішуче. «Єй-єй, піду вчитись на кока. Є таке училище в Сімферополі. Кок далекого плавання. Це ж діло?» Вона сприймає це тільки як жарти, бо справжня його дорога – іти в інститут, в кораблебудівний. Це вона вирішила раніше за нього. Восени Віталик буде студентом. Син студент, аж самій не віриться. А поки що сидить перед нею через стіл просто хлопчак сіроокий, обличчя пошерхле і губи дитячі, ще ніким не ціловані, хоча цього ось вона таки, напевне, й не знає. Пильнувати? А може, більше довіряти? Це краще? Вона любить дивитись на сина, любить слухати його жарти, в яких іскриться розум. Лукія почуває, що і сама вона зараз, незважаючи на сутичку з Яцубою, чимось дивно збадьорена. І душа ніби молодіє, чи син радує, чи ще й той приїзд. Хоча подумати, що їй з того, що капітан приїздить? Адже є таке в житті,
що не вертається. Це тільки степ їхній, навіть після чорної бурі, яскраво зацвітає щовесни дикими тюльпанами, розливається аж за обрій океаном краси. Приїздить. Як ото за вранішніми туманами проблискує світліючого неба ранкова зірка. Так проблискує зараз Лукії з далеких літ юності те, що колись єднало її з капітаном. Був він тоді, правда, ще не капітаном. Був молодим штурманом Чорноморського флоту. І в один із його приїздів зійшла між ними та зірка, яка ще й досі світить і, певне, світитиме Лукії до кінця життя. Наче вчора було, так виразно пам'ятає Лукія, як погукали її тоді: «Приходьте в рай». А рай у степовика – це коли дитина в хаті народиться. В хаті тоді в людей справді, як у раю, і вони скликають на радощах гостей. І ось вона прийшла до тракториста Мамайчука і побачила там молодого Дорошенка в його штурманській формі, з його ласкавою блакиттю в очах. Була й вона тоді молода, незадовго перед тим тільки приїхала сюди після агротехнікуму. І ось уже покликали її раювати до тракториста, де син народився. Раювалось допізна, а після того Дорошенко проводжав її додому. Ніч була місячна, світла. Вони зупинились на шкільному майдані біля турніка. І Лукія, весела, хмільна, все намагалась дострибнути до металевої перекладини. Пам'ятає, як він допоміг їй дострибнути, вхопитися за турнік, і вона колихалася та сміялася від повноти щастя. А Дорошенко стояв збоку, дивився на неї і теж сміявся. «Ой, падаю! Ой, впаду!» Здається, щось таке вона крикнула тоді. І досі пам'ятає, як штурман підхопив її на руки і ніжно, делікатно поставив на землю. Кілька вечорів провела вона тоді з Іваном. І то були найщасливіші дні її життя. І ніколи вже після того не було таких ясних, таких безмежно місячних ночей. Допізна блукали вони поза радгоспом, заходили далеко в степ і повертались додому, коли всі вже в радгоспі спали. І темна гущавінь радгоспного парку нічною росою зустрічала їх. Хто з них думав тоді, що ті вечори будуть для них і прощанням, що зостануться вони потім друзями на ціле життя, але вже ніколи вголос навіть не згадуватимуть ні того щасливого турніка, ні ясних ночей місячних, серед яких вони бродили в піснях та в туманах. Склалося у нього життя по-своєму, бо на той час був Дорошенко уже зв'язаний шлюбом, а в неї життя пішло теж по-своєму. Війну Лукія зустріла вже заміжньою жінкою з дитиною на руках, з гарненьким дівчатком, що потім часи лихоліття, так у неї на руках, як свічечка, і згасло під відкритим моросяним небом евакуації на одній із заволзьких станцій. Чоловік її, радгоспний комбайнер, цей час уже був на фронті, і побачила вона його аж через 3 роки, коли повернулась з евакуації додому. І він прибув з госпіталю доліковуватись після поранення. Було це на провесні. В розгаслих чорноземах по степах стирчали скрізь німецькі танки, повгрузавши в багнюці по черево. З усього господарства було в радгоспі лише кілька шолодивих, підібраних після фронту, коненят.
всюди злидні та непривіття. І ось в той час прибув з госпіталю її чоловік. До того в них життя якось не клеїлось. Він був ревнющий, навіть на відстані ревнував її до моряка і до чоловіків, зовсім випадкових. Кожна її поїздка в район викликала в нього підозру. Часом Лукії здавалось, що в них неминуче наступить розрив. А тут це було якесь відродження, може тому, що він нагорювався, і вона набідилась без нього. І коли настав час вдруге його проводжати на фронт, то розлука була для неї тяжчою, ніж уперше, наче вона передчувала, що на цей раз він піде і не повернеться. Останній лист його був десь із Угорщини. Він писав, що лежать вони в багнюці серед осінніх виноградників, і вже вечоріє, туман і мряка навкруги, і видно йому тільки скирту мадярської соломи серед поля та винокурню, яку їм треба на ранок взяти. Мадярські виноградники, скирта, туман. То був той світ, що він його бачив востаннє. Більше листів не було, а вона народила хлопчика і назвала його Віталієм. І ось тепер він закінчує 10 клас. Сином, його майбутнім тепер наповнене все її життя. Справжнім щастям стало для Лукії бачити його веселу молодість, бо власна її молодість злетіла, мов сон, промайнула, що аж диво часом бере, чи все те й було, чи був отой світлий рай гуляння у молодого тракториста Мамайчука, який тепер ганяє без ніг по радгоспу на скреготливих, що аж душу ріжуть коліщатках. Після війни знов став приїжджати Іван, що вже був капітаном далекого плавання. І хоч він був на цей час одиноким, бо сім'я його загинула в морі під час евакуації на Кавказ, але до колишнього Лукія тепер не могла б повертатись. З живим розвестися могла б, але з загиблим. «Ні, Іване», – сказала якось, коли зайшлося про це, – «мою долю на війні вбито». І більше вони до цього не повертались. Проте, з кожним приїздом капітана на неї мов би, вітром молодості повіє, і син ось уже помічає пожежу матерних щік. Щоб уникнути розпитів, мати першою переходить в наступ. Кажуть, ти вчора мотоциклом ганяв по степу, це правда? Я вчинив великий гріх? Гріх не гріх, а під час екзаменів, якби знала, мав би ти в мене мотоцикл. Що ти, мамо? Мотоцикл на те й винайдено, щоб на ньому їздити, мчати, летіти, давати найвищу швидкість. Це ж просто здорово. Кермо та 2 колеса, а само їде, не їде, летить. Уявляєш, якби на такому влетів куди-небудь, скажімо, між шатра стародавніх скіфів, між їхні кибитки на дерев'яних колесах, царі й коні, тарпани й гепарди, все перед тобою врозтіч. Що таке гепарди? Це, мамо, дикі, навчені кішки. З ними на полювання ходили в степах. Може, якраз отут, де ми з тобою обідаємо, гепард роздирав свою здобич. І ось новеньким мотоциклом в той палеоліт. Скільки було б дива, переполоху, Богом би вважали, не інакше. Ще був би, мабуть, і культ твоєї особи, посміхнулась Лукія на його фантазії. О, без цього не обійшлось би. Ну, я хоч дечого корисного їх навчив би. Оце вам, товариші, скіфи, наука алгебра.
А це вам теорія Ейнштейна. А це наймудріша наука. Не гратися з вогнем, жити на планеті без глобального хуліганства. Ну, звичайно, я їм радіо відкрив би. Годі вигадувати, обірвала його Лукія, прибираючи зі столу посуд. Сідай за книжки, зубри. Мамо, епоха зубрінь минула. Я не начотчик. Ти ба, як заговорив? Лукія підійшла і сіла біля сина, розглядаючи його аж здивовано. Це щось нове, хлопче. Зубрити не хочеш. Може, і вчитись не хочеш? Вчитись хочу, але по-справжньому. Як це по-справжньому? Не по катехізисах, не по бурсацькому, а так, щоб самому до всього доходити, більше власним казанком варити. Це, звісно, добре. Казанок твій варить, інших критикувати вже вмієш. А ось як ти сам житимеш? Не знаю. Знаю тільки, що не в усьому житимем так, як ви. Що ж ти хочеш від життя? Небагато. Просто жити, працювати, як усі. Хочу, щоб брехні від мене не вимагали. Дуже не люблю брехні. Не хочу голодовок, про які ти розповідала. Війни не хочу, арештів, тюрем. Працювати – це да. Праця – мій Бог, її люблю. Так от і працюй, хлопче, а не розкатуй по степу. Ніяких від сьогодні мотоциклів, чуєш? Мамо, ти деспотка? Кого ти вчора по степу катав? Однокласничку, мамо, не бійся, дівча файне. Файна не сіла б в такий час кататись. Добра, видно, вітровійка. Ти не маєш права, мамо, так обзивати дівчину. Хто ж хоч вона? Хлопець посміхнувся з-під лоба, зрозумівши, що йому просто розставлено сильця. Прийде час, дізнаєшся. Відбувся жартиком. А матері думай тепер, бо він же ще дитина, хлоп'я довірливе, а якась така підвернеться, що з розуму зведе, забаламутить, і де вже йому тоді думати про інститут, про науку? Правда, Лукія трохи догадується, хто міг його виманити на ті степові катання. Але вона й в думці навіть не допускає того, щоб сином її крутила ота їхня шкільна вертуха, що стрійок не вилазить, зате вже вміє реготи справляти з дорослими хлопцями біля клубу. Викинь це все з голови, чуєш? Рано ще. Ац! Застережливо підняв Віталій палець угору. Мати прислухалась, але нічого особливого не почула. Тільки десь за виноградним листям веранди коник тонко, монотонно сюркотів. В полудневій духоті коник, очманілий від сонця, кричить. Знаєш, хто це сказав? Товариш Арістофан. Понад 2000 років тому. 2000 років, мамо. Той його коник кричить. Ти мені зуби не заговорюй, я без твого Арістофана коників чула. А вето на мотоцикл, це ж ти, мамо, пожартувала? Ні скілечки, доки не здаси всіх екзаменів, з двору виводити не смій. Це був для хлопця удар. Ні слова після цього не промовив. Ображено прикусивши губу, поглядом на вулицю втупився, де хоч білий день, а на стовпі забуто блищить електрична лампочка. Вперше хлопець відкрито не скорився материній волі.
не за підручники вхопився, а мов би наперекір матері, побрів у свій куток, шнипився в якусь схему, потім став з брязкотом ритися серед свого радіомотлоху, перебирав, ліпив якісь дротики в металевій грубій коробці. Ось уже й посварились, думала Лукія, але цього разу вона помилялась, бо хоч і наговорила щойно Віталикові різких слів, хоч і наклала жорстоку для нього спокуту, заборону на мотоцикл, Віталій, проте, не мав на неї гніву. Він прощав їй цей, як завжди, буйний спалах. Бо хіба ж хлопець не розуміє, ким він є для матері? Хіба він не здатен оцінити її самозречну любов? Може, й заміж не вийшла через нього, бо має вона переконаність таку, що ніхто, навіть найкращий відчим, не замінив би синові рідного батька. В душі він пишається своєю матір'ю. Йому втішно знати, що її шанують робітники. Як любив Віталик, будучи ще хлоп'ям, ждати її увечері, поки вона, нагасавшись по степових відділках, повернеться, напалена сонцем, гаряча, і від неї всієї пахне пилом, токами, бензином, нектарним духом соняшників. Він весь так і поринав у той дух. Мати ще й досі вважає його хлоп'ям, не бере його всерйоз. Для неї він просто Віталик. Вона мов би, не встигає збагнути, що він уже переріс її уявлення, що в нього і знань, і почуттів більше, ніж вона догадується. Іноді Віталикові здається, що він розуміє матір більше, глибше, ніж вона його. Так, за спиною в неї нелегке життя своїми втратами, болями. Він знає про ті жертви, на які вона йшла ради нього. Он вона, його мамця, зараз порядкує, витирає на вікнах пилюку у своїй кімнаті, де крізь розчинені навстіж двері видно етажерку з книжками та високе ліжко з горою білосніжних подушок, що їх мати рідко і розруйновує, бо влітку найчастіше вона спить на оцій канапі, а Віталик на дворі, на розкладайці. Зупинилась біля етажерки, перебирає якісь книжки. Віталикові аж хочеться докинути до неї жартом: «То ти, мамцю, блокнот агітатора вдруге перечитуєш?» Але він промовчує, бо вона стоїть в цей час у глибокій задумі, і на долоні в неї білосніжний уламок коралової гілки. То дарунок капітана Дорошенка. Скільки дивування було в хаті, коли капітан привіз якось із своїх плавань той уламок білосніжного чогось. Формою гіллясте, як ріг оленя, тільки білосніжне, і важке, наче металом всередині налите. Шмат справжнього коралового рифу. Ось що він їй подарував. Дар океану, дар синіх тропічних вод. Даруючи матері коралову гілку, капітан сказав тоді: «Є вони рожеві, голубі, а це, бач, білий. Багато на таких суден гинуло, бо це зверху він у квіточках, а внизу моноліт». «Яка краса!» – тихо вигукнула мати. «І оце воно у воді росте, біле ж, як сніг». І стояла, мов заворожена, а капітан додав жартома: «Тільки в нас тут курява, він швидко в тебе потемніє. Ну, тоді викинеш, як потемніє». «Не потемніє», – сказала вона, і це було сказано якось особливо. І глянули одне одному в вічі теж якось особливо. І справді,
хоч минають відтоді місяці і роки, проходять над степами курявні чорні бурі, а капітанів дарунок все стоїть у материній кімнаті, білосніжний і чистий, ніби щойно скупаний океанською хвилею, ніби щойно добутий з океанського дна. Біліє, цвіте коралова гілка знову край етажерки на своєму постійному місці. Матері вже нема. Поправивши на потилиці кетях своєї важкої коси, вона подалася з двору, не буде її тепер аж до вечора. Поїздки, засідання, конфлікти, чвари, безконечне гасання по відділках, де вона когось сваритиме, когось миритиме, таке її життя. День у день віддає себе на розтерзання буденщині, кипить в лихоманці справ, ламає голову над чиїмись клопотами, і нема їй впину, ніколи нема спокою. Цілий вечір вона засідатиме, вестиме засідання робіткому, але й там, крізь дим, крізь засідальницький чад, ні-ні та й промайне перед її зором образ сина. Звісно, для тебе я деспотка. Звісно, тобі це дико, що ось і увечері засідаю, і розмови ведемо про такі речі, як валахи, ярки та вовна та норми виробітку. Але як же без цього, Віталику? Без наших буднів хіба були б людям свята? А хлопець у цей час вечірній блукає біля шкільного виноградника, там, де недавно дівочі та його руки кущі підв'язували. Потім він опиняється біля клубу, де нічого сьогодні нема. Проходить мимо будочника, де сестра Тоні, Клава, саме свариться зі своїм шофером, а Тоні нема. Тоня в батьків, і Віталій, ще трохи поблукавши в парку, послухавши чиїсь закохані шепоти по кущах, зрештою повертається додому. Жаль, що Горпищенкова кошара далеко, і на мотоцикл накладено вето, і нічого тобі не лишається, як іти отак одиноко вулицею Пузатих та посвистувати через паркан товариша Яцуби на темний його виноградник, що з боку поля, весь обснований колючим дротом, і нагадує мініатюрі оте, що майор будував на півночі. Вдень вулиця перекрита шлагбаумом, а зараз шлагбаум хтось відтяг, і хлопці з менших класів, як кажани, літають у темряві вулиці на велосипедах, навмисне лякаючи своїх майбутніх подруг, дівчаток-підлітків, що, побравшись за руки, пообіймавшись, теж ходять тут і тихо наспівують, і мов би вбирають уже ті таємничі збудливі поклики шепоти кохання, що ними повниться гущавінь садків, і, здається, напоєне саме це вечірнє повітря. Ходять дівчатка, трепетні, як сама юнь, і як вона, злегка повиті смутком, де йдуть, і пісня лине над ними, неголосна, задумлива, сумовита. Їхня пісня задума, і чистий ранній смуток, і цей настрій ждання чогось незвіданого, чарівливого, так гармонують з цим степовим супокоєм, вечірнім, і зоряним простором неба, і з настроєм Віталиковим. Мати сердиться, що він не скніє над підручниками. А як він може зубрити зараз, в такий вечір, коли співає все навкруги, і він сам повен почуття нового, незнаного досі? Як ото після чорної бурі, коли степ вбереться аж до виднокраїв в дикі тюльпани, іначе вся планета цвіте красою, так було зараз на душі у Віталика. Все було другорядним,
неважливим порівняно з тим, що він здобув, що він має тепер у житті – Тоня. Екзамени – вони його не турбують. Медаль відмінника – місяць у небі – он його медаль. В кожного з людей, певне, є своя біла коралова гілка. Раніш чи пізніш, а кожен знаходить її. І ось він теж її знайшов. Якби тільки Тоня була зараз тут, поруч з ним. Чи не попала вона там після вчорашнього катання під домашній арешт? Сидить та зубрить дівча на своїм чабанськім відлюдді. А він ще й досі чує на собі її гарячі руки, що обіймали, тримаючись за нього на мотоциклі. Чує сміх її сріблястий, розливчастий, досі чує на губах смак її рвучкого поцілунку, яким вона опалила його там, на винограднику. Зупинившись, Віталик сам собі посміхається. В сутіні бачить руку дівочу смагляву, що так ніжно підв'язує листатий кущ чаушу винограду. Метка така, від куща до куща, і так кущ за кущем обіймає. Дивився б, не надивився, як вона робить щось, чи просто як вулицею йде. Лице підняте, груди випнуті, і руками широко розмахує, аж за спину їх закидає, і хода така пружна, замашиста. Брезентова розкладайка жде свого господаря в садку. Віталик розклав її, випробував, приліг. Вітерець, зрушившись, ніжно шарудить листям, і з-поміж нього раз у раз знову проблискує дівоча, трохи лукависта усмішка. Спати? Як можна спати в таку ніч? Зоряна височинь вбирає очі, як тоді, коли Тоня галаснула на всю вулицю. «Супутник! Он він!» І ніхто в радгоспі не спав. В самій природі було щось незвичайне. З усіх дворів дивились, як упертий світлячок, точнісінько в ті години й хвилини, що про них заздалегідь повідомляло радіо, з'явився і рухається просто через небо, ритмічно переблискуючи. Про що б не думав, а перед очима знов Тоня. Ну, хай і вчиться абияк, стрійок не вилазить. А хіба всім неодмінно треба хапати п'ятірки? Зате вона цілий рік вожатою в 3 Б. І як малюки її люблять, в школі просто натовпом ходять за нею. Йому і зараз кров жарко горить, він аж туманіє від повноти свого щасливого почуття. І знову бачить оті смагляві руки, що їх ніби вперше побачив крізь кущ винограду. І око живе, веселе, горіхово-каре, що так довірливо та ясно зблискувало до нього з-поміж листя. Вже не міг би він тепер повірити в жодне лихе слово про неї, про її легковажну щедрість у почуттях, про здатність її закохуватись ледве не в кожного стрічного. Будь-кого за таке обірвав би, примусив би замовкнути. Те око, яким вона зблискувала крізь виноград на нього, не могло б ні на кого іншого так, з такою ніжністю дивитись. В цьому він певен. Ну як же ти там, Тоню? Мабуть, настрашена батьком, сидиш та зубриш? А може, крадькома біля приймача слухаєш музику? Це більше на тебе схоже. Чи, може, слухаєш замість музики сухі директорські розпорядження, що їх саме передає на відділки в такий час Сашко Литвиненко з радіовузла? Якби оце хоч шепнути у мікрофон Тоні щонебудь, саме ім'я її, прошелестіти, як отой вітерець,
що у верховітті яблуні перебіг. Шепнеш, а вона там, на чабанській своїй бригаді, вже чує тебе, бо не можеш бути, щоб вона та спала в отаку ніч. І якщо ти маєш хоч сяк так зліплений, але чесно, своїми руками зліплений передавач, що працює на частоті тільки тобі відомих мегагерц, то, вихопившись із розкладайки, Віталик в 3 підстриби перескакує подвір'я і опиняється на веранді. Вже він в кімнаті, вмикає світло, кидається в свій завалений радіомотлухом куток, і через деякий час весь зоряний степовий ефір приймає схвильовані ніжністю налиті слова. Тій, яка мене чує, тій, що найкраща в світі. Тоню, слухай мене. А через деякий час в накурене, надимлене цигарками приміщення робіткому вбігає задихана семикласниця Ніна Чумак і з порога кидається до Рясної. «Тітко Лукіє, швидше додому! Віталик ваш запеленгований!» Незабаром Лукія була вже біля свого двору. Стоїть чийсь газик, у дворі гомін, у всіх вікнах світиться, у відчинених навстіж дверях кімнати видно постаті військових, і між ними стирчить, стрижена їжачком, голова Яцуби в сталевій своїй сивині. «Так от, мілейший», – чує вона, входячи, баритонистий голос Яцуби. І у відповідь йому десь із кутка дзвенить, протестуючи: «Не називайте мене мілейший. А хто ж ти є?» І, помітивши Лукію, чи, може, відчувши полум'я її гніву, яке вона внесла до кімнати з собою, Яцуба обертається до неї. «Ось, полюбуйся на свого, справжній радіопорушник, хоч і малолітній. Він із своїми штучками в ефір, ну а ми його і запеленгували». «Не так ви, як ми», – поправив Яцубу офіцер з полігона і посміхнувся до своїх товаришів, що оточували Віталика. Але, видно, зовсім не збиралися надівати на хлопця наручники. Декого з військових Лукія знала в обличчя. Бачила, коли вони з'являлися в радгоспі на своєму закуреному газику, а старшим зустрічалася на шефських зборах. Тепер всі вони були офіційні, були сповнені усвідомлення своїх прав. Постороннє вдирання в ефір не могли нікому дозволити, але їхні смагляві обличчя знову ворухнулись усміхами, коли вони, понахилявшись, стали розглядати Віталіїв передавач, примітивну кустарну штуку в грубій коробці, що, однак, давала змогу господареві посилати слова привіту та музику в степ отій недосяжній для інших дівчині Тоні. «Акт складено, а це ми конфіскуємо», – каже Яцуба, і обома руками бере зі столу Віталиків передавач. «Постав на місце», – припинила Яцубу Лукія. «Ні, вибачай, мілейша, конфіскуємо», – з притиском повторив Яцуба, націливши на неї чорні блискучі свердловини очей. «Якщо вже ти недоліткові дозволяєш любовні шури-мури, то хай на мотоцикл та й жене собі на побачення, а ефір засмічувати посторонніми словами. Не смій. Багато ти своєму недоліткові дозволяєш. Любовні шури-мури в ефірі розводить. Звиняй. Засмічувати ефір нікому не дозволимо». Лукія глянула на сина. «Це правда?» «Так, він говорить правду», – відкритим поглядом відповів їй син. «Я звертався до неї через ефір. Я говорив їй слова кохання, і цей передатчик ще повен моєю ніжністю, моєю любов'ю». Тільки Яцуба, обтяжений речовим своїм доказом, зробив крок до порога,
Лукія стала навпроти, пащила щоками аж до його худого, по-вовчому витягнутого обличчя. «Дай сюди!» І не встиг Яцуба схаменутись, як Лукія вишарпнула передавач у нього з рук і з усього розмаху трахнула об підлогу. Це був кінець. Не стало Яцуби. Розбіглися поняті, поспішили попрощатись військові. Газик їхній якось аж весело гайнув від двору, крутнув біля контори, наробив куряви на вулиці Пузатих і зник у степу. Все вгамувалось. Минув час, і світло погасло у вікнах Лукії, і довго ще, одначе, після цього, мати з темряви веранди, а син із своєї розкладайки в садку, чули, як рівно, невтомно цвірчить десь у кущах той коник, якому 2000 літ. Розділ 5. Мамайчуки. Що, мілейші, затискають вас? Не пускають навіть в ефір? Каже Гриня Мамайчук, молодий кіномеханік, з'являючись наступного дня на порозі радіовузла, або центробреху, як він каже. Насмішка його звернена до Лукійного Віталія та Сашка Литвиненка, цих двох приборканих радіоорлів, що, посхилявшись лобами, жваво шепочуться, видно, обмірковують вчорашнє своє фіаско. Є їм чого переживати обом, адже той запеленгований передатчик, так безнадійно потрощений бурею людських пристрастей, був їхнім спільним витвором. За задумом він спершу для того і виник, щоб ці орли, яких розділяє відстань Комарина, могли перегукнутись вранці через дорогу, поздоровкатися в ефірі. Чи варто ради цього залізати в ефір? Це вже інша річ. Завдав їм поразки товариш Яцуба. Недарма чоловік півжиття керував таборами десь аж за полярним колом. Вміє вистежувати, ловити, брати за жабри різних людців, як він каже. І ніхто й не силує його. З власної ініціативи Яцуба накрив цього дикого короткохвильовика. Якщо вже в ефір не можна, то куди ж можна? Скрушно каже Гриня, сідаючись верхи на стільці. Зараз робоча пора, і Гриня має кудись їхати, а гід-фургон його стоїть біля контори, явно споряджений для дороги. Проте Гриня не квапиться, він спершу повинен висловитись. Чи, може, ми й справді людці? Може, з нами інакше й не можна? Де б не був, всюди почуваєш себе запеленгованим. Сунешся в інститут? Здай назад, браток. В столицю спробуєш? Не прописують. Здавалось би, хоч небо зостається, а це вже й туди на ефірну цілину не пускають. В ефірі, до твого відома, теж мусить бути лад, спокійно відсікає Мамайчукові Сашко-радист. А що таке лад? Задирає руденьку свою бороду Гриня. Он у тебе під стелею ластівки гніздо виліпили. Для безпеки мати волосінню ластів'ят обснувала. То я розумію лад? Це не те, що людина, яка б'ється в тенетах безглуздих інструкцій. Ластівка своїх малят годує, вона їх береже, доглядає, поки крила їм відростуть. І коли крила є, тоді, будь ласка, дарую вам небо, дарую вам простір. Живіть, літайте на рівних зі мною правах. Можна подумати, посміхається Сашко, що тебе хтось обмежує. О, ланцем прикутий до землі. Батьки в наш час пішли такі, що не можуть своїх дітей до смерті догодувати.
В поті чола мушу добувати свій хліб, щоденно мушу виборювати той презренний метал, якого мені, братці, часто бракує. Так само, до речі, як і холодильника. Хотів би бути ваш друг доброчесним, щедрим, великодушним, але при таких пеньйонзах, як у Грині Мамайчука, підтримувати чесність цнотливою дуже, ой дуже важко. Сам не чуєшся, як вагіт фургонів в тебе серед коробок з кінострічкою, серед геніальних витворів людського духу опиняється раптом корзина з виноградом, який юридично тобі не належить. Або, скажімо, лантух кавунів та динь, цих наших українських ананасів. Ти везеш ці скромні дари природи додому, щоб присмачити ними не зовсім солодке життя своїх ближніх, а замість вдячності за твої ж роздобутки рідний твій батя готовий за шийок гнати свою дитину з двору. Твій батя після цього ще більше виростає в моїх очах, зауважує Віталій, гортаючи край столу якийсь журнал. Не заперечую, мудрого маю наставника, але втім той річ, що я хочу жити взагалі без наставників. Поколихується Гриня разом із стільцем. Хоча б спробувати без них. Невже загинув би? А може б і ні? Домашніх, скажімо, я ще можу витримати. Але ж, крім них, ще який-небудь відставний суб'єкт лізе тобі в грудну клітку своїми лапищами. Ти глина, яку треба формувати, каже Сашко, коперсаючись біля одного з приймачів, що їх йому приносять на ремонт. Такий, принаймні, в Яцуби на тебе погляд. Ти вважаєш, що в нього є погляди? А, по-моєму, в нього є тільки зуби, ікла. Це звичайний собі динозавр культівської доби. Їжа його невибаглива, він споживає тільки цитати. Зубами трощить каміння готових істин. Мислити він не вміє, та й нащо це йому? Зате він вміє розвалити церкву, пам'ятку архітектури, обкинути певну територію колючим дротом, нашкрябати сучасною авторучкою анонімку. Треба віддати йому належне, каже Віталій. Анонімки свої він розсилає за власним підписом. Я, каже, не боюсь, не ховаюсь. На диво, самовпевнений тип. Він не має сумніву, що життя його 100% правильне, дистильоване, бездоганне. А що навпаки, я ось, Мамайчук, неправильно живу, багато зайвого балакаю. Якби йому хоч на мить вернулось колишнє, першого мене він загнав би туди, де козам роги правлять. А за що? Я працюю. Я не отруюю себе алкоголем. До окозамилювачів не належу. Крім того, я активно захищаю спортивну честь нашого радгоспу, виходячи в буцах на поле стадіону і пробуджуючи в вас кровожерні інстинкти. Так в чому ж я неправильний, братці мої? Ти правильний, тільки неуправляємий, пояснює Сашко. Є на світі керовані снаряди, є керовані ракети, але є некерована жива істота в образі Грині Мамайчука. Некерований Мамайчук, кинув хтось із приїжджих офіцерів, і так воно й пішло гуляти по радгоспу. За прозвисько Гриня не сердиться, хоча й не вважає себе ніскільки винуватим, що життя його складається так. Починалося ніби здорово. З нагоди його, Грининої, появи на світ колись було влаштовано бучну гулянку рай. І батько
новонародженого. Найкращий тоді на всю МТС ударник-механізатор. Був просто на 7-му небі, що в життя приходить ще один Мамайчук, навприсядки танцював через увесь радгосп, а тепер забув уже і веселитись. Повернувся з війни без ніг, постарів, осунувся. На Сапун-горі, на Малаховім кургані відцвіла його молодість, каже іноді Гриня про свого суворого батю. А батя, одначе, не здається. Вколює зараз в майстерні газорізальником. День у день ріже залізо, глатає комбайни, вирізає проіржавілі болячки та пухлини на тракторах, а Гриня його тим часом дошукується сутності життя. Закінчивши 10-річку, хлопець уже встиг побувати в Бувальцях, не раз встиг обпектися, як він каже, біля життєвих вогнищ. Вступав у кораблебудівний, але не пройшов по конкурсу. Кудись вербувався та не довербувався, опинився потім на курсах кіномеханіків в обласному місті. Вечорами утюжив проспект разом з тамтешніми нудьгарями і кінець кінцем повернувся в радгосп пристойним кіномеханіком, з левиною рудою шевелюрою і в розцяцькованій на випуск сорочці, в якій він красується і зараз. Хай неуправляємий, хай не керований, але яке його відставницьке діло до мене? Ти все на відставників? Це плем'я теж не однакове. А я що кажу? Серед них багато людей порядних, засукують рукава і давай їм роботу. Орловський не один. Десь я читав про генерала, що після відставки пішов працювати директором радгоспу. Ну, наш теж, видно, сподівався зайняти Пахомове крісло. Та не вигоріло. Довелося за пожежну кишку братись. Але ж я не пожежа, щоб мене гасити. Що за злочин, коли все хочеш сам, без товмачів, обміскувати? Для чого живу? Для чого житиму? Це мене цікавить. Звісно, в мене є вади. Я поки що не схожий на позитивних героїв з отих кінокомедій, що їх вожу по кошарах у металевих коробках, і остерігаюся близько підпускати до них чабанів з цигарками, бо мої комедії дуже горять. Я рядовий життя і не більше. Потроху працюю, потроху мислю, бо кому ж хочеться бути просто придатком до свого власного шлунка. То первісна людина мусила зрання й до ночі полювати, щоб чим-небудь набити свій неандертальський живіт. А для сучасної людини потрібен інший режим. Праця її – це тільки підвалина для мислі. Йдемо до того, що взагалі 2 години на день працюватимем, та ще ж, кажуть, буде й перерва на обід. Чуєш, Віталику, звертається Сашко до товариша, ось що декому сниться. В нашому перці це можна б назвати мрія сучасного лежебоки. Колего, я не вважаю, що цей камінь кинуто в мій город. Я під цю статтю не підходжу. Звичайно, я працюю у відповідності з трудовим законодавством. Я не переганяю себе на гречку, як наш, скажімо, директор Пахом Хрисантович. Йому, до речі, вчора знову давали уколи. Ви йому про майбутнє, про світлу мету? А яка вона йому світла, коли в нього хронічна виразка шлунка, коли йому, бідоласі, в очах темніє від роботи? Для нього ціле життя – це, братці, тільки силос, силос і силос. А я не хочу бути єгиптянином силосу. Я не для того народжений, щоб стати будівником силосних пірамід. Ти
проти силосу? З підозрою глянув на промовця Сашко. Навпаки, заперечив Мамайчук. Я навіть у дитинстві не применшував значення для нас дрібно посіченої зеленої маси. Хто сьогодні на силосі вилами орудує, тим шана. Бо і в мене, ось на руках від бублика, трудові мозолі роговіють. Перед вами людина, яка скромну свою роботу на цій грішній планеті намагається виконувати сумлінно. Екран мій світить вечорами у темряву найдальших кошар. План кінопрокату даю, куди посилають – їду. Ось і зараз, друзі мої, мушу покинути вас. Їду згідно одержаного наряду. Їдеш, та все на одному місці, зиркає Віталій на стілець, що на ньому верхи поколихується Гриня. Я ціную, товаришу Рясний, наявне в тобі почуття гумору, зверхньо відзначає Гриня. Ставитись до всього на світі з гумором, в цьому самозахист і мудрість людини нашого часу. Отже, ти, отроче, на порозі мудрості. Всесвіт великий і різноманітний. Одні тіла перебувають в стані плазми, другі – в стані закаменілості. Тобі ж подобається бути в стані життя, так? Так. В твоїй душі саме бродять ліричні, позитивні заряди. Вгадав? Вгадав. І зоряний ефір ночами слухає твою наївну пісню кохання. «Відчепись», – сказав Віталій сердито, відчувши в цьому натяк на його вчорашнє вечірнє звернення до Тоні. Мамайчук, реготнувши, продекламував: «О, зміцніте мене вином, освіжіть мене яблуками. Від любові знемагаю. Звідки це?» «З пісні пісень», – підказав Сашко. «Ви не дивіться, що я смуглява. Це сонце мене осмалило. Я смуглява собі та гарна, мов ті намети кидарські, мов килими в Соломона. А це...» «І це звідти», – притамував усмішку Віталій. «Вірно, юначе. Отже, ти стоїш уже на порі молочної стиглості. Рідна школа незабаром випхає тебе в білий світ з атестатом зрілості. Після неї куди, якщо не секрет? Видно буде. При вступі до інституту тепер, як відомо, вимагається трудовий стаж. Але не думаю, що ти, мов останній плебей, будеш многотерпеливо той стаж добувати. На щастя, в тебе є реальна змога скоротити свої митарства». «Що ти маєш на увазі?» – нахмурився Віталій. «Ти не хмурся, ти смійся від щастя. Дай мені таку матусю, що і депутатка, що і в області, як у себе вдома. Не бачити б вам цього Мамайчука тут». Сашко глянув на нього з-під хвилі розтріпаного чуба. «Погано ж ти знаєш його матусю». «Що?» – видивився на радиста Мамайчук. «Я за неї голосував. Голос за неї віддав. І при тому щиро. Заступниця сірих, борець за мрію. Все це так. Але ж вона ще й мати. А ти, – він глянув на Віталика, – улюблений мамин синок». «Я не мамин. А чий?» «Я материн». «Суті це не міняє. Ти, згідно законів природи, найдорожча для неї істота. Тобі мусить бути ясно, що з цього випливає». «Не ясно»,
скривився в недобрій усмішці Віталій. Може, поясниш? Без неї ти, хлопче, нуль у всесвіті. Розшолопав? Круглий нуль. З власного гіркого досвіду свідчу. Отже, йди, падай перед нею на 4 кості, проси. Інакше не бачити тобі не те, що кораблебудівного, а й зачуханого якого-небудь технікуму. А так буде зовсім просто. Вона їде до міста, твердо стукає в двері до товариша ректора. Товариш ректор весь увага до товаришки Рясної. Слухає, вислуховує. І поки точиться бесіда, у списку навпроти твого імені з'являється отака маленька, як макове зерно, цяточка. Ніби муха наслідила. І все. Твоя доля тією цяточкою вирішена. Ти прийнятий, з чим я тебе і вітаю наперед. Погано ж ти знаєш, товаришу виборець, і свою депутатку, і її сина, знову каже Сашко. Ах, я не вгадав? Він не визнає протекцій. Він ненавидить блати. Він хоче по-чесному, хоче самостійно розв'язувати формули життя з багатьма невідомими. Чи не так, любий наш Архімедику? Віталій досадливо покушував губу. Ти ясновидець. Юний мій друже, вхопиш мене за оцю шляхетну бороду, якщо стрічка подій розгортатиметься всупереч моїм прогнозам, каже Гриня і погладжує рукою світло-руде пуховиння, яке він ото називає бородою. Той пух – то протест Грині, протест і недовіра, яку він виявляє завідувачеві робкоопу, товаришеві Мажарі. Щедрий на обіцянки, Мажара мав необережність публічно пообіцяти найближчим часом відкрити в радгоспі перукарню. І Мамайчук, впіймавши його на слові, заявив, що не голитиметься доти, доки перукарня не буде таки відкрита. І справа зараз обертається так, що весь радгосп стежить за цим нерівним їхнім поєдинком. А завідувач робкоопу щоразу ховається, як побачить хоч здалеку молоду Мамайчукову бороду. Коли Гриня, як правий захисник команди, вибігає на поле стадіону, то і Віталій, і Сашко, і весь стадіон кричать йому «Віва Куба!». Сашкові милиці так і танцюють тоді в повітрі від захвату та ентузіазму. А зараз радист поглядає на випнуту вперед Мамайчукову бороду, трохи навіть іронічно. В коридорі чути швидкі дівочі кроки, і у відхилені двері зазирає Неля-секретарка. «Гриню, Пахом Хрисантович сердиться, що ти досі не поїхав. Передай, виходжу на орбіту». І Мамайчук справді підводиться. Попутно, може, де-небудь і на тузлук наскочу. Недоварене м'ясо примітив. А яка їжа? Як на людину впливає? Після тузлука мені завжди боротись хочеться. Ну, честь праці. Кидає він хлопцям і неквапом виходить на вулицю до свого фургона. Цей агіт-фургон, біля якого Мамайчук і швець, і жнець, цілими днями гасає по відділках або кушпелить грейдером аж у райцентр за новою кінострічкою, чи в якихось інших справах, бо хоч завдання фургона передусім культурно обслуговувати віддалені кошари, ферми та відділки, проте господареві його доводиться виконувати ще й безліч інших доручень, бути якраз отим
старшим куди пошлють. Ось і зараз Грині дорога стелиться не близька, треба їхати в радгосп Приморський чабан, з яким вони змагаються. Одначе Гриня не був би Гринею, якби він, виїхавши в степ, не завернув ще й і на птахарню. А там, тільки вилізши з кабіни фургона і ступивши в біле куряче царство, він уже ошелешує дівчат-пташниць улюбленим своїм запитанням. «Для чого ви існуєте? Чи то пак живете?» Це така вже в нього звичка сікатись з цим запитанням до кожного. Ну, от народились, повиростали, живете. А для чого? Дівчата знизують плечима, пересміхаються, а маленька дівчинка, дочка старшої пташниці, зачудовано дивиться на Мамайчука, на його жовту, мов пух, на курчатій бороду та розцяцьковану сорочку. «Хай уже, Саня!» – киває Мамайчук на повновиду чорняву молодичку, чоловік якої відбуває службу на Балтійському флоті. В неї затяжна любов, вона тільки й жде свята, щоб податись в Ленінград на побачення до свого законного. А ви? «Тебе б спитати», – весело відказує Саня, – «для чого ти сам небо коптиш?» О, це питання складне. Над ним я саме роздумую в ці дні. Роздумував ніч, цілісінький ранок, і цьому ж присвячу кілька найближчих років. Чи не надто щедро? А я, дівчата, не дріб'язковий. В запасі у мене вічність. Куди спішити? Пощо? Ну, хай я після певних видозмін стану якою-небудь іншою молекулою. Хай уже не буду Григорієм Мамайчуком, а буду, скажімо, кавуном або динею. Або будяком, пирскає одна з дівчат. Або й будяком. Яка різниця? Головне, що я буду, і ніхто не підвладний припинити мене у вічності, покласти мені край. Так-то, дівчата? Гриню, тобі пора женитись, каже Одарка, приземкувата, веселоока, з напущеною аж на брови хусткою. Голому женитись, тільки підперезатись, відповідає Гриня. А ось вам, дівчата, котрі незаміжні, раджу це робити раніше, щоб потім встигнути ще вийти заміж і вдруге. Оце порадив. А то ви ось по 10 класів покінчали, проте й досі не знаєте, що раніше з'явилось в природі – курка чи оце яйце. І Гриня, підібравши біля кориця загублене куркою свіже яйце, тут же його на хильці і випиває. Після цього він їде далі. Загледівши чабана, що маячить біля отари на випасах, Гриня не лінується зробити крок, завертає й до нього і, не вилазячи з кабіни, теж запитує. «А ви? Що я? Для чого живете?» «Для того, щоб баранів стригти». Оце нарешті відповідь, аж зрадів Гриня. А коли він своїм запитанням звернувся біля кошари до зоотехнічки Тамари, яка щабанами саме відбирала в загорожі по бірках плідників для відправки в Болгарію, то реакція Тамари була для Грині зовсім несподіваною. «Вшивайся ти звідси!» – викрикнула вона, і Гриня тільки після цього помітив, що обличчя в неї було мокре і червоне від сліз. А міг же він і так догадатись, що Тамара в ці дні переживає душевну драму, бо недавно вона вийшла заміж за приїжджого техніка по штучному осіменінню, а він виявився п'яницею та таким,
що п'є без просипу. Допився до того, що разом із спиртом, одержаним для лабораторної роботи, повидудлював і все інше з пробірок, за що й попав до радгоспного перця. Ось чому Тамара так болісно сприйняла Мамайчукове запитання. Без тебе, мовляв, гірко, а тут ще ти межи очі лізеш. Зайняті роботою і Тамара, і чабани вже після цього не звертають уваги на Гриню. Відгородились від нього в загорожі, де повно стрижених баранів, та відбирають з-поміж них, яких треба, тих, що їх буде відправлено на Балкани. Тритонка стоїть вже напоготові. І Грині нічого не лишається, як, передавши бригадирові папірець з бухгалтерії та усне директорове розпорядження, що стосується цих самих баранців, рушати звідси далі, за своїм основним маршрутом. Їде Гриня, колишиться над кермом пластмасовий зайчик на ниточці. Посміхається заячо до водія. А хто ти? А для чого ти? Сам ти що за суб'єкт? На душі тоскно від гризот за свою безтактність перед Тамарою. Йому стає боляче за неї, за оті її сльози, що й зараз, мабуть, капають там на спини стрижених збитих в загорожі баранців-мериносів, між якими вона ходить, зігнувшись. Борець проти байдужості, проти черствості та бездушності. Як же ти сам не помітив, що Тамара заплакана, що відтоді, як вона зв'язала себе з тим пияком, вигляд у неї стає дедалі згорюваніший, змучений, схудла, спала з лиця, тільки очі ростуть. А яка була дівчиною? Вибирали її комсоргом не тільки для діла, а ще й за веселість, за вроду. Останній час вона працювала вже секретарем райкому, мимоволі перейшовши в розряд тих дівчат, яким, на думку Грині, їхні посади загрожують вічним дивуванням, бо ж не так просто, мовляв, секретареві райкому після зборів побрести в паркову гущавінь з рядовим комсомольцем. Одначе Тамара, мов би наперекір Мамайчуковим пророкуванням, якось швидко і несподівано знайшла собі пару. Взяла шлюб із цим техніком. Після одруження Тамара знов повернулась на роботу в радгосп, щоб бути біля чоловіка. І дивно, що саме тепер, побачивши її вже заміжньою, притихлою і змарнілою від сімейних турбот та переживань, Гриня відкривав собі Тамару у її справжності, в її самозреченій подружній вірності, і не раз тепер себе ловив на тому, що йому хочеться бачити її, просто бачити, почути голос, у змучене сяйво очей зазирнути. Може, через те й сюди завертав? Може, й справді нічого іншого не міг вигадати, як закохатися в заміжню жінку? І замість того, щоб вилити їй своє почуття, свою ніжність, так по-дурному образив її безтактним, безглуздим своїм запитанням. Недалеко звідси починаються землі полігона, де живуть своїм таємничим життям ті різноплемінні хлопці-солдати, з якими Гриня Мамайчук час від часу зустрічається на полі радгоспного стадіону. Битви між їхніми командами точаться неймовірної запеклості. Рахунок тут виявляється у таких цифрах, як 25-18, остання гра. Бурею щирого ентузіазму зустрічають радгоспні болільники свою команду, своїх одягнутих в трусики шоферів, трактористів, учителів. Після матчу Юрмиського малечі супроводить Гриню аж додому,
А він так у бутсах, у трусах, і йде з ними радгоспною вулицею, незважаючи на ремствування бабів, що, опораючись по дворах, осудливими поглядами проводжають його безсоромного. Та хоч там, на полігоні, багато гринених знайомих по спортивній боротьбі, але проїхати навпростець через їхню територію йому не вдається. Вартовий ще здалеку махає фургонові прапорцем. Коти, мовляв, у обхід. І фургон, слухняно міняючи курс, зникає в безлюдній степовій далечі, щоб, намотавши за день десятки кілометрів, повернутись на центральну, уже з іншої сторони світу, повернутися тільки надвечір, коли Сашко та Віталій уже вийдуть на радгоспну околицю зустрічати зорю вечорову. Це той час, коли спека спадає, і степ лежить тихий, повитий млою, і силует вітродвигуна на далекім відділку маячить якось небуденно. А давні могили-кургани, розкидані серед степового роздолля, ніби тануть, переливаються м'яко, мов тиха музика. Ким ті кургани насипані, які відшумілі царства вони увінчують? Хто навіки присипаний там разом зі своїми жаданнями, пристрастями, ненавистю, любов'ю? А захід палає. Де, на якій планеті будуть ще оці грандіозні фрески неба? Де ще чаруватимуть людину оці могутні заходи степові? Щоразу розбуджують уяву хлопців ці палаючі простори заходу, коли сонце, сідаючи, вже купається в багряних туманах або сухо догоряє край степу кострищем. А вся височінь неба грає переливами найтонших барв, і в усій природі є щось елегійне, прощальне, очищаюче душу. Стоять вони, двоє друзів, на землі, що колись була дном Сарматського моря. А потім, через мільйони років, зеленіла тропічними хащами і водились тут різні теплолюбні тварини, нащадки яких живуть тепер тільки десь на далеких від них континентах. А тут шугають в небі реактивні літаки з швидкістю блискавок, і ефір переповнений голосами та піснями людськими, а над морською затокою, що далеко врізається в степ, над покинутим крейсером сходить вечірня зірка. Для них обох то вже не просто зірка, то осяяна сонцем далека планета. Скільки у них розмов про ту планету, суперечок та догадок. Вона то покрита для них суцільним океаном, то жарка безводна пустеля, то нема там життя, тільки бушують вічно грози страшенної сили, то вже існують там і живі організми, подібні до тих, що були ось тут, на землі, в часи палеозойської ери. Вечорова голуба красуня, що найперше зіходить на їхньому обрії і освітлює степ. Вона ніби єднає їхні помисли і вабить невідомістю, і пробуджує в душі солодку жагу мандрів, польотів, відкрить. «Ось що тільки не для мене», – вихопилось несподівано в Сашка, що, зависнувши на милицях, невідривно дивився на зірку. «Не візьмуть, мовляв, мене з моїми милицями в польоти». Це було так не схоже на нього, на веселого життєлюба, який, здається, ніколи не знав смутку, ніколи й не думав про своє каліцтво. Його мимовільне, сповнене болю зізнання, що так зненацька вихопилось з глибини душі, болем різонуло й Віталія. Його пройняв такий жаль за Сашка,
що він готовий був власним життям поділитися з другом в цю мить, щоб тільки зцілити Сашка від недуги, що був він в усьому здоровий, як здоровий він душею. І небо, щоб було йому доступне, як отим реактивникам, що зараз саме ставлять над степом височенні свічки. Палаюче безкеття хмар на заході уже переплавлюється в якісь дирижаблі, мов на гігантських стапелях постають там уже обриси якихось розбудованих кораблів, велетенських ракет, а сонце кує у своїй майстерні все нові і нові кораблі, і вони вже палають по обрію святково чисті, блискучі, стартово націлені в неземні простори. «Привіт мрійникам!» – повертає хлопців на землю знайомий голос. Це той же всюди сущий Гриня Мамайчук гукає їм з кабіни, пригальмувавши біля них свій закіптюжений агітфургон. «Венеру споглядаєте? Барвами заходу милуєтесь. Не в той бік дивитесь, пташата». «Куди хочемо, туди й дивимось», – каже Віталій. «Ви он куди погляньте». Мамайчук киває їм у протилежний бік, на схід, уже притемнілий, де на степовому крайнебі, низом виринаючи з імли, де-не-де перламутрово біліють хмари оболоки. Ота, що за могилою копичиться, нічого вам не нагадує? Одна хмара стоїть, піднявшись над іншими з торчма. Висока, біла, клубчаста, як химерно застиглий в небі непорушний атомний гриб. Хіба не схоже? Притихлі, вражені стоять хлопці. А Мамайчуків фургон уже помчав до родгоспу, рознуртував, потяг у вуличку сірий шлейф куряви. Зупиняється фургон біля чайної, на заасфальтованім п'ятачку біля клумби, де радгоспний люд збирається після роботи посидіти на лавках, погомоніти. Лавок тут кілька, але на них в таку пору завжди тісно від курців, і декотрі просто сідають по краю клумби, спинами до високих розквітлих рож, що зараз так і світяться в призахіднім сонці своїми рожевими пелюсткастими чашками. І клумба ця, і латка асфальту виникли завдяки настійливості Лукії Назарівни і мають з її точки зору значення принципове. Нічого, по-вашому, ця латка асфальту не дає? Ніщо він, по-вашому, цей п'ятачковий острівець в порівнянні з морем чорноземів, з маслянисто-чорними ріками, розгаслих на цілу зиму та осінь шляхів, де в ту пору тільки й можна пробиватися тягачами? Лукія Назарівна іншої думки. Для того й покладено, для того й залито цей клаптик асфальту, щоб і свої, і, головне, приїжджі бачили, що й ми тут, у степах, не від темноти своєї на тягачах трясемось, не по незнайству шляхи свої цілу зиму ніби плантажними плугами оремо, розвертаємо, немов окопи. Знаємо і ми теж, як треба жити. Прагнуть і наші мотори шляхів асфальтованих, та тільки всього одразу не охопиш. Щоранку на цім п'ятачку можна бачити героя Севастопольця, колишнього бійця морської піхоти Мартина Мамайчука, що мовчки годує крихтами розледачілих радгоспних голубів. Герой Севастополець і зараз тут, поскрипує перед гуртом чоловіків на металевих своїх коліщатках, під якими асфальт, нагрітий денною спекою, грузько вдавлюється. «Ага, ось і мій некерований будяк», – вигукує Мамайчук,
загледівши сина, і по налитому туманом поглядові Гриня безпомилково вгадує, що батя вже вихилив у буфеті свої законні СПГ – 150 гвардійських. Чого ж це я, татуню, будяк? Будяк? Будяк до старості цвіте. Це ж я вас, батя, цитую. Ба який? Здивовано грізно апелює батько до гурту робітників. Ти йому слово, а він тобі 10. Наш радгоспний битник, поважно зауважує череватий, обряклий з лиця завідувач пошти. Ну да, від слова бити, гарячкує батько. Треба б та нікому. А за що? Дивується Гриня. Цілий день ось ганяв, не обідавши. Толку, що ти ганяв? Пустоцвіт сам, і робота твоя пуста. Гріш ціна такій роботі. Звичайно, це не те, що збагачувати людство щітками. Це молодий Мамайчук натякає на те, що батько його, ще з кількома інвалідами, один час робив у радгоспній майстерні шкребниці та залізні щітки для ферм. Щітки? Не ті щітки ми робили, кричить батько, наливаючись гнівом, підіймаючи до сина одутле, вкрите густою щетиною обличчя, що теж зараз було колюче і жорстке, мов залізна щітка. Не таких щіткарів та щіток на вас треба. Таких щіток треба на ваші погані душі, щоб коросту з них із кров'ю, і з труп'ям здирали. Співай, батю, вона довга, каже син, і, залишивши батька, спокійно прямує до чайної. Тільки він зайшов у чайну, чиясь винувато сутулена спина шурхнула на кухню. За всіма ознаками то відбув чорним ходом товариш Мажара, голова робкоопу. Адже нічим природу не зупинити. Молода Гринина борода росте. Все, з чим Гриня стикається в чайній, мов би спеціально створене для того, щоб вивести його з душевної рівноваги, з йогівського супокою. У відділенні від залу марливим пологом за капелку, де висить умивальник, понадливо й брудно. Рушник висить на гвіздку такий, що його гидко взяти в руки. А ще гидкіше дивитись на отого чвару п'янюгу, що самотньо верзлякає в кутку залу. То Тамарин чоловік. В нього ніс, як рубильник. Він клює в тарілку тим носом і щось бубонить погрозливо. Обслуговувати себе тут треба самому. Всюди тепер самообслуговування. І з усіх робітників радгоспу офіціантка робить виняток лише для Мамайчука старшого, як інваліда війни, ветерана. Що ж до Мамайчука молодшого, то, взявши алюмінієвий піднос, Гриня підходить до видачі, але й тут його зустрічає тільки розчарування. Того нема, а те закінчилось. Холодний, жиловий гуляш та компот – це все, що зосталось на твою долю. І навіть на це зазіхають мухи, від яких ти мусиш весь час відбиватись. Який це треба мати гард, щоб при таких наступах на твою витримку не грюкати кулаком по столу і не вимагати книгу скарг. А скаржитись хочеться на все, на гуляш, на рушник, на отих розвезених по стіні рєпінських запорожців, що так само, як і замашні брехуни-мисливці Перова, покликані прикрашати кожну степову чайну. Чому така убогість уяви? Чому така обмеженість вибору? Для всіх чайних, як тільки є в районі, постачає ці бездарні копії якийсь халтурник з обласного центру, з упертістю маніяка просуває своє
ерзац мистецтва в маси. І ніхто його за халтуру до суду не тягне. Вхопивши гуляшу, Гриня кривиться. Стільки в ньому перцю, що в роті горить. «Стронцій даєте замість приправи?» – звертається він до офіціантки, що прибирає посуд із столів. Ця офіціантка Клава, старша дочка Горпищенкова, тільки і скрашує цей похмурий заклад своїми плавкими рухами та терплячою до всього привітною усмішкою. Вона вже, здається, звикла до нарікань, до скарг, до бубоніння і без крайньої потреби не ув'язується з відвідувачами в суперечки. Всім не догодиш, лаються, перемовч. Грині ж вона просто співчуває. В роті палить. Певне, йому дістався саме перець, що осів на дно. Запий Гриню компотом, воно пройде. Гуркіт з кутка привернув їхню увагу. То технік по штучному осіменінню прогуркотів стільцем на підлозі, ледве не впав, але знову прибрав більш-менш сидячого положення і вже куняє. Нічого ж я йому, крім компоту, і не давала. Тихцем виправдовується Клава, киваючи в той бік. А вже п'яний. То він ще від спирту лабораторного п'яний, набурмосено кидає Гриня. Кінчивши клопоти з посудом, Клава присідає навпроти Грині, що таки закінчує свій вогнений гуляш. Де був? Що бачив, Гриню? З цікавістю розпитує вона. Скат спустив по дорозі? Чи чого ти такий невеселий вернувся? Скат – це дрібниця буття, Клаво. Вивчаю походження хамства людського, грубощів, черствості, душевної глухоти. Буває отак, ні з сього, ні з того візьмеш і образиш людину, зовсім не бажаючи того, просто по хамству чи з дурості. Людині й так болить, а ти ще припечеш. Буває, Гриню, буває. Та ще глупства. Ось чого органічно не виносить моя душа. Мчу сьогодні степом бенаступу, себто більшовицького наступу. Ніде ні душі живої. Дорога така, що після чумаків 18-го сторіччя ніхто по ній і не їздив. Аж до мене оце. І раптом, серед просторів, серед безлюддя стирчать край дороги величезні таблиці, всіяні цифрами. Стільки цифр, що їм і електронна машина ладу не дасть. Кібернетичний дідько в них ногу звихне. А це ж для мене, щоб я читав, схоплював на люту. І зветься це наочна агітація. Скажи, Клаво, для чого ми робимо це? Не знаю, каже вона трохи винувато. Для галочки, для звіту казенного, бо звикли так. А догматики, вони й сьогодні ще не перевелись. Той лізе думки твої перевіряти, а той помпезну арку якусь будує серед степу. Для кого ті в'їзні арки в чабані? Для яких тріумфаторів? І я ще мушу до них їхати переймати досвід. Чия кінопересувка не знає втоми, чиї кінострічки ні разу не рвались. В мене в фургоні бібліотека, в мене на озброєнні магнітофон. Їду, ставлю, записую доярку. Оце вам стрижуть, оце доять. Чуєте, як сярпає в дійницю молоко? Живий голос даю, а не таблиці їхні бездиханні. Ти б і нас коли-небудь записав.
мовить м'яким голосом Клава. А то ж цілий день у парні, у духоті, а щоб душевним словом з ким перекинутись. Скорше вилають тебе ні за що. Вона майже з острахом зирнула в протилежний куток на техніка по осіменінню, що саме глухо бутів там, щось вимагаючи. Запишу й тебе, Клаво, обіцяє Гриня, і Тамару, подругу твою, запишу, хоч вона й зв'язала себе з оцим типом. Ох, не кажи, Гриню, не фортунить нам ні в любові, ні в облігаціях. Клаво, ти мислиш віджилими поняттями. Скільки разів сама тікала до батька від свого Тимохи, а ще говориш про любов? Яка зараз в атомний вік може бути любов? Стривай, сам узнаєш, натрапиш на свою. Здається, любов'ю називають оте сидіння увечері в парку, оте парування, коли він сигарету смокче, а вона мліє, схилившись йому на грудну клітку, каже Гриня похмуро. Транзистор десь в кишені чи в пазусі за них говорить. А вони сидять, мовчать, прислухаються до власного тіла. Голос інстинктів, крик статі – це тепер все. Мабуть, і в тебе, Гриню, любовна невдача, що ти так лютишся. Скажи, запала в серце якась? Тільки Гриня, насупившись, взявся за компот, як до зали, прослизнувши десь через кухню, розбентежено влетіла Тамара-зоотехнічка. Це вона прибула аж з відділка забирати свого. Не вперше їй сюди так заходити, з тилу, через кухню, щоб і люди не бачили, щоб не горіти перед ними від сорому за свого непутящого чоловіка. Ось вона, тендітна, тонкостанна, квапливо підійшла до нього, нахилилась, як до хворого, і вже умовляє його проникливим, схвильованим голосом. Голос її красивий, музикальний, так і лється ласкавістю на п'яндюгу. Невже вона справді кохає його? Невже може кохати твань, грязюку, пітьму, застеленої алкогольним туманом психіки? Чи це гордощі? Подружні гордощі, напевне, тільки й примушують її отак їздити, підбирати, причепурювати свого п'яницю, уперто дошукуватись людської гідності там, де її не сіяно. Для Грині просто загадка. Як це вона, Тамара, вродлива дівчина, активістка, що недавно була веселою, співучою, з декотрими навіть гордою, сама себе прирекла на те, щоб зараз принижуватись перед оцим нікчемним, грубим, брутальним типом, якому вона віддала себе. Ні, це самолюбство її не витримує, пояснює собі Гриня. Це воно жене Тамару сюди, воно змушує йти, принизливо забирати з чайної свого пияка, щоб тільки приховати від людей його нікчемність. Клава теж допомагає подрузі, радить їй щось, а пияк телесується вже на всю чайну. «Іди, відчепись», – відмахується він від Тамари, і додає при цьому таке слово, що навіть Гриня відчув себе так, наче на нього бурхнули багнюкою. А Тамара злящила його хоч по морді. Ні, стоїть, ніби й не почула образи, тільки ніяково їй, що поблизу свідки цієї сцени. Вона навіть посміхнулася своєю змученою усмішкою. Не надавайте, мовляв, цьому значення. Але Гриня надає. Вставши, він підходить до техніка,
і, делікатно відсторонивши Тамару, бере того за карк. Так і взяв, однією рукою за загривок, а другою залізним обхватом за зап'ястя руки підняв, поставив на ноги. Технік одразу прокліпався і немов би аж протверезився. Ти хіба дружинник? Я ще з колиски дружинник. Процідив Гриня крізь зуби і попхав розв'ялене тіло до дверей. Технік біля одвірка вперся. Ти не дружинник, белькотів він. Не маєш права. Гриню це аж розвеселило. Він підморгнув Клаві й Тамарі. Як то не маю права? Ти мене в бороді не впізнав. Перед тобою син Севастопольця, внук Махновця, хавбек рідної тобі радгоспної команди. Так що вибачай. І він з силою штурхнув п'яндигу у вузький прохід через кухню. І хоч технік і там спинчався, спотикався, падав, Мамайчук за хвилину виволік уже вишмарованого глиною техніка на двір. Там уже ждала, прихована від людських очей, Тамарина бідарка. Запряжена гнідим з відділка, стоїть у дворі вона, неподалік від помийної ями. «Сюди його, сюди!» – повторює Тамара занепокоєно, метушливо і ще щось ласкаво кигиче. Поки Гриня нещадно втискує в бідарку цей мішок просмердюченого алкоголем людського тіла. «Спасибі тобі!» – каже Тамара, звично сівши в бідарку і беручись за вішки. «Спасибі, що допоміг». І вперше, відколи Гриня знає її, обдаровує його Гриню поглядом такої гарячої вдячності, такої ніжності й краси, що йому аж сумно після цього стає. Він деякий час стоїть тут сам. «Боже, якщо ти є, врятуй мою душу, якщо вона є!» Тихо вигукує Гриня, наслухаючи даленіючий клекіт бідарки. Потім іде на п'ятачок, де тепер стало ще людніше. Батько, як і раніше, крутиться серед гурту на своїй інвалідській дощечці з коліщатами. Син підходить до нього. «Дай мені, батю, в зуби». Це він на такий манір просить у батька закурити. І, що найдивніше, батько мовчки лізе твердими запеченими пальцями до кишені своєї засмальцьованої гімнастерки, з-під якої рябіє на грудях не менше засмальцьований матроський тільник. Довго риється і, добувши нарешті з кишені сигарету, подає її синові. Баланду травить саме Прошка Горбань. Прошка цей недавно демобілізувався і тепер працює на водокатці, а після роботи, ідучи додому, ніколи не мине нагоди покачати воду і тут. Легкий на слово, веселий, він любить, зібравши гурт цікавих, брехонути їм свого вояцького минулого, що-небудь приголомшливе, розгонисто неймовірне. Служба його нібито полягала в тому, що він із командою бійців супроводжував важливі вантажі по залізницях країни. Бував і на далекій півночі, і на далекому сході, і просто нелегко таки вгадати, де він бреше, а де каже правду, похваляючись, яких пригод зазнавала в дорозі їхня бойова команда. Та як жили вони дружно, та в які кожухи куталися, стоячи вночі в тамбурі на посту на сибірськім морозі.
А то ще надибали ми якось в сусідньому ешелоні кілька ящиків апельсинів та яблук. Такі були червонобокі, наливні, вищий сорт. Блискає в усмішці зашмарований Прошка. І клянусь, не ми пломби скручували, хтось до нас уже їх поскручував, а комендант нажохкав на цьому якраз нашу братву. То ми з тими апельсинами та яблуками куди? Раз, їх та вжерла гармат, та брезентом зверху. А коли вже состав рушив і комендант зостався далеко, ми тоді до гармат відкриваємо замки, а звідти золоті та червонобокі наші ядра на платформу. Порось, бери, братва, вгощайся. Кругом мороз, а воно під ноги тобі, наче тільки-но з дерева, червоне, свіже, ще й пахне. Отакими б ядрами тільки й стріляти, роздумливо каже дід Смик, столяр із майстерні. На таку війну і я згодився б. Брехня, все брехня, сердито каже Мамайчук-інвалід, покрутивши закудленою головою і скреготнувши коліщатами. Сталлю стріляють, рваним гарячим залізом, а не яблуками твоїми пахущими. Що сталь, тепер уже інші штуковини є, каже завгар Семен Кухтій, літній обважнілий чоловік у набакиреній кепці. Куди там катюшам, агрегат? Таких краще не чіпай, погрозливо сміється Прошка. А подумати, тихо мовить дід Смик, всією тією силою страшенною, який-небудь сержант молоденький завідує. А що там завідувати? Махнув рукою Прошка. Команду дали, кнопку натиснув і все. Брехня, поникнувши головою, сердиться Мамайчук-інвалід. Натиснути теж треба вміти. Ти ось цього застав, чи він зуміє? Налиті оловом очі зводяться вгору на сина. Зумів би, не турбуйтесь, татуню, відказує син. А чого ж воєнком завертає тебе? Тільки острижуть, та й одержуй, батьку, здачу. Піде у вовні, вертається стрижений, доки вони тебе стригтимуть задарма. Я в них не відпрохувався, самі завертають з поваги до батька-ветерана. Доведеш ти мене, восени сам подамся в район, скажу воєнкомові, хай забирає, хай з тебе там трохи ворсу витруть. На волоску весь світ висить, бубонить своє дід Смик. Той, що стоїть у них там біля кнопки. Або з водневою бомбою цілу ніч літає. Хіба йому довго до лиха? Помутиться хто йому завадить надавити кнопку? Хай тільки спробує, весело киває вбік моря Прошка. Психоне він, психону і я. Балачки, береться за велосипед комбайнер Грицюта. А Мамайчук-молодший, пускаючи в небо дим кільцями, додає злісно. Не люди, а гуси в наш час вирішують долю світу, коли ви хочете знати. Відомо вам, що звичайні наші дрофи та дикі гуси на екранах локаторів зображення дають. Колись було в історії, що гуси Рим врятували, а тепер, навпаки, вони можуть з цілої планети зробити попілець, і після цього ще хочуть, щоб я був начинений оптимізмом. Брехня, все брехня, мимрить батько, і похнюплена голова його зів'яло падає на груди, на засмальцьовані, аж облізлі колодки орденів. Обрубане тіло його розморено,
обважніло осідає. Здається, він ось-ось схитнеться і впаде з своїх коліщаток. Син підхоплює його. Пора, батьку, спати. І те, що він робить після цього, змушує примовкнути всіх. Нахилившись, молодий Мамайчук, мов дитину, бере батька на руки, бере разом з його коліщатками і міцно, обережно ступаючи, несе до фургона, що стоїть поблизу за кущами тамариску. Батько і не пручається, йому це не вперше. Він тільки щось сонно мимрить, схилившись головою синові на плече, що, йдучи своєю ношею крізь зарості тамариску, відгортає м'яке їхнє віття обличчям. Прогуркотів фургон, поїхали Мамайчуки, завіяні сухою червоною курявою. А робітники ще довго після цього сидять примовклі і дивлячись на те місце, де щойно чварував їхній севастополець, і де після його коліщаток зостались глибокі сліди, хаотично повдавлювані в розігрітий за день асфальт. Розділ 6. Передчуття океану. Середня школа – окраса радгоспу. Будинок її, єдиний на ціле селище, двоповерховий, струнко здіймається з-поміж темної зелені парку, далеко видніє в степ своїми великими вікнами та блакитним фронтоном. Як вулик, гуде вона взимку, цілу весну шкільне подвір'я повниться дитячим галасом, а потім настає нарешті той день, коли десятикласникам лунає їхній останній дзвоник, коли малюк-першокласник в радісному захваті довго калататиме тим важким дзвоником у коридорі, а вони, завтрашні випускники, занишкнуть, причаяно й схвильовано слухаючи це знайоме дзеленчання, що стільки років кликало їх у клас, а тепер хвилює прощально і сповнює душу передчуттям чогось нового, незвіданого. Мине напруга екзаменів, і нарешті настане випускний вечір. Той вечір, коли столи з фізичного кабінету вже витягнуто на подвір'я і розставлено під деревами. Тут же прилаштовано і клубну радіолу для танців, але вона поки що мовчить, бо весь гомін ще он там, на другому поверсі школи, звідки через відчинені навстіж вікна раз у раз долинають оплески, то ще комусь вручають атестат зрілості. А коли втихнуть там оплески, відлунають слова напучень та поздоровлень, коли відмінниця Алла Ратушна вже схлипне, від імені всіх однокласників прощаючись з рідною школою та вчителями, а директор радгоспу Пахом Хрисантович скрипучим голосом пообіцяє випускникам на відзнаку їхньої активної участі у виробництві дати грузовик для екскурсії. Після цього всі учасники вечора висипають на подвір'я. І Гриня Мамайчук, відповідальний за радіолу, включає для сюрпризу винуватцям торжества ту саму мелодію, якою проводжала земля Гагаріна в політ. Це здорово виходить. Випускники, батьки і вчителі всі слухають знайому мелодію. А з радгоспного парку сходить місяць, і хоч він майже у повні, але цього небесного ліхтаря сьогодні для них недостатньо. І серед розливу музики чути жартівливу команду директора школи Павла Юхимовича. «Світло! Єсть світло!» І враз на всіх так і б'є зливе світла. На якусь мить люди аж мружаться, засліплені наче Юпітерами, гронами електроламп
що їх ще вдень рясно понавішували на деревах Кузьма та Віталій, головні освітлювачі сьогоднішнього вечора. Музика лється, а члени батьківського комітету вже припрошують людей до столу. Довготелесий майор Яцуба в старанно випрасованому костюмі з китайської чесучі з натхненням в голодних очах енергійно порядкує, розподіляє місця, вносячи лад і поправки на ходу. Після неминучих в таких випадках вагань та церемоній учасники вечора кінець кінцем розсідаються, чемно займають місця за цими лабораторними столами, де сьогодні не колби та реторти стоять, а буфетні делікатеси та пляшки з лимонадом. Осторонь столів під кущами лисняться, правда, барильце з вином власного радгоспного виробу. Але вони поки що перебувають на якомусь напівлегальному становищі, бо майор Яцуба, як голова батьківського комітету, до останнього моменту був категорично проти хмільних напоїв на шкільному вечорі. І, здається, тільки тепер оце зм'якшився. Після того, як стало відомо, що донька його, Ліна, вийшла на срібну медаль. Це ж подія. Глянувши на відставника збоку, можна подумати, що він сам персонально одержав цю медаль. Так гордовито, упевнено тримається його сива голова на високій витягнутій шиї. Радість його побільшується ще й тим, що медаль, яка дісталася Ліні, вислизнула з рук іншого претендента – Лукіїного сина, цього невдалого генія в трусиках, який перед самим фінішем на чомусь спіткнувся, вхопив пару четвірок, за що й має не медаль, а дулю підніс. Такий поворот справи просто ощасливив Яцубу. Хай знає голова робіткому, як треба виховувати власних дітей. Лукію це, видно, шкребе за душу. А тому радіохуліганові, здається, і за вухом не свербить. Уже він посміхається, когось висміює в гурті хлопців, що, понахилявшись, з комічними гримасами розглядають етикетки на пляшках лимонаду. Лимонад поставлено 10-класникам якраз з ініціативи Яцуби. Майор почуває, що саме в тому хлоп'ячому гурті і до нього самого гніздиться насмішкувата неповага. І хоч з людьми він сьогодні тут добрий, великодушний, але коли в полі його зору опиняється розхристаново безтурботний Лукіїн-скептик чи ротатий син осадчого, що ростом вже переганяє батька, чи неприязно чемний Стасик-переселенець у своїй вишитій гуцульці, то густі брови Яцуби мимоволі насуплюються, а погляд стає тягучим, важким, свердлючим. Дочку свою Яцуба посадив так, щоб вона була на виду, щоб міг він не спускати з неї ока, та зрештою, як медалістка, вона й має право тепер сидіти найближче до цього поперечного столу, за яким розміщається, так би мовити, президія сьогоднішнього вечора. Ліна – худорлява, серйозна дівчина, з великими, як і в батька, блискучими очима. Сьогодні вона не в стандартній шкільній формі з фартушком, а на рівні з більшістю дівчат, в білому випускному платті, з-під вирізу якого виглядають її худенькі ключиці. Медаль далася Ліні нелегко, під очима аж синява підковами лягла. По напруженій, наструнченій позі видно, що дівчина і зараз все ще наелектризована напругою власних нервів. Вона ще мов би аж не вірить і своїй медалі, і своїй першості.
Її темні, широко відкриті очі дивляться на батька, ніби навіть злякано. Цим поглядом і красивим вигином шиї, і навіть отими ключицями, що виглядають з-під плаття незвично, беззахисно якось. Вона зараз дивовижно схожа на свою матір у молодості. Тепер у неї вже не мати, а мачуха, бо першу свою дружину майор Яцуба поховав, ще перебуваючи на півночі. Півжиття його минуло там, де вічна мерзлота, де ніч по півроку, де влада його над табірним людом була майже безмежною. Люди, які поступали під його руку, всі були злочинцями. Тавро злочинів прокляттям лежало на них, робило їх безправними, прирікало їх на безвідмовну йому підлеглість. І хоч пізніше з'ясувалося, що найбільше було там змовників, змов сфабрикованих, диверсантів без диверсій, шпигунів без шпигунства, і що всі їхні зізнання були тільки виплодом чиєїсь хворої фантазії, чи їхніх власних кривавих марень, проте не йому, не Яцубі було розбиратись тоді, хто з них винуватий, хто ні. Його справою було неухильно виконувати свою службу, і він її виконував. І навряд чи хто скаже, що він громадянин-начальник, як його величали там, діяв протизаконно, давав кому-небудь карцера ні за що. Добре працюєш, навпаки, маєш від табірного начальника подвійну пайку хліба. Перевиконуєш норми, дасть він тобі ще й премблюдо у вигляді тарілки сирої картоплі. І твоє право розпоряджатися нею на власний розсуд. Там, в тих суворих тундрових просторах, в ночах табірного тяжкого існування побачили світ його крихітні доньки. Підростаючи, вони не знали, що таке виноград, вони не вміли їсти яблуко, зате змалечку вже вміли гризти сиру картоплю, що давала їм вітаміни. І коли нарешті Яцуба змушений був йти у відставку і переїхав на пенсійне життя сюди, то Ліна, його улюбленичка, і тут, в краю південної розкоші, в краю баштанів та виноградників, при нагоді ще бралася гризти зубенятами сиру картоплину, викликаючи регіт радгоспних дітей. Заради своєї Ліни батько готовий хоч на дибу, нічого для неї не шкодує. Вдома все підпорядковано одному – здоров'ю Ліни та її навчанню. Не може дівчина поскаржитись і на теперішню свою мачуху, колишню табірну фельдшерицю, яка ні в чому не перечить не тільки Яцубі, але не перечить і доньці. До Ліни мачуха незмінно послужлива і навіть запобіглива, і скоріше сама вона могла б нарікати на свою пасербицю за її уперту крижану холодність, якою Ліна карає мачуху за гріх її любові з батьком. Не може обом їм простити того, що між ними виникла близькість, коли мати була ще жива, тяжко хвора. Цей холод і душевну неприступність батько і зараз вловлює в очах Ліни за отією зовнішньою мовби зляканістю. Навіть в цей вечір, коли її руки так трепетно брали свій атестат зрілості та срібну медаль, не стала дочка по-справжньому веселою, не відтанула душею, не забула, видно, вчорашньої сварки із ним. Сварка виникла з дрібниці. Зайшла мова про оформлення документів для паспорта. І батько мав необережність запропонувати дочці змінити ім'я, бо звати її, власне, було не Ліна,
а Сталіна. Але на батькову раду перейменуватись його Ліна Сталіна так і скипіла, так і кинулась. Я вам не колгосп, щоб мене перейменовувати. Раніше треба було думати. І справді, чому не подумав? Але ж усе було таким твердим і надійним, заміреним ніби на тисячоліття. А тут до паспорта доросла, і вже ускладнення, і вже виходить, сам ти кинув, хай маленьку, а все-таки плямку на її біографію, на всі її майбутні анкети. Це неодмінно треба буде поправити. Все, що торкається дочки, мусить бути чистим, бо цією дончиною чистотою він ніби боронить і себе, захищається нею проти минулого, проти таборів, злочинів, проти всього, що його дедалі і частіше починає гнітити. За столами люди вже всілися, директор школи, підвівшись, просить уваги, і в цей час з'являється ще один жданий всіма тут гість, по якого бігала ціла делегація дівчат випускного класу – капітан Дорошенко. Тоня та інші дівчата, що бігали кликати капітана, аж сяють. Дивіться, мовляв, кого привели. Дорошенко приязно і неквапливо вітається з людьми. В своєму крислатому кашкеті та білому парадному кітелі моряка він справляє на присутніх враження якесь підбадьорливе, небуденне, хоч і щоразу він приїздить до матері саме таким – свіжий, підтягнутий, тропічними зливами скупаний, засмаглявлений на сонцях нетутешніх, повен пахощами далеких морів. Капітана садовлять на почесному місці між Лукією Назарівною і директором школи, а майор Яцуба аж через людей простягає капітанові руку, бо з ним вони ровесники, спільно в комсомолі колись починалася їхня юність. «Знов сходяться наші дороги, Іване», – голосно каже Яцуба. «А надовго ж були, розійшлися? Доки ти десь там плавав по чужих морях, по кабаре та шантанах сигарами димів. Ми тут культи будували та самі ж і розвалювали». Перехопивши серйозний погляд дочки, Яцуба з гордістю вказує капітанові на неї. «Ото моя медалістка, і по навчанню перша, і квіти вирощує, землі не цурається, ще й на інструменті грає». Капітан кивком голови вітає дівчину, що досадливо хмуриться від батькових похвал. Так само вітається він із хлопцями-десятикласниками, між якими саме втискуються їхні однокласниці, ті самі, що бігали кликати сюди капітана. З іронічними посмішками беруться хлопці за пляшки свого ситра та лимонаду, що педагогічно вишикувались перед ними, наливають цього дитячого напою спершу собі, потім дівчатам. А одна з дівчат, грайливоока та смаглявка, почуваючи на собі капітанів погляд, насмішкувато застерігає кавалерів. «Тільки не дуже впивайтеся, хлопці, бо ні з ким буде танцювати». Лукія, нахилившись до капітана, стишено інтимно пояснює йому, що то дочка Горпищенка Чабана. «Ох, крути, голова, натанцюється хтось від неї». І при цих словах вона мимоволі швидко і неспокійно глянула на свого Віталика, що, зіщулившись, сидів поруч з Тонею. «Он воно що!» – посміхнувся капітан своїй догадці. Йому подобалася ця юна пара. Хлопець сидить, ніби аж трохи знічений прилюдним сусідством з нею, з юною шкільною красунею, а вона так і пострілює на всіх своїми блискучими, як вишня в росі очима, не всидить на місці,
сміється, красується, знаючи й сама, що вона гарна і що їй сьогодні дозволено красуватись, розпустивши хвилясте волосся по плечах. «Славного сина маєш, Лукіє», – каже капітан, затримуючись поглядом на Віталикові, мов би вивчаючи, що думає той упертий хлоп'ячий лоб під вицвілим солом'яним віхтиком чубчика, крізь який раз у раз весело зблискують зірки-іскорки очей. Наче ще вчора я його на руках тримав. Поряд з Тонею та Віталієм рядком їхні однокласники. Не всіх уже їх і впізнає капітан. Чий то, а чия то? Ростуть, мов із води. Скільки плюндрували цей край, скільки мордували людей, квітучу молодь, отаких же, як ці, юних синів і дочок народу, підлітків, майже дітей, виловлювали по степах, в загратованих вагонах відправляли на захід, випікали на руках і на серцях невільницькі тавра. Скільком старшим сестрам та братам цього наймолодшого покоління так і не судилось вернутись з фашистських каменоломень, з каторги підземних заводів, з концтаборів, овіяних смородом кремаційних печей. А життя йде, і новою красою розквітає степ. І вже, мов би, у відповідь всім збанкрутілим завойовникам світу лунає цей молодий сміх, бурхають під зоряним небом веселощі цих життєрадісних, засмалених сонцем юних степовиків та степовичок. Налиті здоров'ям, широкоброві, з міцними руками, що вже торкалися праці, з почуттям гідності, що пробивається в кожному. Вони ще всі в якомусь бродінні. То стануть серйозними, то знову розсміються, мов діти, згадуючи щось комічне, скажімо, той випадок, коли вони вперше зайшли в свою оцю новозбудовану школу. В ній ще пахло тоді свіжою фарбою, і до чого не торкнись, все липне. І коли на уроці фізкультури в спортивному залі фізкерівник скомандував їм «ліворуч», то ніхто з них не міг виконати команду, бо п'яти поприлипали до підлоги. Ліворуч, праворуч, а вони ні з місця, стоять, наче вкопані, а потім враз вибухають реготом. Навіть суворий їхній фізкерівник тоді розсміявся, так і не повернувши їх ні праворуч, ні ліворуч. Згадали пригоду, пересміялись і знову примовкли. Задумані хлопці, задумані дівчата. І ця задумливість робить їх мов би дорослішими, мов би переносить кожного в завтрашнє, в той інший світ, з якого до них поки що долинає одна тільки музика. В їхньому віці він, капітан, уже плавав кухарчуком на байді, возив кавуни на Одесу, рано проходив школу життєвого гарту. Найбільшою мрією його тоді було побувати в кругосвітньому плаванні. І ось побував. І проніс прапор революції по світах, по всіх океанах і знову вернувся на рідний берег. У різних товариствах бував, за різними столами сидів Дорошенко у своєму кругосвітньому житті. Але, здається, ніде не було йому так затишно і привітно, як тут, в цьому товаристві, де він мимоволі милується красою своїх степових орлят, де на другому кінці столу вже підводиться висохлий, як люлька, чабан Горпищенко з міцним гранчастим келишком у руці. «За ваше здоров'я, діти!» – проголошує він. «Щоб були ви щасливі, та щоб війни на вас не було». Булькає, переливаючись
із барильця в каравки, добути з радгоспних льохів вино. Вже перед хлопцями-випускниками стоїть наповнений каламутною рідиною графин, то вино каламутиться в ньому своєю молодістю. Запротестувати б Яцубі, та навіть Яцуба в напливі великодушності відступає від правила. Ну, на цей раз уже по шкалику можна. Як член батьківського комітету дозволяю. Хлопці розчулені, вони між собою нишком випивають за нашого рідного Держиморду, а довга Яцубина шия знову витягнулась, хрящуватий випнутий кадик ходить енергійно, голос лунає гучно, металево, законодавець столу не забуває про те, щоб тримати ініціативу в своїх руках. Сюди і туди порядкує, організовує настрій, того викликає на слово, а того притримує навіть директор школи, мов би оглушений голосом сусіда. Принишк добровільно поступився відставникові своїми правами. Не сила тільки Яцубі прибрати до рук чабанське крило столу, де знову підводиться настовбурчений владний в розкошляній сивині Горпищенко і сам, надавши собі слово, проголошує здравицю за моряка, за капітана, що виконав плавбу кругосвітню. Чабанове слово підтримується схвальним гулом голосів та знайомим передзенькуванням впродовж столу, а чабан і після цього не сідає. Намовчавшись у степу, він зараз хоче балакати, розповідає про те, як і сам він, власне, був у кругосвітніх мандрах, хоча й зробив це не по воді, а по суші. Товариство зацікавлене, заінтриговане, котрийсь із чабанів виказує навіть недовіру. Та коли ж це ти був кругом світу? І Горпищенко пояснює, що було це під час евакуації і починалося в Чолбасах, де перед відправкою чабани гуртувалися з отарами в кучугурах. І як рушив я з овечками тоді із чолбасівських кучугур, то аж на друге літо знову з такими кучугурами зустрівся. Де це, я думаю, чи знову не в Чолбасах опинився? Земну кулю з отарою обігнув. Ні, кажуть, ти в Азії, це азіатські дюни кругом. А я все своє. Оце ж тобі, думаю, ішов, і знову в Чолбаси прийшов. Ні, в мене, татко, дійсно таки кругосвітник, весело блискає очима Тоня до капітана та до своїх однокласників. А Яцуба, влучивши момент затища, встає і звертається до випускників з розважливим напученням від батьківського комітету. Особливо хлопців він настійливо закликає, переступаючи Рубікон в самостійне життя, не піддаватися впливові хуліганів, не бешкетувати, бути дисциплінованими та працьовитими, уникати по можливості алкоголю і тютюну. Бо тепер тільки кинуло соску і вже береться смоктати цигарку. В наш час, пригадуєш, Іване, які були методи виховання? Вдається він за підтримкою до капітана Дорошенка. Пам'ятаю, ще пастушком, каплішем при отарі був, задумав закурити, а сірника нема. Дядько степом їде, біжу. Дядьку, дайте прикурити. А він: іди ближче, синашу. Підходжу. Так він батогом як усмужить раз та як усмужить вдруге, досі, мілейші, не курю. Слухаючи майора, хлопці потай під столом потискують один одному руки, дають
напівпошепки колективну клятву, що житимуть правильно, на майорів Виноград не зазіхатимуть і пальцем не торкатимуться його хвіртки, крізь клямку якої господар ночами ніби пропускає електричний струм. Ви ось там перешіптуєтесь, глузуєте із старших, бліднуче каже Яцуба. Для вас ми культовики та й усе, а воно, може, і наше життя немарним було, коли для вашого щастя підвалини закладались. І змусивши цим молодь притихнути, Яцуба починає розповідати про славетну подію цього краю, про відомий страйк наймитів у Британах наприкінці 20-х років. Один з керівників того страйку був і він. Молодий тоді батрацький діяч Яцуба. Перший в історії страйк, підтриманий радянською владою, з гордістю вигукує майор. А як ми його організували? На цілий світ прогримів. Хіба ж неправду кажу? Звертається він до капітана Дорошенка за підтвердженням. І той, напівусміхнено, легким кивком голови посвідчує. Так, мовляв, було. Заохочений увагою, Яцуба пристрасно, гаряче, як про щось недалеке і ще не вигасли в душі, розповідає молодим про ті незабутні дні, коли дніпровські батраки-пікетники, кинувши разом роботу, з червоними пов'язками на рукавах, круглодобово чергували на плантаціях, і як цілими ночами засідав страйковий комітет, і до яких хитрощів вдавалися орендарі, намагаючись зломити волю страйкарів. Світова капіталістична преса здійняла була тоді страшенний галас, виставляла концесіонерів, виноробів жертвами більшовицького цькування, зображала їх невинними овечками. А насправді, хто вони були? Всі оті Бертьє, Лючіні, Гуаси, Шульци. Поблідлий, розхвильований Яцуба так і сипле іменами тих своїх давніх класових ворогів, іноземно підданих концесіонерів, що, володіючи величезними виноградними плантаціями на берегах Дніпра, були не стільки орендарями, скільки шпигунською агентурою, яку спеціально засилали на Україну чужоземні держави. Ви спитаєте, а де ж ми були? Чому це їм вдавалось? А вдавалось тому, що згори подавали підтримку троцкісти та бухарінці, що позасідали тоді були в різних земельних та фінансових органах. Зате ж і для них орендарі не скупились. Вагонами відправлялося вино з хазяйських погребів і в Харків, і в Москву. А за кордон, пригадуєш, Іване, відправляють партію шампанського, а поміж вином в порожніх, темних, товстих пляшках посилають буржуазії і різні шпигунські дані про нас. Цього я щось не пригадую, ніби жартома зауважує Дорошенко. Ну, де тобі пригадувати? Недобре блиснув Яцуба своєю сталевозубою посмішкою. Півжиття сам по закордонах. Може, з ними ще й розпивав те шампанське, що ми тут його чавили. Може, й розпивав? Отож, довго бути в далеких плаваннях – це таки небезпечно. Сам не чуєшся, як іншим духом надихаєшся, іншим наберешся звичок та манер. Здається, довгий час ти мав справу з кишеньковими злодіями, глянула на Яцубу Лукія. Але ж сам по кишенях лазити не навчився? Голосний регіт, що пролунав після цього, не збив Яцубу з пантелику. Він переждав,
міцно стиснувши губи, і, певно, збирався ще говорити. Але донька через стіл подивилась на нього досадливо і благально. «Годі вже, годі!» І поморщилась, як від болю. Тільки після цього Яцуба сів. Ліна, похнюпившись, думала про батька, про його цю розповідь, яку вона чула не вперше. Хоч вона знала, що все це чистісінька правда, батько її дійсно був колись батрацьким вожаком під час страйку. Ходив пікетником з червоною пов'язкою, охороняючи плантації, де незібраний виноград на корені перестигав, лопався і гинув. Знала, що батько заслуги свої може перед будь-ким засвідчити документально. Проте зараз, слухаючи його, вона весь час не могла звільнитися від почуття прикрої, не до кінця усвідомленої дражливості. В усіх цих батькових повчаннях їй чулося щось таке, що внутрішньо раз у раз коробило її. «Вірю, вірю твоїм заслугам», – хотілося їй сказати. «Але якщо ти був таким борцем тоді, то як же ти міг згодом усе це розгубити, забути? Як міг примиритися із тим злом, що оточувало тебе, а часом і залучало в свої співучасники?» Вона знає, як самозабутньо батько любить її. Він і сюди, на степовий південь, переїхав головним чином тому, що вона часто хворіла, і він хотів добути для неї сухого повітря, сонця, запашного літа. Все це він їй дав, все вона має. Вона стала фізично здоровою і школу закінчила ось із медаллю, опанувавши програмні науки. Але всім єством вона прагне осягнути ще одну науку, може найглибшу, науку про те, як жити людині, як жити так, щоб ніколи не гризло тебе сумління, щоб не було соромно за тебе твоїм дітям. Хіба ж це нормально, що Ліні раз у раз стає соромно за батька? Її дратує ота його впевненість у власній безгрішності, намагання всіх на свій лад перевиховувати, регламентувати, кожному нав'язувати власні свої уявлення, звички, смаки. Піймавши підозрілу посмішку на обличчі котрогось із хлопців, він уже сікається. «Ти не липся, мілейший, не липся. Слухай, коли старші говорять». І знов апелює до капітана. Над усім підсміюються, все критикують. Шмаркач, а вже наводить критику, вимагає демократії без берегів. Густо розвелося вас таких. Дедалі дужче кричить батько. І Ліна змушена зауважити йому. Не кричи. А я не кричу, це в мене голос такий. Але вона повторює з притиском. Не кричи. І в інтонації її голосу є щось таке, що змушує батька примовкнути. Він з подивом впивається в неї темними вістрями очей. Вона не відводить погляду, і він читає у виразі її піднятого обличчя, в кристалах очей щось схоже на непокору, і не може до пуття збагнути, звідки це. Сьогодні він просто не впізнає її. Невже це атестат зрілості надав їй зухвальства? Робить зауваження, п'є вино, з незалежним виглядом цідить оту молоду каламуть, що їй підливають хлопці-сусіди. Ось так, враз, в один вечір, вона мов би стала повнолітня. І майор почуває
що пронизливо доскіпливий погляд її починає тривожити його. Щось викликає із ховів його життя, про щось нагадує, заводить слідство тому, про що він волів би назавжди безповоротно забути. А на другім кінці столу, де чабани, гомін помітно дужчає, чабани стають дедалі кошлатіші. До них туди вже і Пахом Хрисантович перекочував, і більшість учителів та членів батьківського комітету. «В хурду його, в хурду!» – чується звідти голосне чабанське, і вчителька англійської мови, біленьке, мов кача створіння, злякано озирається, аж мусив Грицького Штереверя пояснити їй, що то зовсім не лайка, то просто отара така, в яку при відборі викидають найгірших овець, хворих та скалічених. Батько Тонин в тім товаристві найкошлатіший. Він до молодого Мамайчука раз у раз сікається гоноровито. А хіба ж не радується душа, коли острижеш барана, а на ньому руно? Таке руно, що розкинеш і на весь сарай. З блаженною торопленістю слухає цей гомін Стасикова мати-переселенка. Вона ще не зовсім обвиклася в цих краях. Сидить серед тутешніх людей, незрушно святкова у своєму яскраво вишиваному вбранні. І тільки раз у раз щасливо, як на сонце, позиркує на сина. А Тоня вже через стіл грає своїми карами до капітана Дорошенка. «Скажіть, ви на острові Пасхи були?» «Не Пасхи, а Пасхи», – ледве чутно поправляє її Віталій. «Немає значення», – голосно заперечує Тоня. «Це ж там всі люди голі ходять». Капітан сміється, а Ліна Яцуба, не зводячи з нього серйозних очей, ставить йому своє запитання, що давно вже, видно, мучить її. «Розкажіть, як ви жили? Чи були ви щасливі?» Капітан деякий час сидить мовчки. Обличчя його хмарніє. Як він жив? Чи був він щасливий? Не так просто, видно, на це відповісти. Чекаючи його слова, старшокласники уважно дивляться на нього. Для них капітан Дорошенко – людина завидної долі. Їм подобається його незвичайний фах, і манера триматись, і делікатність, і зовнішня підтягнутість, якась свіжість, що нею так і віє від нього. Хоч скроні вже срібляться, а з виду капітан ще моложавий, має здоровий колір обличчя, особливо якщо прийняти за ознаку здоров'я, і отой, викликаний високим тисненням, палаючий рум'янець. В очах задума і розум. На морському кітелі, що облягає могутні плечі Дорошенка, якір, ланцюг і секстан. Хлопцям просто очі вбирає той значок, та славетна моряцька трійця. Ланцюг і якір сіросталеві, секстан золотий. Подейкують, що йому теж відставка. Невже відплавав своє? Невже тепер припорошуватимуть степові вітри той золотий секстан і ланцюг і якір? Хлопців розбирає спрага. «Розкажіть про плавання. Як ви капітаном стали?» Дорошенко, сміхнувшись, задумливо починає, мов би про когось стороннього, розказувати їм про якогось смішного парубійка селюка, що з торбинкою за плечима у свитці чабанській прийшов колись із степів у Лиманське з мрією побачити океан.
Весь час оповідач трохи сумовито підсміюється над тим парубійком. Однак усі почувають, що це він розповідає про себе. Адже саме в їхньому віці пішов він звідси у своє життєве плавання. Саме таким парубійком, у свитці, з торбою, подався на зорі юності в Лиманське. Мріялись хлопцеві паруси до неба, пальми ще не відкритих архіпелагів, а мусив кастрюльником найнятись до збур'ївського дядька-капітана. І, поринаючи в спогади, Дорошенко пояснює, хто вони були, ці дядьки-капітани, бо мало хто знає, мовляв, тепер, що дядько-капітан – це колись був характерний тип тутешнього мореходця, вихідця із Олешок, чи із Збруївки, чи з інших берегових сіл Дніпровського гирла. На всьому Чорному морі до дядьків-капітанів ставлення було насмішкувато лагідне, веселе, їх здалеку впізнавали в портах, а Збур'ївський, і вже веселішають обличчя. Безліч різних приповідок ходило про них по Чорномор'ю, звеселяючи моряцькі компанії на своїх берегах і в тавернах чужих далеких міст. Ось він випливає з олешківських комишів, це їхній вусатий Одіссей. «Дядьку капітане!» – гукає хтось з берега. «Середою вас!» «Га? Середою!» «Га?» Далеко, не чути за вітром. «Середо!» Той нарешті стопорить машину, коли машина є, чи згортає парус, коли йде під парусом, і правує до берега ближче. «Що ти гукав?» «Середою, кажу вас!» «А тонув би ти, шибенику, та ще й сьогодні четвер!» І знов пливе собі далі. В такого дядька-капітана мав, звісно, бути і юнга, тобто хлопчик на дубку чи на байді, так звалось його суденце. «Ану, стрибай, Ванько, зміряй глибину». Стрибнеш, зміряєш, до пупа, бач, вірно, і в мене на морській карті так указано. Крутуваті, кугутуваті були ці дядьки-капітани. І хоч без великої освіти, але в кашу собі наплювати не давали, були високої думки про своє морохідницьке вміння, дорожили звичаями давнини, вважали, що походять від запорізьких козаків, і що Збур'ївка їхня виникла якраз там, куди з бурі, з відкритого моря заходили перечекати негоду запорожці на своїх невловимих, обшитих комишами чайках. Прислів'ям серед них стало: «Ми збур'ївчани, як англічани, тільки мова не та». Жарти жартами, але запитайте десь аж на краю світу моряка-чорноморця, звідки він? І найчастіше він буде Збур'ївський або Олешківський. З покоління в покоління поповнюють вони Чорноморський флот капітанами, матросами, а Дніпровський лиман – лоцманами, а в наш час дають героїв підводників і відважних китобоїв. Тоді, в 20-ті роки, до айсбергів Антарктики звідси ще не ходили. Зате це ж вони, степові мореходи, проклали тоді своїми дубками так звану «золоту лінію» від Олешок до Одеси. Лінію, по якій горами пливли щоліта в Чорноморську столицю дари українських степів, рябі та туманисті кавуни. Від них ціла гавань в Одеськім порту так і звалась Кавунною. І ось з тієї кавунної та
динячої золотої лінії, і вийшов юнак Дорошенко у широкий світ. В найдальших гаванях світу вже знають його в обличчя, і коли прибуває, тамтешні називають його жартома «Іван з України». Для нього нема вже на планеті екзотики, і коли він, розмовляючи, говорить «Кейптаун» або «Пірей», то це звучить в його устах так само звично, як Лиманське або яка-небудь степова Іванівка. Одначе тоді в юності треба, видно було, дуже таки любити море, щоб не розчаруватись, потрапивши на дубок до дядька капітана, де звалюється на тебе найбуденніша робота, де замість компаса та лоцій кастрюлі та рибу чисть, замість синіх просторів океану візникувати по надбережжю, возити руду з Поті до Маріуполя або цемент з Новоросійська. Дядько капітан був вусатий, дебелий, крутої вдачі. Чорне море він розглядав як своє домашнє, і наука судноводіння в нього була спрощена до краю, навпростець. Отак і починалась його Дорошенкова життєва дорога. Не раз після того огинав планету, та хоч де б він був, чи з цього, чи з протилежного боку земної кулі, він і звідти линув думками сюди. В часи радості і смутку вертався в це село степове, в це мов би забуте місце планети, що було йому дорожчим над усе. Маленька цяточка на землі, далеко не райський куточок, чорні весняні бурі, овечі кошари та молочай, а душа його звідусіль поривалася саме сюди, саме тут завжди знаходила затишок, дружбу і любов, набиралася звідси наснаги. Ходив на учбовому паруснику товариш, на транспортах, сухогрузах, на танкерах. Аж усміхнувся, згадавши, як одного разу, ще давно-давно, доставили з Канади партію закуплених коней, диких, необ'їжджених, справжнісіньких мустангів. Пускали з палуби їх на берег, і тут же берегові хлопці кидались на круті їхні шиї, ловили, а осторонь стояв Будьонний, задоволено покручував вуса, посміхався. То була його капітанова молодість. А найбільше в помку перший самостійний рейс. Зараз прилади різні, радіозв'язок, постійний, локатор показує тобі все, а тоді компас, секстан, карта і щасливого плавання, як у часи Колумба. Ідеш вночі і не знаєш, чи ти попереду своїх обчислень, чи позаду, чи ти ліворуч, чи праворуч, бо всього з точністю не передбачиш, яка тут течія, чи тебе уповільнило, чи навпаки віднесло швидко вперед. Тут уже надійся на свою інтуїцію моряка. Перед тим суворі екзаменатори, бувалі морські вовки екзаменують тебе на далекі плавання. Розкажи, як будеш плавати на дузі великого кругу, проходження океанів, пассе Ошен. Розкажи. І знову праця. Возив руду в Балтімору, брав каніфоль у Мексиці, на Камчатку сіль возив. В безперервнім труді минало життя. Були штилі, були тайфуни, чув, як щогли тріщать, ішов, як у бій, на гуркотняву, на стогін ревучих сорокових широт. А може, в цьому і є воно, щастя, в напрузі, в повноті життя,
Ви не знаєте цього, а знайте. Ідемо, бувало, де-небудь егейським. Ми ж комсомольці, а всі судна нас обганяють. Англієць обганяє, норвежець, грек. Прикро, аж зуби стинаєш. Коли ж нас уже перестануть обганяти? Коли ми їх минатимем на морських шляхах? І ось настало. Вам би не довелось тепер червоніти за наш флот. Не обганяють уже нас, і вже наші прапори не дивина в найдальших портах світу. Зустрінеш їх і на Кубі, і в гаванях Чорної Африки, і на просторах Індійського чи Тихого океанів. Капітан змовкає, поглинутий своїми думками. Десятикласники звідусіль жадібно зорять на нього. Він для них, як сподвижник Магеллана. Він з тих людей, що здатні захоплювати. Хотіла б я мати в грудях такий жар любові, думає Ліна Яцуба, незмигно вивчаючи капітана. По всьому світу проніс прапор своєї вітчизни. Почувається, жив і живе для свого народу. Цьому підпорядковано в ньому все, до найменшого. Для неї, для вітчизни долав ревучі сорокові широти. І для неї ж він просто, по-буденному, дбав про порядок на судні. І вся його оця особиста підтягнутість, тактовність, культурність – це, певне, теж набувалося передусім ради неї, бо ти ж Іван з України, ти мусиш будь-де гідно репрезентувати її. Таку б мати волю, ясність, таку б мати цілеспрямованість життя. «Можна вас ще запитати?» Знову звертається Ліна до нього. «Скажіть, ніколи ви не кривили душею? Ні в чому не йшли проти власного сумління? В усьому ваше життя було бездоганним?» Капітан посміхнувся невесело. «Ось де тебе екзаменують, ось твоє пассе ошен. Ніби саме сумління твоє запитливо дивиться на тебе, довірливо ясними очима, і жде відповіді. Ця молодь, хіба вона може повністю уявити всю складність, всю жорстоку реальність того життя, коли за одне необачне слово людину кидали до в'язниці, коли на тебе падала підозра тільки за те, що ти побував у закордоннім порту. Повернешся з рейсу, а тебе вже обнюхують, чи ти не завербований, наче ми, радянські моряки, тільки того й ждемо, щоб хтось нас завербував. Одного з його матросів оголосили японським шпигуном, а він не знав, де та й Японія. Він і слово це на слідстві писав через «і». Але чи все ти зробив, ти, комуніст, щоб виручити, визволити його? Чи, може, не довоював, не розбився там, де треба було розбитись? Не ідеальні і ми, помовчавши, каже капітан. Були засліплення, були омани, хибні кроки були і помилки, в кого більші, в кого менші. «У вас менші?» – запитує Ліна. «Та що ви йому допит влаштували?» – втручається Яцуба з ревнивою досадою в голосі. «Не святий він, до всіх добрим не будеш». «Оцінювати чиєсь життя – це, мабуть, найпростіше», – сказала Лукія. «А вам пора про своє подумати, щоб не тільки наших помилок уникнути, а й своїх не наробити. Хоча б куди-небудь поїхати або попливти», – мимовіль вихопилось у тоні. «А то далі острова Смаленого не була. І смаленого вовка не бачила», – скаламбурив Кузьма Осадчий,
і першим засміявся з власного дотипу. А справді, як подумати, де ми будемо? Куди розійдемось? Замріяно глянула на друзів коротко підстрижена Ніна Іваниця. Нічого не ясно. Поки що самі лише передчуття. Є в нас, моряків, таке передчуття. Передчуття океану, мовив після паузи капітан. Проходиш, скажімо, Гібралтар. Минаєш скелі, і хоч туман, або ще ніч навкруги, ще темно, а на тебе вже війнуло простором. Вже він дихнув на тебе океан. А розвиднеться, і ти бачиш навколо себе його безмежжя і гордишся тим, що ти людина, і в такі хвилини не можеш не подумати про всіх людей, що живуть на планеті. Дівчата і хлопці сидять прищухлі, кожному з них, певне, хочеться в цю мить зазирнути вперед у своє прийдешнє, побачити, який він буде, то їхній океан, чи синій, осяяний сонцем, чи чорний, як ніч, океан горя, війни, мовчазних радіоактивних пустель. Лукія стежить за сином, її раз у раз проймає незрозуміла тривога за нього. Знати б, чого то деколи аж міниться з лиця, які внутрішні хвилювання збурюють його. Закохалось хлоп'я, чи щось інше розбурхало уяву. Вона знає, Віталій просто закоханий в капітана Дорошенка. Для нього він людина-взірець. Коли він приїздить, то у Віталика з хлопцями тільки й розмов, що про далекі рейси, про пасати та про мусони. Його аж подив бере, що мати до цього ставиться спокійніше. Як ти можеш, мамо? Перед тобою ж єдина на весь радгосп людина, що перетинала екватор, бачила сузір'я Південного Хреста. Віталик з капітаном у давній дружбі. Лукія пригадує, як в один із своїх приїздів капітан привіз Віталикові для забавки мавпеня. Було з ним клопоту. Маленьке, потішне, воно принесло з джунглів у радгосп свій гарячий південний темперамент. Жвавість та спритність виявило таку, що не знали, куди з ним подітись. Гасає, стрибає, як потерча. Все, що попадається під руку, шпурляє. Фікуси поламало, миски побило, фіранки подерло. Дроти та антени – це для нього мов ліани в джунглях. З кутка, як плигоне, і на шнур електричний вчепиться, гойдається і ніби сміється своїм пустощам. Йому весело, а господиням до сліз, бо вже воно пішло від хати до хати, і так дійшло аж до радгоспних майстерень, де потрапило до міцних робочих рук діда Смика. Зарослий, задимлений, задичавлений, він цупко тримав його в руках, довго й пильно розглядав цього далекого свого пращура. «Невже ж оце і я колись таким був?» – дивувався дід Смик. «Невже і я від такого походжу?» Від такого, жартували в майстерні. Тільки загордилися, діду, цураєтесь, а воно впізнало, родичається. Що ж ти думаєш про нас, макако? Допитувався дід Смик, уважно дивлячись на мавпеня, а воно, прищухнувши, зірко і уважно дивилось на нього. На зиму забрали його в школу, в куточок живої природи. Тільки недовго прожило мавпеня там. Якось вночі вискочило з помешкання, і вранці знайшли його на винограднику замерзлим. «Друзі, не треба смутку», – трохи манірно вигукнула вчителька англійської, що зовні мало чим і різнилась від випускниць.
Давайте краще голосно помріємо про ваше майбутнє. Про це краще голосно помовчати, підійшовши до гурту, кинув Гриня Мамайчук. Мрійників у нас і так, не розминешся. Ах, на цілину, ах, на новобудову. Все життя буду в клубі своїм милим дуети співати. А минає кілька років, ти вже її в клуб не докличешся. Куди там їй в клуб? 3 дітей, коза, ще й строїмось. А по-моєму, працювати і веселитись – це ніколи не набридне, з певністю каже Тоня і, підхопившись, гукає через голови до директора школи. Павле Юхимовичу, чи ви вже дозволяєте танці? Ви тепер люди суверенні. Пари одна за одною закружляли в танці. А на другім кінці столу дедалі гучніше розлягається пісня. Щойно співали чабани, а зараз співає подружжя Осадчих. Кузьмині батьки. Він бульдозерист із каналу, а вона доярка. І хоч зайняті обоє, але жодної гулянки без них не обходиться. Жоден веселий вечір не мине, щоб вони не сіли отак удвох і не затягли дуетом. Сім'я в них велика, але живуть дружно і якось ніби легко, від молодості до сивини ведуть життя, як пісню в 2 голоси, злагоджено, рівно. Так зіспівались, що всі переливи його хрипкуватого голосу Осадчиха уже знає наперед, підхоплює їх точно, де треба. І Лукію, що дослухається до них, аж смутком щемливим обвіває, боляче стає на душі, що сама вона зараз не веде отак пісню з кимось у парі. А чумаки йшли, чаянят знайшли, чаєчку зігнали, чаянят забрали. Пісня журлива, за серце хапає, а обличчя тих, що співають, зовсім не сумні. На устах у молодиці навіть блукає невідповідна до пісні усмішка. Осадча й Лукію заохочує. Співайте й ви. Та Лукії сьогодні чогось не співається. Їй просто хочеться отак сидіти поряд з капітаном, слухати його тиху мову, відчувати тонкий запах парфумів, що йде від нього. Чи, може, це запах океану? Така пісня, схвильовано каже капітан. Яку це душу треба мати, щоб скласти її? Аж чорні від смаги люди ідуть степами, полиневим шляхом чумацьким, воли ревуть непоїні, і припаси кінчаються. Гніздечко знайшли, зруйнували, а потім самі ж і пошкодували за свій вчинок. І з жалю пісню про цей випадок склали, створили на безвік. Осадчі заспівують уже нової, молодь танцює, Тоня, випнувши груди, розвіваючи накрохмаленим платтям, білим, як піна морська, літає у вальсі. Партнером її – молодий вчитель фізкультури. В нього вигляд кислий, нудьгарський, на голові ціла купа важкого гофрированого чуба, під носом вусики. Ті вусики, мабуть, подобаються Тоні, бо протанцювала раз, починає з тим самим і вдруге. Від погляду Лукії Назарівни не приховалось, що син її, притулившись під деревом, стоїть якось сиротливо, не танцює, і усмішечки його стають все кривіші, якось жалібно кривлять хлоп'ячі губенята. Лукія ладна була хто зна що зробити зараз тому дівчиськові, що так зловживає почуттям її сина, ранить його своїми витівками. І це ж тільки починається. А що буде потім? З усіх дівчат за столом
Зосталася сидіти тільки Ліна. Вона чомусь не пішла до танцю. Сидить і незмигно дивиться на капітана, який саме про щось перемовляється з Лукією. Та ось, безцеремонно відтиснувши Лукію, стільцем до капітана підсідає Яцуба. «Та що ж, Іване, і ти у відставку? Давай, давай, удвох нам буде веселіше». Обличчя майора пойняте жовтизною, а сивий їжак стриженої боксом голови надає йому якоїсь колючості. «Хоч зійдемось коли, та молодість згадаємо. Пригадуєш, як куркульню брали за барки, як до церкви у страсну ніч з барабанами ходили?» «Щось не пригадую», – заперечив Дорошенко, бо і справді це таки без його участі було. «Ні, це ти забув», – енергійно наполягав на своєму Яцуба. «За давністю літ забув. В тебе було своє, а в мене своє. Не розказуватиму конкретно, де я служив. Поштова скринька та й усе. Одне скажу, мене боялись. Скільки людей мене боялось, Іване, та яких людей? Професори були, академіки, діячі з дореволюційним партстажем». Яцуба ненароком стрівся очима з донькою і враз на півслові осікся. Весь вигляд її, осудливо-гнівний вираз очей, ніби говорив: «Чим ти похваляєшся? Боялись тебе. А яка в цьому честь? Зате я ось тебе ні скілечки не боюсь і ніколи вже не боятимусь». Ніби в знак протесту вона встає з-за столу і, висока, стебеляста, в своєму чудовому білому платті підходить до капітана. «Чи можна вас запросити до танцю?» Капітан чемно підводиться, і вже вони йдуть у коло. Ліна спокійно, величаво кладе йому руку на плече, а батько сидить, як громом вражений її вчинком. «Танцюю, з ким хочу, танцюю, що хочу», наче виказує вона, кружляючи в танці. «І ти мені вже нічого не заборониш, розпоряджаюсь собою в усьому сама». Гурт хлопців підійшов до столу. Вони виціджують із графинів густу виноградну каламуть. І Кузьма Осадчий, той плечистий здоровань, поглядаючи у бік майора, не втримується знову від дотипу. Я на нього дивлюсь, а він на мене смотре. І хлопці щиро сміються, тільки Віталикові, здається, не до сміху, бо Тоня все ще літає у вальсі із своїм фізкультурником. Літає найбуйніше, збуджено грає очима до партнера, пускає бісики так, що Віталик вже, видно, не може на неї дивитись. Лукія бачить, як він вихнув кудись убік, зник у кущах. А вона, та безсоромниця, після танцю, обвіваючись газовою хустинкою, ще й до хлопців підійшла, запитала, ставши наввипинки: «Де ж це Віталик?» «Вчорашнім днем клянемося, тільки що був тут», – жартує Грицько Шереверя, і сам бере Тоню до танцю. Тільки з ним дівчина танцює без того натхнення, що досі чимось занепокоєний погляд її блукає по натовпу, і після танцю вона одразу теж кудись зникає. Люди потроху починають розходитись. Капітан Дорошенко, незважаючи на підозрілість, що майнула в Яцубинім погляді, бере Лукію під руку, щоб проводжати її додому. І йдуть вони неквапом через шкільне подвір'я. Входять, як в тунель, в алею старовинного парку,
де ходили ще молодими. В одному місці в кущах вони чують шарудіння. Хтось ніби схлипує, шепоче гаряче, пристрасно. «Хочеш, я піду зараз туди. При всіх йому скажу, що він мені не потрібний, що я тільки так з ним танцювала, бо ти ж не танцюєш, а я тільки тебе люблю, тільки тебе й любитиму. Ну, пробач мені, пробач, Віталечку мій!» Зашаруділа гущавінь, і, виходячи з парку, Лукія та капітан бачать, як двоє, вона в біленькому платті, а він у білій сорочці, взявшись за руки, вибігли на шкільне подвір'я і віддаляються майданом поперед них. Ніч тиха, місячна, тополі не шелеснуть. Серед шкільного двору турнік поблискує на місяці, як і колись поблискував ще на світанку їхньої юності. Може, це він той самий, так досі й стоїть. Колихалася колись на ньому молода дівчина, випускниця технікуму, і як зістрибувала на землю, падала просто в обійми молодого моряка. Зупинившись, Лукія і Дорошенко стоять безмовно, дивляться на той турнік, маревно освітлений місяцем. Де, взявшись, підбігають до нього ті двоє, чия ревність тільки-но була спалахнула в гущавині парку, і де наступило, видно, і примирення. Мить, і дівчина вже на турніку, наче злетіла туди. Високо гойдається, бовтає ногами, сміється. Але довго так їй не втриматись. Руки мліють. Лукія аж по своїх чує мовби, як вони мліють. А приземлятись ніби й справді страшно. Страх цей, правда, більше від пустощів. Хочеться, щоб хто-небудь підхопив. «Чого ж ти стоїш? Рятуй!» Хлопець догадався. Розмахнув руки, і вона просто в обійми падає йому, легко, білопінно падає з неба. По якомусь часі, уже він, хлопець, на турніку, чути, як залізо перекладене поскрипує, а ноги злітають кудись аж до місяця. Лукія й Дорошенко стоять, очей не можуть відвести, як наяву оживає перед ними казка ночей їхніх далеких, чистих. А біля школи тим часом ще танці. Зосталася тут переважно молодь, батьки та вчителі порозходились, лише недремний майор Яцуба походжає, натуркує молодого Мамайчука. «Пора, мілейший, виключати радіолу, бо й світло я вже виключаю». «А місяць? Що місяць? Чи не могли б ви заодно і його погасити?» Коли ж радіола вмовкла, ілюмінація погасла, хтось зненацька задзвонив шкільним дзвоником, отим, що нагадує тронку чабанську. Аж занишкли всі, вслухаючись, як тане той звук в садку безшелесні, без відлуння тане в просторах їхньої випускної ночі. Коли стихло, майор Яцуба підійшов до дочки, що стояла в гурті дівчат. «Ліночко, додому!» І в голосі його пробиваються аж запобігливі нотки. «Я ще не йду», – відвернулась дочка. «Ми йдемо зустрічати схід сонця». Схід сонця застає їх в степу. Як у Москві випускники йдуть зустрічати схід сонця на Красну площу, а в Києві на Володимирську гірку, так тут вони ось вийшли в степ, що розлігся перед ними, як безкраїй, злегка синіючий, заїмлений океан. А небо над ними розкинулось другим океаном. Воно вже світлішає,
рожевіє на сході, хвилює своєю великістю. Високо-високо, в глибинах блакиті викупуються реактивні, небо від них аж дзвенить, і хоч сонця ще й нема, ще десь воно за вигином планети, а ці хлопці і дівчата вже передчувають його вгорі, у вранішнім першім промінні, що барвить білий летючий метал.